Селам алейкум, хырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері, Қырымда енді аман-аман қаранлық баса, етрафны саат 4, Украинаның пайтақты Киевде саат. Уч эркесіні бұл студияда жанлы яйында селамламақтан мемнюным сізлер үшін мен Гүлсім Халилова адет ұзре. Чалышам ве бүгінгі яйынларымызда уч саат девамында бераберлікте олажақмыз ве күн девамында юз берген Қырым иле алақалы, Қырым қайтарылуы иле алақалы месиелеріні студиямызға қошылажақ ве тешриф бұйрajақ мұсафирлерле музакире етмеге девам етеміз. Мен хатырлатам ки біз күнде 6 саат жанлы яйын япамыз ве бұл 6 саат черчевесінде бізім алып барыжыларымыз мұсафирлер иле Украина үкіметі халқара топлылықның Қырым азат етілуі өңелішінде анги бір арекетлер япқаныны музакире етеміз. Бейда олған суалерге жевапларны қыдырмаға тырышамыз ве юз берген адиселерле сізлерні хабердар етеміз. Сайғылар қадашлар, о себептен сіз де бізім яйынымызға қошыла білесіңіз ве япқан хаберлеріміз кебинайен фикерлеріңіз ғайлеріңіз олса, яда студиямызда тешриф бұйырған ве мұнда бұлынған мұсафирлерімізге суаллеріңіз пейда олса, бізге жанлы яйында телефон ача білесіңіз. 067-63-46-130 бұл бізім Viber номерамыз бұйырыңыз. Бедава шекілде бізлерге телефон ачыңыз, яда скайп адресімізні құлана білесіңіз. ATR.TV бұл бізім адресіміз, бұл васта иледе яйынымызға я видео бағнен, яда садыжы сез бағы иле бағланма имканына сайыпсыңыз. Бұның иле бераберлікте АТР телеканалына маневи емде мадди дестекні керчеклештіре білесіңіз. Маневи жеттен бізім YouTube сайфемізге абоне олмаға ұнытманыз, базаларыңыз бізлеріні телевизордан сейретіп оламаса, бізні YouTube сайфемізден сейрете біле, чүнкі біз анда ем жанлы шекілде çalışамыз. Емде программаларымыздың ен мирақлы қысымларыны ве аман-аман эпісі программаларымызды юклейміз. Егер ки мисал телевизорде бізім программамызны көріп оламасаңыз, межгүл олсаңыз, соңра текрардан бұл программаларыны анда сейрете білесіңіз ве абоне олмаға лайк қоймаға ұнытмаңыз. Бұл не үшін мұйым деген суалыны бережек ұлсаңыз, жевабым азырдыр. Не қадар чоқ инсан бізім YouTube сайфемізге абоне олса, о қадар чоқ дегерлерді бізім япқан программаларымызны, бізім япқан хаберлерімізні көрежектір. Бұл есе информацион жебеде алып барған көрешімізде бізге бұйық бір ярдым ве дестектір. Не язық ки бүгінде бүгін Қырым ишғал етілгенінден 8 ел енді олғанына бақмадан Украина ана қытасында Қырым меселесіні 7-24 тариф еткен ве ачықлаған қыжғал етілген Қырымда тамамы еле юз берген адиселеріні Украина инсанларына, ватандашларына, қытада яшағанларға хабердар еткен чоқ фазла каналлар yoqtur, hatta asılday ATR-ден ғайры yoqtur деп айтсам ялан olmaz. Çünkü ATR телеканалы бірінші Қырым татар телеканалы оларақ ана қытада 2015 senesinden берлі мecburi şekilde, bu muhim aslında söz, mecburi şekilde bulunmağa devam ете ve 7-24 Қырым ақында тариф етмеге тырышамыз ве әлбетте ки Қырым черчевесінде халқара топлылықтың япқан меселерін де саяси жеттен мұсафирлерімізле лаф етеміз. О себептен бізім япқан фаалиетіміз дегерлерінің де көрмелері үшін бұйық бір имкан ярата ве бұл имканға иссенізні сізде бізім YouTube сайфемізге абоне олара қошыңыз. Айтқаным ки бұл YouTube'ның асылында алгоритмі бойлы çalışа, біз тавсиелерге чықамыз ве бұндан evvel бізлеріні көрмегенлер енді көрежектір ве Қырым иле мерақланажақтыр. Ве Русияның япқан бұл бұтын тешвиқатына, пропагандасына бұйық бойлы бір қаршылық олмасына үміт етеміз. Бұның іле бераберлікте ATR телеканалына мадди дестегнітіне керчеклештіре білесіңіз. Мадди жеттен бізерге ярдым етмеге істегенлер бізім патреонымызға абоне ола біле, оның линкіні экранларыңызға режиссерларымыз тақдим етелер. Анен шымды бұл линкіні көресіңіз. Бұл линк бойынша кіріп, анда дестек севиесіні сечіңіз, күч ве құветіңізге көре балабан ATR қорантасынан анги бір азасы олмаға істегенізіні сече білесіңіз. Бұл бізлерге информацион жебеде кенеде аяқта тұрмаға ярдым етежектір. Чүнке малым олғаны ки бұл енді 8 елдан берлі біз мұнда бұлнамыз ве әрсене мұна яны елдан евел чешет түрлі мали проблемлер яратыла, яда чыға деп айтмаға мүмкін.
ve daha hiçbir sene istisna olmadı dep aytsam da yalan olmaz. İşte o sebepten saygılı arkadaşlar, er taraflama ATR telekanalına destek etkenler ve bizim yanımızda olganlarga teşekkürlerini bildiremiz. Çok sağ olunuz. Ve demek mühim meselelerge geçmege isterim. Bugün çok bu aralar Ukrayna'da ve etrafta Kırım yönelişinde müzakere etilgen meseleler sırasında şudur ki Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçenleri Rusya ve Ukrayna arasında yüz bergen demek krizde aracı olabileceği aytıp keçti. Aşhabat'ta çıkışta bulunganı vakit ve Ukrayna Dışişleri Nazirligi buna endi cevap olarak aslında memnuniyet ile karşıladılar bu gibi teklifini. Hususan bu hafta Ukrayna Dışişleri Naziri Dmitry Kuleba bildirdi ve o bu teklifke böyle cevap verdi. Geliniz dinleyik. Це правда, що Україна та Туреччина мають чудові відносини. Між президентом Ердоганом та президентом Зеленським високий рівень довіри. Україна залишається прихильною до роботи нормандського формату. Проте ми ніколи не відмовлялися від будь-яких пропозицій чи ініціатив хороших офіцерів, запропонованих іншими партнерами та друзями. Ми будемо вітати будь-які зусилля, які можуть допомогти нам покласти край цій війні, повернути території України, які на даний момент під російським контролем. Ми готові працювати з такими партнерами та координувати зусилля. Rusya Dışişleri Nazirligi'nde ise Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu teklifini tezden reddettiler. Maria Zakharova'nın aytkanına göre Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasındaki krizde iştiraki söz konusu bile değil. Ни о какой посреднической роли Турции между Россией и Украиной по урегулированию внутриукраинского конфликта не может идти речи. Мы, безусловно, благодарны турецкой стороне и, в частности, президенту Турции за стремление содействовать внутриукраинскому урегулированию. Важным шагом в этом направлении мог бы стать его вклад в убеждение украинских властей отказаться от агрессивных планов в отношении Донбасса, наконец начать выполнять минские договоренности в прямом диалоге с представителями Донецка и Луганска. Ama bunun ile beraberlikte bugün Rusya'nın dış işleri naziri Sergey Lavrov'un aytkanına göre yakın vakitlarda Erdoğan ve Putin arasında telefon görüşmesi gerçekleştirilecek eken ve bu telefon görüşmesi devamında yukarıda aytılgan meselenin ko'tarilmesi ihtimali büyük olganını kaydetti Sergey Lavrov. Men şimdi birkaç gün evvelsi Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu mesele etrafında ne aytkanını dinlemeye teklif edeyim. Наша позиція тут ясна. Ми за мир у регіоні, особливо щодо кримських татар. Ми багато разів обговорювали ці питання з дружньою Росією, особливо з паном Путіним. З цього приводу буде посередництво. Ми обговоримо це питання з ними. Ми хотіли брати участь у вирішенні цього питання, розвиваючи ці переговори як з Україною, так і з Путіним. Bunun ile beraberlikte hatırlatmalı ki geçen haftanın sonunda Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin kaydetkenine göre Recep Tayyip Erdoğan onun bundan evvel ona berilgen siyasi mabuslarının cedvelini Putin'ge endi eline bergen ve bu yönelişte endi bir progreslerini bekleyimiz ve umutlarını besleyimiz. Bizler şimdi canlı bağda Celal İşten İstanbul Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı var. Celal Bey, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin. İyiyiz, teşekkür ederim. Sağ olunuz. Siz nasılsınız? Biz de iyiyiz çok şükür. Celal Bey, buna şimdi yukarıda haberlerini aytıp geçtik. Demek Recep Tayyip Erdoğan geçenleri Türkiye ve Ukrayna ve Rusya arasında böyle ara bulucu olabileceğini kaydetti ve böyle teklifte bulundu. Aslında siz bu gibi teklifke nasıl bakarsınız? Ne için aynen şimdi fikrinizce Tayyip Erdoğan bu gibi teklifini seslendiriyor? Bence Ruslar Tayyip Erdoğan'ın dediğini dinlemesi lazım. Çünkü Rusya'nın ekonomisi bir Ukrayna savaşını kaldıramayacak gibi. Neden? Afganistan'ın işgaline gittiğimiz zaman biliyorsunuz Afganistan'da Ruslar geri çekildi ve ekonomik olarak çok büyük zarar gördü ve arkasından Sovyetler Birliği'nin dağılmasına sebep oldu. Eğer Putin şimdi tekrar Ukrayna'ya saldırırsa
bana göre Rusya Federasyonu'nun dağılma tehlikesi var. İşte Rusya Federasyonu'nun içinde yaşayan 40 milyona yakın kardeşlerimiz, bunların çoğu Tatar biliyorsunuz. Altın Ordu'nun varisleri, bizler gibi insanlar ve orada baskı altında duruyorlar. Eğer Putin akılsızlık yapıp Ukrayna'ya saldırırsa, NATO'ya karşı böyle bir hareket işine gelirse Rusya Federasyonu'nun sonu olur. Yani ben öyle görüyorum. Bence Tayyip Erdoğan aslında Rusya Federasyonu'na yardım etmek istemiş gibi algılıyorum. Ama Putin akılsızlık yapıp da tekrar Ukrayna topraklarına saldırdığı zaman Rusya Federasyonu'nun parçalanmasını bekleyin. Arkasından olacak olanlar bunlardır. Ama diğer yandan Rusya Dışişleri Bakanlığı artık Erdoğan'ın bu teklifini reddetti gibi görünüyor ve Maria Zakharova'nın söylediğine göre bu gibi aracı olma ihtimali söz konusu bile değil dedi. Niye sizce böyle çabucak reddettiler? Vallahi onlar kendine göre tilkilik yapıyorlar. Tilkiliği bıraksınlar, matematik hesabı yapsınlar. Kendi ekonomilerine baksınlar ve karşısındaki askeri gücün kuvvetine baksınlar. Yani burada düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi Rusya Ukrayna'ya saldırdığı zaman bütün dünyanın buna, NATO'nun ve dünyanın buna iyi gözden bakacağını ben hiç tahmin etmiyorum. Aynı Afganistan'dan çekilme sebeplerinden birisi işte. Buradan da o zaman tekrardan Kırım, Donbas ve Lugansk'ın tekrar geri bırakması lazım. Yani eğer bunu bırakmazsa şimdi 2014'te işgal edilen Ukrayna topraklarında Avrupa Birliği çok kuvvetli yaptırımlar yapmadı. Ama bundan sonra eğer Rusya'nın bu tutumu devam ederse NATO ve Avrupa Birliği ülkelerin yaptırımları daha keskin olabilir. Bu da Rusya'nın ekonomik olarak zayıflamasına sebep verir. Hı hı. Peki sizin fikrinizce ne için bu Erdoğan'a gerek? Çünkü ekonomik vaziyetini koz önünde tutacak olsak, şimdi asıl da Türkiye Cumhuriyeti'nde de vaziyet çok yaxşı değil görüngenimizge göre. Liranın işte düşüşü ve ilahire bu vaziyet bütün dünya tarafından takip ediliyor. Aslında Türkiye'nin ekonomik vaziyeti şimdi böyle fenalaşkanı sebebinden, bu sebepten asıl da sual peyda olan Recep Tayyip Erdoğan için bu ne gerek? Şimdi Türkiye'nin doları yükselir, lirası düşer, altını yükselir, lirası düşer. Ama Türkiye'de bir ekonomi, oturmuş bir ekonomi var. Türkiye'nin güçlü bir ekonomisi var. Yani bu problemleri çok çabuk atlatabilir. Hı hı. Ama Rusya Federasyonu Ukrayna'ya karşı harbe girdiği zaman Türkiye üzerinden geçen enerji hatları tehlikeye girecektir. Yani en azından ekonomik olarak düşünmüştür. Ve tabii bu gazlar Avrupa'ya gitmediği zaman Rusya Federasyonu'na da zararı olacaktır. Yani çok yakın bir ülke olduğu için Türkiye kendi bölgesinde böyle bir sıcak çatışmayı tasvip etmiyor. Yani bu dünya için aslında çok tehlikeli bir şey. Karadeniz'in güvenliği, işte Türkiye'deki Karadeniz'deki olan sınırlarımız, Kırım problemi, Kırım'da yaşayan vatandaşlarımız, orada Türkler var biliyorsunuz. Geçen günü yine Tayyip Erdoğan yine Kırım'daki Türklerle alakalı bir haber programında yine Kırım'daki Türklerin sıkıntısını ve zorluklarından bahsetti. Aynen. Bunlar hep Rusya'nın işgalinden sonra ortaya çıkan sıkıntılar. Onun için Türkiye bu konuda endişesi bölgesinde bir savaş durumunun canlanması. Bir NATO ülkesi olduğu için Türkiye burada kendisi de bazı şeyleri istemese de bu savaşa katılabilir. Yani NATO ülkesi olduğu için. Ya aslında buna eğer ki Türkiye hakikaten Rusya ve Ukrayna arasında böyle bir ara bulucu ülke olarak meydana gelse ve böyle bir format tızılsa, sizin fikrinizce Türkiye özünün bu formatta neutralitetini saklayabilecek mi? Çünkü Rusya'nın Ukrayna'dan talapları başka, Ukrayna'nın talapları başka. Rusya isteyiminde bilmem bu Donbas meselesini bile alacak olsak, anda sözde ayrılıkçılarının legitimizasyasını isteyler, işte Ukrayna devlet içinde küçük devlet kurulmasını talep edeler, böyle bir konfederasyon yapmak için Ukrayna elbette ki
ki bunu kibar reddete ve o'zining egemenligini, o'zining territorial bütünlüğünü korçalay ve Rusya'dan tezden hem Donbass'ni hem Kırım'ni azat etmesini talep ete. Rusya tabii ki buna işte ketmeyik. Yani böyle bir patovaya situasiya dep aytalar da Rusça. Yani bu gibi vaziyette Türkiye neytralitetini saklayabilecek mi formatta ya da herhalde bir tarafını almak zorunda kalacak? Yok, bir tarafını almak zorunda kalacak çünkü Rusya'nın bu işgalci tutumuna zaten Türkiye işgalin başından beri karşı çıkıyor. Diyor ki Donbas, Lugansk ve Kırım'ı diyor terk etmiyor. Sen buraları niye işgal ettin diyor. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyor zaten işgalin, yani 2014'ten belli. Çünkü bir garantörlük anlaşması var dünyada, Amerika, Rusya, Ukrayna'nın. Garantör olduğu ülkenin topraklarının Rusya tarafından işgal edilmesi güvenilmez ortak olduğunu gündeme getiriyor. Türkiye de o zaman eğer bu işgalden Rusya vazgeçmezse güvenilir bir ortak, yani iş adamı, ticaret yapıyor Türkiye Rusya ile. Eğer güvenilirliğini devam ettirirse, işgale devam ederse Rusya ile de Türkiye'nin arasındaki ilişkilerin çok doğru yolda gelişeceğini ben zannetmiyorum. Türkiye burada Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden yana zaten. İşgalin başından belli. Yani bununla o zaman anlaşılıyor neden Rusların Erdoğan'ın bu teklifini reddettiği, değil mi? Evet. Yani onun için reddediyor. Çünkü Birleşmiş Milletler'de, Avrupa topluluğunda, bütün batıdaki toplantılarda Türkiye Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savundu. 2014'ten belli. Bunun beraberlikte mına da bu meseleni devam ederekende Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin aytkanına göre bundan evvel Recep Tayyip Erdoğan'a bergen siyasi mabüslerinin cedvelini Erdoğan endi Putin'ge bergen. Yani onun masasında endi bar eken bu siyasi mabüslerinin cedveli azat etilmeleri için elbette ki biz buna en azından umut etemiz. Mına nasıl düşünüyorsunuz ki yakında Lavrov'un aytkanına göre Erdoğan Putin'in laf edecekler eken telefon vasıtasıyla? Kendi nasıl düşünüyorsunuz, Erdoğan'ın Putin'ge böyle bir tesir aletleri var mı? Ne denli bir böyle tesir aleti olabilir ki Putin Erdoğan'ın teklifini kabul etsin ya da siyasi mabuslarımızın en azından bir kısmını azat etsin? Şimdi Ahtem Çiğgöz'den İlmi Ömerov'un Türkiye aracılığından Kiev'e gönderildiğini bir düşünün. Evet. Onların karşılığında buradaki Rus hapisteki olan esirler vardı. Çeçenleri atanlar. Onları Rusya Federasyonu'na geri verdi. Yine aynı şekilde Rusya bir pazarlık unsuru olarak bu Tatar mahkumların karşılığında Türkiye'deki hapisteki kendi yandaşlarını veya adamlarını, işte mafya liderleri var bazıları Türkiye'deki hapiste, bunları geri isteyebilir. Hani takas yapar yani. Yani. Bundan Ben öyle düşünüyorum. Bundan evvel biz algan edik aslında haberler Türkiye'de bu Rus mahsus hizmetler temsilcilerinin tutulması ve anlaşıla ki Türkiye'nin hapishanelerinde Rus istihbaratçıları olganını ya da Rusya'ya çalışkan ya da bilmem ilişkileri olganlar, yani böyle bir dönüşüm olabilir ihtimali var anlaganıma göre. Evet, aynen, ben de öyle düşünüyorum. Yani o adamlar karşısında Kırım Tatar mahkumları geri bırakabilir. Yani takip edecekmiz, umut etemiz ki hakikaten bu mesele etrafında bir progres olur. Bununla beraberlikte Celal Bey, ben eminim siz takip ediyorsunuz, bilesiniz. Şimdi Ukrayna sınırlarına Rusya o'zining askerlerini toplamağa devam etti. En azından bu hafta birinciden Ukrayna'nın garbi ittifakdaşları aytıp başladılar. Sonra Ukrayna istihbaratının malumatlarına göre hakikaten de böyle bir peridislokasiya, işte Rusların silahsının askerlerinin sınırlarga kelgeni haberleri alındı. Sonra işgal etilgen Kırım'a daha çok harbi texnika kirsetilgeni haqda haberdar olduk. Aslında Türkiye'de bu vaziyetini takip edeler mi? Kamuoyuna bunu aytalar mı? Muzakere etile mi aslında bu Rusya'nın Ukrayna'ga büyük çarplı savaş başlatma ihtimali? Var tabii, bütün basında, bütün televizyonlarda bunları haber olarak geçiyor. Türkiye basını da ve televizyonu da bunu çok yakinen takip ediyor. Yani
Alo. Galiba bağ üzüldü. Celal içten. Aha. Celal Bey. Evet, buyurun. Türkiye basını evet, takip ediliyor. Türkiye basınında da. Yani men ne için bunu sorarım? Çünkü geçenleri Ukrayna Dışişleri Naziri Dmitri Kuleba'nın aytkanına göre eğer ki Rusya bir savaş başlatsa bu gibi harbi hareketler Karadeniz'de de olabilir. Karadeniz'de harbi hareketlerinin olması bütün Karadeniz etrafında yerleşken ülkeler için bir tehlike yaratması anlamına gelir. Bu tehlikelerini, Ukrayna'nın rahatsızlığını, Türkiye'nin işte devlet seviyesi şimdi anlayma aslında bu meseleni. Ne kadar ciddi baka. İşte yani tabii yani tehlikenin farkında aslında. Onun için Tayyip Bey'in arabuluculuk yapıp işi kotarmaya çalışılıyor. Yani bu bununla bağlı. Evet, yani Ya internet bağı uzuluyor ya yok, da birisi... telefon geliyor. Celal Bey tekrarlar mısınız lütfen? Duyamadım da şimdi bağlı. Tayyip Bey'in Karadeniz ülkelerin içinde Romanya, Bulgaristan ve Aynen. Gürcistan NATO ülkesi ve Türkiye NATO ülkesi olduğu için Bulgaristan'da ve Romanya'da NATO Amerikan silahları var. Füzesi var, işte askeri gemileri var. Aynı şekilde Türkiye'de de var. Eğer Karadeniz'de böyle bir harp çıkarsa işte Türkiye'de bir NATO ülkesi olduğu için bu işe dahil olmak mecburiyetinde kalacak. Hı hı. Onun için burada zarar görecek olan bence Rusya'dır. Tabii harpten herkes mutlaka bir zarar görebilir. Bunun Ama daha çok Rusya'nın zararı olacaktır. Onun için işte Tayyip Bey burada arabulucu olarak katılmak için yani bu savaşı önlemek için teklifte bulunuyor. Ya siz nasıl düşünüyorsunuz? Eğer ki buna Ukrayna'da Kırım Tatarlarının faktörü olmasa idi ki biz bilemiz ki Rusya'nın, Türkiye'nin ilişkileri nasıl olganı ve Erdoğan işte dost Rusya deyip ayta demek bu tecavüzcü devlet ki Avrupa'nı alacak olsak, Amerika'nı alacak olsak ilişkiler bayağı bir böyle kerginleşken edi bir müddet ve bazen kerginleşmeye devam etti Türkiye ve Garp devletleri arasında ve bunda görgenizge göre Erdoğan böyle bir orta yol bulmağa tırışa ama Kırım Tatarlarının faktörü vaziyetini biraz daha da işte ağırlaştıra dep aytmağa mümkün. Onun için hangi tarafını seçmek yönelişinde siz nasıl düşünüyorsunuz? Bu hakikaten de mi böyle? Hakikaten de mi Kırım Tatarlarının faktörü Türkiye'nin demek bu bakışına, siyasetine yol çize, tesir etti ya da olmasa bile ya da kendi Türkiye aynı tutumda olardı? Şimdi Putin bana göre blöf yapıyor. Askerlerini geri çekecektir. Bak göreceksiniz. Çünkü onun ekonomisi öyle bir Ukrayna toprağının işgalini kaldıracak gücü yok. Sadece dünyada petrol ve enerji geliri olan bir ülkede sanayisi yok Rusya'nın. Askeri sanayisi var. Çok fazla dayanmayacağını ben tahmin ediyorum. Onun için de yani böyle bir harp çıkarsa tabii Kırım'daki bizim vatandaşlarımız da zarar görür bu meseleden. Onun için Tayyip Bey'in arabuluculuğunu kabul edip bir orta yol bulup bu işi tatlıya bağlamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü Karadeniz artık bir NATO ülkesi, Avrupa ülkesi. İşte Romanya, Bulgaristan, Gürcistan, Türkiye. En büyük Karadeniz'de sınırı olan Türkiye devleti. Ve orada NATO üsleri var, NATO gemileri var, askeri gemilerimiz var. Yani bu NATO böyle bir harbe katıldığı zaman Türkiye'de ister istemez böyle bir harbe katılacaktır. Bu da sonunun nereye varacağı belli olmayan bir sıkıntılı işlerdir. Onun için Rusya'nın, bana göre Rusya Federasyonu'nun dağılma sürecini başlatır bu. Yani kendi içindeki işte Tataristan'dan tut Başkırdistan'a kadar, Kafkas ülkelerine kadar zaten oralarda biz takip ediyoruz. Hep halk hareketleri var. Kendi hürriyetlerini ve kendi sıkıntılarını dile getiriyor. Ama böyle bir harple beraber bir fırsat ortaya çıkarsa Rusya Federasyonu da harbe girerse Ukrayna'ya karşı bence Rusya Federasyonu'nun sonu olacaktır. Yani ona inanıyorum ben.
Ya Yani akıllı böyle bir şeye girmez yani. Zaten bütün sivilizasyon dünya, bütün Ukrayna'nın ittifakdaşları, demek Ukrayna'ga destek etken ülkeler Rusya için eğer ki o bu gibi hareketini gerçekleştirir, neticeler çok ağır olacağı akta aytalar. Ve bu vaziyet içerisinde, asıl da bu geopolitik vaziyet içerisinde Kırım Tatarlarının da biraz vaziyetini laf etmege isteyim. Bilemiz ki Ukrayna bir hakikaten de Kırım Kaydarolov yönelişinde faal hareketlerini yapmaya başlasa, işgalciler acısını Kırım Tatarlardan çıkara ve represiyalarını anda işgal etilgen Kırım'da çoklaştıra. Ne yazık ki bugün böyle ve hususan geçenleri siz de takip edersiniz, bilirsiniz Kırım'da böyle yani represiyalar dalgası şimdi var, advokatların tutalar, kadınlarını, erkeklerini işte 30'ar 50'şer kişi alıp avtobuslarga yükleyler ve ile ahire. Bu gibi şaraitlerde sizin fikrinizce Kırım Tatarlarının aklarının korçalanması yönelişinde de hangi bir hareketler yapılması mümkün ya da zaten endi yapılacaklar, yapıldı, usullar belli, şartlar belli. Şimdi bana göre harp olduğu zaman burada sadece Kırım Tatarları değil, burada yaşayan Ukraynalılar ve Rus vatandaşları da zarar görecek. Çünkü harbin kime zarar vereceğini şimdiden kestirmek çok zor bir. Elbette tabii bizim vatandaşlarımıza karşı bir baskı unsuru olarak devam edecek. Ama ben böyle bir harbin çıkacağına hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü Rusya Federasyonu'nun bana göre yine tekrar ediyorum sonu olabilir. Sonu olur ve Rusya Federasyonu parça parça küçük devletlere bölünür. Yani evet bizim halkımız tabii mutlaka Kırım'da şimdilik zaten baskı altında. Evet. O zaman bir harp çıktığı zaman bir askeri yönetim olacak. Bu sefer daha çok baskılar artacak. Belki yine bizim halkımız işte o harbin tesirinden farklı bir şekilde soykırımına bile gidebilir Rus ordusu. Yani yenilginin, mağlubiyetin kızgınlığında geri çekilirken Kırım Tatarlarına zarar verebilir. İşte onun için de dikkatli olmak lazım, halkı uyarmak lazım. Yani bölge mi değiştirecek, artık askerin önden mi çekilecek bilmiyorum. Yani Rus ordusu yenilginin arkasından geri çekilirken Kırım Tatarlarına zarar verebilir diye düşünüyorum. Yani burada katliamlar olabilir. Dünya bunu benim bildiğim kadar bütün dünya da bunu biliyor. Çünkü Kırım Tatarlarının baskı altında olduğunu Türkiye'deki yayın organlarında da bu devamlı dile getiriliyor. Çok sağ olunuz Celal Bey. Bizle bağlanıp suallarımızga cevap berip kıymetli fikirlerinin paylaşkanız için. Büyükten teşekkürler. Allah kolaylık getirsin. Celal İçten bizle canlı bağdaydı. İstanbul Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı. Biz geçenleri Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna arasında ara bulucu yapabileceği teklifini beraberlikte müzakere ettik ve Nevbet'teki Kırım'daki haberler ve bu da diğer haberlerini Nevbet'teki misafirimizle müzakere etmeye planlaştırdık. Muharirlerimden bana aytkanına göre bizle şimdi canlı bağda Abdurriştah Gajiparov var. Ahurçalayıcı ve Milli Hareket iştirakçısı Abdurriştah'a selam aleyküm, hayırlı akşamlar. Aleyküm selam, size hayırlı akşamlar. Abdurriştah'a şimdi biz Celal Bey içten ile Türkiye'nin böyle bir teklifini siz de korgendirsiniz bu haberini. Müzakere ettik. Asıl da siz nasıl düşünüyorsunuz? Bizge kardeş ülke olgan, yakın olgan Türkiye Cumhuriyeti'nin Rusya ve Ukrayna arasında böyle bir aracılık yapabileceği ihtimali ne kadar, böyle bir format meydana gelse sizin fikrinizce semereli olabilir mi? Yaxşı olurdu. Büyük umutlarımız var bu. Türkiye'nin bize yardımcı, hem kur yardımcı değil de bize atalık yapacağına. O kur bize bir işte destekçiden başka o büyük rolü var biz için. Onun için elbette umutumuz var. Hem de başlanırsa bu şey olsa yerine yaxşı olur edi. Çünkü pek çok insanların içinde hapishanede kim bilir belki de pazarlık yapa bayağısın ya hepsinin ondan kurtarmanın çaresi olur. En birinciden son kalganda çok işlerimiz var. Onda devam olur. Belki bu devletçilik meselesi var mı da neler var mı? Ben bilsem devamlı bu iş olsa işlense yaxşı olur edi.
Ya, mına sizin fikriniz ekende bu meselede biraz böyle tarihi retrospektiva yapacak olsak bugünkü hadislerge ne kadar mümkün Türkiye Cumhuriyeti'nin bizlerge yardım edeceğine işanmağa ya da buna umut etmege, çok umutlarını beslemege. Çünkü bilemiz Türkiye ve Rusya arasında her daim çeşit türlü işte böyle savaşlar, harpler olgan edi, sonra kene dostluk olgan edi, sonra kene savaş, kene dostluk. Şimdi Erdogan kene de Rusya'nı dost ülke dep adlandıra ve ile ahiri 1917 senelerini hatırlayacak olsak bizim liderlerimiz o vakitki Türkiye liderleriyle de görüşken ediler. Andan da bir semereli işte hareketler çıkmagan edi. Elbette ki bu tarihte kalgan şeyler vakit denişi, zaman denişi ama herhalde tekrarlanabilir mi? Sen bugün faydalanmak mümkün, onu faydalanmak gerek. Ve o retrospektiva yaxşı, o dersler alganımız yaxşı, onun için hepsini göz önüne alıp. Endi konjüktüra degen şey var, bileyik hepimiz. Bir ülke olur, bir başka türlü olur. Herhalde bugün var mı fırsat, o fırsattan faydalanmak gerek. Gerek çünkü 17'de olan şey doğru, da okten'de olan şeyler olan yedi, da bilmiyorum kaç vakit oldu. Herhalde bugün çok şey değişildi. Türkiye'nin özü değişildi. Şimdiki Türkiye'nin özü yaxşı durumda. O şimdiki hepsini mecbur etti. Özünden bir sıralıkla etmesine. O bir özüne bir yaxşı layık yerini saylap aldı dünya işte meydanında. Onun için bundan için faydalanmak gerek. Bugün var, yarın var, Allah bilir yarın nasıl olacak ama bugün de bugün Türkiye'nin büyük bir büyük iştirakçı dünya boyunca işte bu siyasi oyuncuların biri var. Onun için Şimdi biz göremiz ki endi aman ekibin bugün demek kışının ilk günü 1 dekabr ve endi bu senede yekünleni Kırım işgalinin 8. yılına adım yakınlaşamız olacak bu 8. yıl ve demek bu 8 yıl içerisinde çeşit türlü hareketler yapılgan edi ve Ukrayna devlet olarak Kırım azat etülü yönelişinde siyasi diplomatik yolunu seçti ve bu yönelişinde elinden gelgenini yapmağa tırışa dep aytmağa mümkün. Ama herhalde mına böyle semireli neticeler endi 8 yıl geçti ne yazık ki korunmemekte. Mına sizin fikrinizce aslında 8 yıl bu gibi problem için uzun bir müddet mi ya da kısa bir müddet mi ve bizim uzun müddetlik kureşke aslında vaktimiz var mı? Biz çok şeylerini joymamız mı? ben böyle 8 yıl bizler için, şahslar için o pek büyük bir vakit ya pek bir zaman ama bu tarih için ya siyaset için ya aslında büyük ya çok vakit değil o. O pek az vakit. O çok da bizden çok da bir bile aldığı olan söyler oldu. Yıllarca, 10 yıllarca, 40 yıllarca daha çok. Hiç mebilsem 8 yıl çok. Evet bizim tez olan isteyik doğru. Bugün olsa da yaxşı ama hepsinin bir uzun vakti var. O anlaşmaları var, bilmiyorum çok şeyler var. Onda hepsine isabet olmak şimdi bir yerde. Ama o 8 yıl mebilsem bile işler için çok değil. Onun için o Ukrayna'nın da tutulmak gerek bir tabiri belerden içinde dışında. Bunda düşmanları çok. Türkiye'de buna yendi işte bir ayakta olup yatıyor. Onun için ben bilesem o 8 yıl o bir şey değil. Ama bu 8 yıl sizin fikrinizce mına bizge halkı olarak nasıl şekilde tesir etti? Bu 8 yıl bizim aslında tarihimizde hangi denişmeler, hangi tesirler, hangi bir problemler ile hatırlanacak? Ben bilesem bizi de dünya bir vakit bu kadar yakın en çok tanımagan edi şimdiki gibi. Kaytarıp kaçıp yatkandık. Bu 8 yılın içinde bizim kadar bekim dünyada bir millet o kadar anılmadı. Soybez'de olsun ya OBS'de olsun ya da başka bir meydanlarda olsun. Onun için bizim milleti bütün dünyada yaşlanıp aldı. Buna göre şimdiki bizim bir milli hareketimiz de daha bir kim yerde yıllardan çapalanırsın o kadar neticesi olmaz ne kadar bu 8 yılın içinde oldu. Onun için bu şey var. Hem de millet de şimdiki seçim başladı buna. Uyanım anına başladı. Rusya'nın bir de hoşumuz vardı ama tabi o kadar müşkül demez bizim. Şimdi açık oldu. O bir canavar bir yırtıcı devlet olanı. Ben bilesem şüpheli olan söyler pek az kaldı aramızda. Ya da onun menfaatli olan söyler kaldı ama bile bir anlayan soyu anladı onu. Onun için hem de bir test gibi olduk biz. Bu bizim etrafımızda olan işler kur bizim değil de bütün dünyanın kovup geldi. Çünkü buna bir yerde bir 30 kaç memleket ya 43 diye. Sonunda olarak koşulganlar olur. Sonra biz sonraki sohbezde işte bu 43 memleket koşulup onu geçirdiler. O işte kararı aldığı için ne bilesem o büyük şeyler oldu bu 8 yılın içinde.
Evet, joyda bir iki var, joymasak da olmaz. Evet, bir şey gayip etmek de, bir şey joymak da o ileri gitip olamazsın. Onsuz olmayacak o. Мына егер ке милли әрекетні алacak olsak, demek 67 senesinden başlap, işte ya da 67 senesinden evvel de yapılgan birçok hareketler var edi. Demek milli hareket böyle bir struktura olarak çeşit türlü bölgelerde teşebbüs gruppalarını tızıp, bu teşebbüs gruppalarına böyle bir vazifeler bereydi, bilmeyim, yanlışlar, gençler toplaşuları, otkerleolar, sabadan vazife alıp akşamga kadar bu vazifelerini gerçekleştirediler. Sonra Kırımga kaytkanları vaqtda endi 70. senelere bu gruppalar Kırımga kelgen vatandaşlarımızını, bilmeyim, aeroportlardan toplap, karşılap, ev tapmak, bulmak, yani bu gibi meselelerde böyle çok teşkili faaliyetler gösterediler. Yani böyle milli hareket çok böyle teşkili bir struktura olarak çeşit türlü bölgelerde onun teşebbüslerini işe kirsetedi ve gayet semereli edi. Zaten semereliğinin neticelerini de Allah'a şükürler olsun biz gördük oldu ve zaten bugün biz gibi nesillerinin Kırım'da doğması bu siz milli harekette faal hareketlerinin yapkanınız sebepçisidir, sağ olunuz. Ama şimdiki milli hareketke bakacak olsak, mına bu yana usullar, çeşit türlü cemi toplaşular, bilemeyim, inisiyatif gruppalarının tızılmasını aslında közleysiniz mi? Ya da şartlar değişkeni sebebinden endi başka usullar içke kirsetilmeli ve geçken işte yıllarda, 10 yıllarda kullanılgan usullar aslında endi eskidi. Evet, aytkanlarınız doğru. Herhalde zamanına göre hareketler olmak gerek. Aklınızda olsa bu önce görebeğin sözleri, sen zamanla anlamasan zaman seni anlamaz. Anlamaz. Diyen sözleri var. Ütopyada aytırsam da kimse Bu seni şimdiki anlamaz. bu 50 mi, 60 mı, 70 mi seni buraya kandık. Gene onu kayıt yapmak gerek desen o doğru olmaz. Bu devir artta kaldı, uyanık tarihe geçti. Onun için zamanına göre dönmek gerek, zamanına göre iştirak etmek gerek. Bana şimdiki bunda işte bunda da seçim gitti Kırım'da. Kaysı bir yolunu seçmek, nasıl etmek, kimden, nasıl hareketler, nasıl usullar. Onun için şimdi dünyada bizim destekçilerimiz de çok oldu. Bana işte bizim insanlarımız buna resmi, bana deputatımız var, bu Basya'da olsun, var Keyler, Amerika'sında olsun, Varşava'da olsun, onda var. Onun için usulları yaxşı öğrenip şimdiki mutlaka dünya tanıtırdık özümüzü ama herhalde şimdi onun hepsini kullanmak gerek, doğru etip bana bu. İşte bu bizim kontaklarımızın, dostlarımızın. Onun için zamana göre diyeyim de hareket etmek gerek. Hem de bu zamanlara aytkan vakitlerinizde karşı bir işte insanlar vardı, teşebbüsler ama şimdi bilgi çok yaşlarda usullar yani hep işte çareleri başka. Mesela bir kıyafetin bir yerden bir yerine geçmek için gecelerden yürüp ya bilmem bir çare takıp sınırdan geçirip şimdi hep kolay. Bu kolaylıkları bu bütün olgan şeylerin şimdi kullanmak gerek. Bugün yani çeşit türlü usullar, o vakit şartlar da biraz başkaydı. Şimdi şartlar hatta daha ciddi dep aytsak yalan olmaz. Asıl da işgal şaraitlerinde bulunamız. Bizler için çok daha ağır böyle bir imtihan oldu. Halk da bölündü, bir kısmı kıtada kalmak mecburiyetinde kala. Şimdi diğer kısmı demek işgal etilgen Kırım'da baskılar altında buluna, faallerge karşı hapishanelerge atılma gibi represiyalar kullanıla ve şimdi böyle kadınlarga karşı da represiyalar kullanılganı tendensiyasını közleyimiz. Buna Abdurreşit ağa, siz bu vaziyetke asılda nasıl bakasınız? Çünkü endi kadınlarını bile tutup polis bölüklerini alıp ketmege, olarga karşı para cüremeleri çıkarmaga da başladılar. Bu böyle yanı usul dep adlandırmaga asılda bunu mümkün mü? İşte kadınları da bana son sefer aldılar 31 adam işlerinde 10 kadın 21 bile er adamlar. Sonuçta kişiye bir штраф cezasını verdi hem de verecek o. Onsuz olmaz. Ya geçtim de ya eğer bir şey cömacak olsak ya bir şey bir gayipler etmesek biz nemiz olmaz. Bir galibiyemiz olmaz ya bir neticemiz görmek. Evet o kadarlık geniş kuruyor olsun. Yüzler değil, binler değil, 10 adam. O da çok ama bizler için herhalde onu da geçerik biz. Geçerik çünkü ayda aldı onunla. Ya 22 insanın kapadımına ait bakayım ular çıkacak. Yine kaçtap çıkarır biz ular. Ay kapasında 200-300 bakayım ne vaktici bile olacak. Bunun bir sonu vardır ya da ular ületse biz de yanı usul taparız. Onun için o bizim milletimizin belli bir nesi var öyle bir pek
Nazım size bir evrişin yoğun ya içerisinde taparlar. Bunu da içerisinde taparlar. Onun için o kadar olacak evet. Olacak çünkü biz biliyoruz buna başka memleketlerde buna Belarusya olan şeyler etmeyiz. Ne kadar insanlar kayıp etti, aldı, kapadı, yok etti. Onun için gene de ben belirsim her bir şeyin bir fiyatı var. Biz o fiyatın bu cerimesini elbette vermek gerekmez. Eğer de bir sesi bir netice kazanmaya. Kazanmak için Özbekistan kemeyecek bir şey. Мына Белоруссия, Ак Русияны айтып кештіңіз. Aslında keçенлері сізде көргендірсіңіз бұл хаберні өзіні президент деп илан еткен Александр Лукашенко Қырымны зиярет етмеге планлаштыра екен ве бойлелікнен Қырымның Русия топрағы олғаныны танығаныны таздықлады. Bundan evvel işte bu gibi формулировкалардан, bu gibi cümlelerden biraz sakıntı göstergen Alexander Lukashenko endi tamamıyla Kırım Rusiyaga ait olganını kabul etti. Bunu siz nasıl düşünüyorsunuz? Ne için aynen şimdi? Yani bu ne managa kele, ne anlamga kele ve Putin bunu nasıl kullanabilir? Putin onu istegen gibi kullandı Lukashenko'yu. Lukashenko bunda lafın etmesini etti ama gelirin gelmesini de alabilir. Var da gelse o resmi o yerin prezidenti sayılmıyor şimdi. Onun için geldi şimdi bir Belarus. 10 milyon Belarus'un içinde bir de bu gelip kaydır. Bu endiki prezident olmasa, eğer prezident gelip kaysaydı Belarusya'nın desnaydı bu devlet tanıdı. İşte Kırım'ı, Rusya'nınki de. Bu şimdi kaldı, Bosna'dan başka, Rusya'dan başka onun prezidentini tanımaylar. Onun için bir adli bir insan olarak öyle fikri var iken. Ama aslında meraklı çünkü bundan evvel hiçbir şekilde işte bu meseleni biraz değinmegen ve bu meseleden kaçıngan Alexander Lukashenko'nun şimdi böyle çıkışta bulunup aytması aslında Rusya'nın endi Rusya'nı yutkanı anlamına kele dep ayta sesiyetşinaslar. Siz böyle fikirden razısınız mı? Olarda endi var da bir şey teriyat ne çıvayım dep. Onu endi joyacağın joydu onu dünya tanımayız değil mi? Her yerde bir konusuna varıp olamayacak, hem varmayacak. Onun için o endi joyacağın joydu onu sakmayışı yok değil mi? De eğer varıp da kele koysa bunda bu bir adli Belarus insanı olarak gelebilir. Çünkü o endi tüm dünyanın prezidentini tanımayı. Onun için öyle insanlar çok milyonlarca işte ne yapacaksın? Biri gelir, biri kaytar. Onun için o endi prezident olarak yemeyecek bunda. O öyle deyip geçecek o zaman ama bir basın bir şey. Hem de onu Rusya'ya kullananı belli çünkü görmüşsün yaptığı yakında sınırlarında binlerce insanları aldatıp getirip bunlar da kullandı. Şimdi o kadar bir yük kaldı bunun boyunda Belarus'un. Onun için onu kullanacak istediğin gibi oynayacak bu kullanacak onu. Bununla beraberlikte mine şimdi Rusya Belarus'unu tamamıyla yutkanı sebebinden Ukrayna harbiy tetqiqatçıları, harbiyleri aytganına göre Ukrayna için aslında Ukrayna kıtası hem de Kırım için gayet büyük tehlikeler yaratıla. Hususan Rusya hem Rusya'nın bölgesine uzun askeri birliklerini hem de Ukrayna'nın şarkı sınırlarına hem de Kırım işgal etilgeni sebebinden Cenubi topraklarına Ukrayna'nın işgal etilgen Cenubi topraklarına demek özünü askerlerini yığa bir de bu askerlerinin bir kısmı Pridnestroviyada olganını aytalar. Yani Ukrayna'nın böyle er taraflama sarıp almağa tırışa Rusya görgenimizge göre ve bu sebepten Ukrayna harbiyleri böyle bir tehlikelerini tilge getirirler ve seslendirirler. Bunu sizin fikrinizce Kırım ne kadar asıldı siz takip edirsiniz, ne kadar çok militarizasyaya uğradı bu 8 yıl içerisinde ve bu gibi hareketlerinin Putin'in maksadı nedir? Putin'in maksadı gene de işte kaybedeceğimiz hepsinden sertlemek, korkutmak ya da sakındırmak. Başka türlü onun bir imçelisi de yok. Çünkü imçelisi yok diyelim bana bugün yarı ilk gün oluyor bunda Kırım'da ağır bir av oldu, yel oldu, fırtına oldu 2 saat kadar. 2 saat kadar olup geçti bu şey. Bir iki onda bunda şifreleri attı, bir iki arabalar zarar gördü, direkleri yıkılıp ama 2 gün önce daha bir yerinde bu elektriğin yerini getirip olamayı. Bu 2 saat olmadı, 2 saat yakın olan geldiğinde daha uzun kurtarıp olamayı. Ama ya o kadar devletleri karşına hücum ettirmeyi bilmeyeyim. Onun için çok etken şey onun blef değil de blef ondan işte öyle hareketler ediyor. Sonra bir tur tapayım güç var o kadar. Bir de iki gün içinde bir tel hoş olmayan devlet gerek olsa bir fıkrayı bir basmamak için gece bu yüzlerce askerin ayrılığında. Ona uçarı tapayım herhalde gene de. Ben belki baştaki Ukrayna yok.
Başta Ukrayna armiyası bile yok desin olacak. Silahı yoktu, aylığı yoktu, aş suyu yoktu. Şimdi Ukrayna'nın başka derecede devlet. Yani ordusu da öyle. Şimdi Ukrayna için dostları yok. Ukrayna'nın sarıp aldığı bir tane dostlar. Bir taraftan dişsin, bir taraftan onun için ben belirtsem şimdi bu sakındırmak meydalda ben de bunu Rusya becerip olamaz. Ya becerse bunun son adım olur. Ozu tabutuna son kımıqını ozu kakar. Çok sağ olun Sabdüştağa. Bizle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için büyük teşekkürler. Sizge Qorçalaycı Abdurashid Jiparov bizle canlı bağdayda işgal etilgen Kırım'dan saygılar arkadaşlar. Bugün ise Ukrayna Yukarı Şurasında Ukrayna Prezidenti Vladimir Zelenskiy yıllık çıkışta bulundu. Malum olğanı gibi sene Ukrayna Cumhurbaşkanı Yukarı Şuraga gelip böyle bir o'zining yıllık planlarını seslendire, yapılganlarını ve umumi vaziyetke, kıymet kesuvlerini seslendire ve aynen bugün Ukrayna prezidenti de bu gibi demek seslendiruvde ve bu gibi çıkışta bulundu. Demek, mühim tezisler sırasında ben şunu kaydetmege istedim ki malum olğanı bu yüz bergen işte askerlerinin toplaşıvı taraflama laf etile ve elbette ki Zelenskiy'nin de bu meseleni biraz kenarga çıkıp aytmaması yanlış olur edi ki o bu mesele etrafında mühim böyle bir tezanı aytıp geçti. Demek, Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin fikrince alda problemanı ve işgalini, cenkini çözmege istesek, Putin'in, Rusya'nın anlaşmak gerek olganını ve böyle anlaşma masasına oturmak gerek olganı, zarur olganını aytıp geçti. Keliniz Ukrayna prezidenti Vladimir Zeленский'nin tavsiyatlıcı ne aytkanı dinleyik. Ми повинні сказати правду. Ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І наразі це визнали усі. Усі зовнішні партнери, а деякі внутрішні це не визнають. Ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. І не боятися зараз говорити один одному правду. Якщо ми хочемо повернути Донбас, то давайте. А якщо хочемо просто ходити і про це говорити, то давайте нічого не робити. Yani Zelenskiy'nin aytkanına göre eğer ki Ukrayna hakimiyeti savaşını ve cenkini toxtatmağa istese ve onun özünün nezaretini işgal etilgen topraklarına kaytarmağa istese, bu Rusya'nın dost-doğru diyalog kurması gerek olganını aytıp geçti. Bu ve diğer meselelerini biz yayınımızga koşulacak nevbetteki musafirler ile nevbetteki bölüklerde muhakkak müzakere edecekmiz. Ama şimdi ben yayınıma Zudiye Hanım Saliyeva'nı bağlamağa isteyeyim. Milli Hareket iştirakçısı ve siyasi mabuz Siran Saliyeva'nın anası. Selam aleyküm Zudiye Hanım. Hayırlı akşamlar. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Biz de sizni ko'rganimizga çok memnunmiz, Zudiye Hanım. İşte sonki Kırım'daki represiyalar meselesini laf etmege isteyim sizden. Çünkü siz taraftan buna destek etmege tırışasınız. Taraftan mahkeme binaları o güne kelesiniz. Anda kadınlarını da endi tutmağa başladılar. Buna kadınlarını sizin fikrinizce ne için buna böyle kadınlarga karşı endi baskılar yapılmağa başladı? Bunu yani represiyalar dalgası dep adlandırmağa mümkün mü? Yani represiya bu evveliyeden de bu kadınlara, kadın şahitler 60 senelerinde, 70 senelerinde, 80 senelerinde Sabiye Sivutova söylerim. Bunlar endi alırlar niçin? Belesem anaları, abaylarını alırlar. Bunlar birleştirlerin ardından bakalları var, balları var. Bunları açılatmak istiyorlar. Ne belesem. Kaçan buna bu 4. sentyabrden beri onlar başladı yanlış kullanmaya. Bizlerin gözlerini korkutmayan öyle stiller. Men belesem. Ya buna Men ya. Buyurunuz. Benim yanıma da buna 23. noyabrda bu temsilcilerin karşılaganda geldiler. Davet ettiler avtobuska. Ben dedim ben varmadım. Niçin geldiniz? Ben dedim temsilcilerini almasaydınız. Biz de bunda gelmeyiz dedik. Onda gayrı dedim 23. noyabr
Vece Kaşkan, Abiden Kıstıbık soyları urdular, öldürdüler. O metin söyledi. Bunun içeride. Niçindir bölüm oldu? Azlet davalaşkan edi. İşte. Son başka paylar tam alkıtıyla. Böyle. Мына дегеніңізге көре бұл яны репрессиялар далғасы 4 сентябрьден башлады. Яны Нариман Бейджелал, Асан, Азиз Ахтемовларының тұтылғанынан берлі. Яны бұлар сіздің фікіріңізше неден себеп бұл Қырым платформасы себебінден ола білемі? Бұл қадармы Русияны бұл еткенлік, бұл өткерілген тедбір ашулатты? Men bilesem o faktör da var. Bizlerin közlerimizin korkuzmaya da var. Boysundurma istiler. Böyle usullar kullanalım. Men bilesem öyle. Ya, мына эр тарафлама біз көремізге махкеме биналар огыны ватандашларымызны чыққанларды да қошылмаға чағыралар ве махкеме биналары огыны керіп сима бұсларымызны дестек етмеге чағыруларыны ештеміз аққатенде дестек етмеге келгенлер бұй бір жасыретке деп айтмаға мүмкін сайып олған кишілер ве инсанлардыр. Ве фақат шуны сұрай жақыдым, не үшін асылында сізін де фікіріңіз Жезуде ханым махкеме биналары огыны келіп дестек етмек muhim. Bu sadece siyasi mahpuslarga gösterilecek bir destek mi? Ya da ne kadar çok insan çıksa bu işgalci kadalarının kararını değiştirebileceğine mi yol açabilir? Yok, kadaların değişmez, onlarga ne aytalar onu yaparlar. Ama biz bütün dünyaya göstermeyi istedik. Bizi endi bütün dünya tanıyor. Bile, onun için biz özümüzün milli harekette de her daim öyle nedir? Kimin alalar, kimin nedir? Onun yanına varıp destek ededik, yardım ededik, hoşlaydık. Onun için yok, hadılar için biz o şeyi yapmayız. Özümüz için yapamız, halk birlik olganı gösteremiz. Ya, bugün halkın birliği hakkında laf edecek olsak, siz halkın birliğini tam olarak koruyorsunuz mu şimdi? Evet, koruyorum. Bana aytalar, bana böyle cenaze, dua olsam bu bizim siyasi mahpuslarga nelerge olsa aman el tutalar, hoşlalar, kimersi istemidir kelme o nelerge mahkemelerin yanına ama el tutalar. Çoksu bizim halk sağlam, maşallahı var, ruhtan düşmüyorlar. Olen. Elbette ki eğer ki öyle olmasaydı yapılgan mücadelede olmaz idi ki bu mücadelenin ne kadar kuvvetli ve kütlevi olganını biz göremiz. Ya son olarak da elbette ki siyasi mahpusumuz Siran Ağasaliyev hakkında da soramağa isteyim. Züdiye Hanım, ne vakit sonki kere onun laf etme imkanına sahip ediniz? Aslında sonki malumatlar nasıl, onu nasıl hissedi? Şunçak onların mahkemesi geçer. Vlasiha degen şehirde, Hadileran'da, Rostov'da, bizim balalar Rostov'da, Kimersin Novocherkask'ta ve Kipu'da. Advokatlar gelirler Kipu'nun nesine. Bizleri zar zornen giberdiler. Endi yani usulda, metrikada gerek eken, bilmem bir şey gerek eken. Son baktılar, gördüler, analar geldiler, ettiler, giberdiler. Cuma günü biz kompüterden gördük işte bizim balalar armirованный telden onun arasında kulüp bizi selamlaştılar, laf ettik, hepsi güleler, hepsi selam ettiler. Aleykümselam. Bu hazırlanıyorlar, bu nege songi söz diyeceğim, songi sözleri anda Vlasiha. Bolen laf ettik, bolendik. Kalganları advokatlar da var, bulamaylar şunçukanda.
Коронавирус дегенден bilmem, endi bu karar bekim öbür gelecek haftada olacaktır bir şeyler. Oğa ne temiz, kanda iberlerler bu bizim ballarımızı başkiriyem kanda ondan pek acelenemedim. Yani Bekim Cilaliç'ten de dinledim. Türkiye'den bekim bir değişmekler olur, bir siyasi bir değişmekler olur, bekim hasat olurlar. Bizim ballar umutumuzun kesmi. Elbette ki biz de bu vaziyetlerini takip etemiz ve elimizden kelgence haberdar etmege tırışacakmız ve o öğrenmege malumatlarını tırışacakmız. Çok sağ olun Züdiye Hanım, bizle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için Allah sağlığınızı bersin. Teşekkürler. Züdiye Saliyeva, Milli Hareket iştirakçısı bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, men size bu bölükni yekünlemek mecburiyetindeyim ve fakat sizden ayrılmayımız. Aman 5 dakikadan sonra studiyaga qaytacak ve yayınımızga koşulacak musafirler ile bugün informasyon programmasını devam edecekmiz. Hem Ukrayna hem de Rus tilinde. O sebepten ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız. Görüşkence. Al boruну, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесіміле ерлайымчы ай ольмен мен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, әм долансын қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз әл ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, Ачар бадем, Филис атар қадимдағда ағачлар, Шымал беттен келген суық боранлар, Йоқ олачақ, Қачар, бақыр, борудан. Уралдағы, yoqtur da ep yağı. Uralдағы, yoqtur da ep yağı. Şuhırımның taş toprağı, yüreğim yağı. Şuhırımның taş toprağı, yüreğim yağı.
да yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Biz naharımdan çıkargana, gözlerim kör olsun. Biz naharımdan çıkargana, gözlerim kör olsun. Huvanım anas sas yavrular Tatar'nın malına. Huvanım anas sas yavrular Tatar'nın malına. Biz haytırmız siz ketersiz Ural'ın dağına. Biz haytırmız siz ketersiz Ural'ın dağına. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн, мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединяться по скайпу. Адрес видите на экранах atr.tv. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку режиссера выводят на экраны. Вот можете пройти по этой ссылке, которую вы видите сейчас, выбрать уровень поддержки, стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я бы этот блок хотела начать со следующего информационного сообщения. Как известно, сегодня президент Украины Владимир Зеленский выступил с ежегодным обращением к парламентариям в Верховной Раде Украины. Он сказал, что Украина ожидает получения Крымской платформы от Организации Объединенных Наций статуса международной организации. По словам главы государства, саммит Крымской платформы, который состоялся в Киеве 23 августа текущего года, собрал 46 делегаций лидеров стран G7, Европейского Союза, включая США, Германию, Францию, Турцию, руководство НАТО, ОБСЕ и Совета Европы. Цитирую. Впервые с 2014 года деоккупация Крыма была обсуждена на самом высоком международном уровне. Мы вернули Крым в мировую повестку дня. Крымская платформа будет закреплена в резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Мы ждем получения ею официального статуса международной организации. С нами сейчас на прямой связи Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаємо вас. Ассаляму алейкум.
Да, вітаю вас, вітаю. Да, по поводу Крымской платформы и получения от Организации Объединенных Наций статуса международной организации. То есть можем ли мы сказать, что таким образом Украина институционализирует Крымскую платформу? Да, абсолютно, ви вірно все кажете. Мене чути? Видно? Да, я вас чую, будь ласка, та. Ага. Дякую, тому що якась йде незначна затримка у зв'язку. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Україна намагається інституціалізувати як домовленості, так і саму Кримську платформу. Це ж насправді прорив дипломатичний організації Кримської платформи на міжнародне визнання, підписаний на міжнародний ітоговий документ. Тому насправді дуже важливо зараз, щоб Організація Об'єднаних Націй дійсно відобразила результати домовленості, які були досягнуті під час Кримської платформи, першої, щоб дійсно вона була в структурі Організації Об'єднаних Націй через відповідну резолюцію. Тут, звичайно, як на мене, є питання, чи це буде організація, як вже було артикульовано сьогодні, щоб було сказано, міжнародне визнання організації, чи Кримська платформа це буде організація, чи Кримська платформа все ж таки буде подія, офіційна, в складі офіційних подій Організації Об'єднаних Націй і серед документів, ратифікованих ООН. Як на мене, в принципі, скоріш за все, це має бути все ж подія, яка містить щорічний характер, має високу міжнародну легітимність і домовленості, відповідно, також мають високу легітимність. Тобто, як на мене, тут є якась трохи некоректність, тому що, як на мене, Кримська платформа все ж це скоріш подія, аніж организация. Если Украина институционализирует Крымскую платформу в рамках Объединенных Наций, все же, что это нам даст? Потому что на протяжении 8 лет, вот даже те резолюции, в которых будет упомянута Крымская платформа, в этом году уже принимаются на протяжении 8 лет 5 резолюций по нарушению прав человека в оккупированном Крыму, 4 резолюции по милитаризации Крыма, но так или иначе мы видим, что эти резолюции носят рекомендательный характер, а Россия вовсе относится к ним с таким нигилизмом. Что все же это нам даст? Увидим ли мы какой-то реальный эффективный механизм, возможно, воздействия на Россию? Давайте розпочнемо з того, для розуміння наших шановних глядачів, що, припустимо, ті самі Мінські угоди, вони також, хоча і закріплені в резолюції ООН, вони також носять саме рекомендаційний характер. Хоча дуже багато, так би мовити, пропагандистських сил, як в Україні, так і поза Україною, намагаються нав'язати московське бачення або читання цих Мінських угод, відповідно, наполягаючи на тому, що оскільки вони є в резолюції, то вони також є обов'язковими до виконання. Так, дійсно, резолюції ООН бувають різні. Бувають обов'язкові до виконання, бувають рекомендаційні. Те, що Крим не виходить зі світової повістки Організації Об'єднаних Націй, це 100% позитив. Ми розуміємо, що Російська Федерація після змін до своєї Конституції, хочу нагадати, це відбулось в минулому році, визнала пріоритет вітчизняного їхнього законодавства над міжнародними угодами. Навіть над тими, яка вона ж, Російська Федерація, відповідно ратифікувала. Тобто визнала їх раніше пріоритетом над своїм законодавством. В тому числі навіть рішення ЄСПЧ. Але ми бачимо, що Російська Федерація для неї, вона показує, що вона ненадійний партнер ні для світової спільноти, ні для цивілізованого світу. Вона грає по своїм якимось вигаданим абсолютно правилам і хоче тільки всіх шантажувати та нав'язувати свою повістку. Тому ми маємо адекватно розуміти ці всі речі. Відносно Кримської платформи, як на мене, це просто дієвий шлях, все ж таки на початку, який дасть юридичний підґрунтя, юридичний фундамент для подальшої
на боротьби як в міжнародних інстанціях, як на полях Організації Об'єднаних Націй, в ЄСПЧ і на шляху деокупації Криму. Тобто, насправді, ми чудово розуміємо, що міжнародний документ, який був підписаний представниками 47 країн за наслідками цієї Кримської платформи, він уже підняв дискусії в міжнародному питанні Криму абсолютно інший, якісно інший рівень. І тепер вже нам є на що посилатися, ну скажімо, в подальшій боротьбі за людей, в подальшому на боротьбі за деокупацію відповідно Крима. Як мінімум, на оті резолюції ООН, які ви вже згадали, і вже і рішення відповідно за наслідками на документу Крымской платформы. То есть, а как вы это видите вот технически, как это может происходить? Вот в рамках Организации Объединенных Наций будет создана некая институция под названием Крымская платформа с участием 46 делегаций, которые принимали участие уже в саммите Крымской платформы, возможно, присоединение к ней еще других стран, и там ежегодно, ежемесячно или раз в полгода проходят какие-то дебаты, обсуждают очередные репрессии в Крыму, принимают некую очередную резолюцию с требованием России прекратить репрессии, и что дальше? Они разрабатывают ли какие-то механизмы воздействия на Россию, не знаю, возможность введения новых санкций в отношении России, ну, то есть какая-то дорожная карта даже по деоккупации Крыма, то есть как это должно работать? Ви ставите насправді дуже фахове і предметне запитання. На превеликий жаль, на центральних телеканалах, в дебатних форматах, в яких я щоденно, в принципі, приймаю участь, так глибоко, на превеликий жаль, питання ці не напрацьовуються, і тим паче є багато скептиків взагалі відносно реалізації деокупації Криму і реалізації ефективної кримської платформи в рамках Організації Об'єднаних Націй. Я тепер відносно прямого відповіді на ваше запитання. Технічно, звичайно, а це має бути, так мовити, подія, офіційна подія на Організації Об'єднаних Націй, та яка має в рамках ООН працювати, ну, якийсь секретаріат. Тобто це ж, якщо ми говоримо, що вона офіційна подія ООН і відповідно ще й в резолюції, ну то насправді і базуватись вона має на інституції Організації Об'єднаних Націй. Чи має там бути постійно діючий орган виконавчий, секретаріат? Я думаю, звичайно, так. Тому що 100%, якщо ми вже говоримо про щорічний саміт, то потрібно говорити, а що ж має Кримська платформа робити між самітами. Тому що дійсно одне питання, що ми запросили максимальний пул представників держав, на там 46, а інше питання, а що ж на наступний рік? А яка ж фіксація постійних порушень прав людини? Постійне, відповідно, нівелювання міжнародного законодавства, в тому числі там же дуже багато екологічних зараз проблем насправді в окупованому Криму. Тому я з вами абсолютно погоджуюсь, за рішенням ООН має бути організовано постійний майданчик, постійний, так би мовити, секретаріат, який буде систематизувати, аналізувати, верифікувати інформацію, все ж таки, можливо, навіть робити якийсь базовий юридичний супровід, в тому числі, скоріш за все, комунікацію забезпечити з тим самим ЄСПЧ. Ну, як мінімум, щоб як мінімум базово стати тим комунікаційним майданчиком для забезпечення прав людини. Тобто не ставити виключно питання там повернення Криму Україні і деокупацію, а давайте для початку ставити механізми реінтеграції і відповідне забезпечення прав людини. Ну, тобто степ-бай-степ іти до своей меты. А как вы считаете, можно ли без участия России в Крымской платформе каким-то образом разработать вот эту дорожную карту по защите прав человека на оккупированном Крыму, дорожную карту по деоккупации Крыма и так далі? Знаєте, було б звичайно добре, щоб Російська Федерація приймала участь в роботі Кримської платформи і в саміті Кримської платформи. І навіть, я нагадаю, вона тоді була запрошена. Ну, але ми чудово розуміємо істеричну реакцію Росії взагалі на проведення Кримської платформи і актуалізації цього питання українського Криму в міжнародній повістці.
Тобто ми розуміємо, що да, звичайно, для вирішення багатьох, як мінімум, гуманітарних питань, відповідно, звичайних людей, да, було б ефективно долучити Російської Федерації. Але давайте собі також давати чот в реаліях. Російська Федерація добровільно ніколи Крим не віддасть, вона буде завжди, так би мовити, на своїй стороні. Ми бачимо, що вона як не виконувала, не виконує і не буде виконувати жодних міжнародних зобов'язань, навіть ті, які вона підписала, навіть ті, які вона ратифікувала. Тому надіятись, що навіть теоретично, що Російська Федерація прийме участь у такому саміті, в таких перемовинах, в такій роботі по Кримській платформі, і що вона ще піде на захист прав людей, ну це абсолютно нереально, нереалістична історія. Тому нам треба йти своїм шляхом, так як ми йдемо, з залученням максимально міжнародної спільноти, щоб ці рішення проходили дійсно ратифікацію Організації Об'єднаних Націй, і відповідно вже в такому правовому полі працювати. Тому що, нагадаю, Росію ж насправді зараз після їхніх змін в Конституцію про пріоритет внутрішньо російського законодавства над міжнародним, тепер навіть зобов'язати до чогось майже стало неможливо. Ні ООН, ні ОБСЄ, ні СПЧ, нікому фактично. И вместе с этим наверняка вы слышали недавнее заявление самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко, который собрался посетить временно оккупированный Крым, и он сказал, что это будет являться признанием Крыма якобы российской территории. Давайте послушаем его цитату. Я так понимаю, у нас есть какие-то технические сложности, и мы... Де-факто це російський Крим. Після референдуму та де-юре Крим став російським. Путін мені багато розповідав про нинішню базу ВПС у Севастополі. Військово-космічних сил. Дуже багато. Я говорю, коли запросиш, тоді і полетимо. Я йому запропонував тоді другу умову. У Севастополі приземлитися. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба прокомментировал заявление Александра Лукашенко. И вот что он сказал. Я думаю, що немає сенсу оцінювати кожен прояв потоку свідомості, який регулярно здійснює на різних медійних платформах Олександр Лукашенко. Ми будемо оцінювати його дії. Якщо Білорусь дійсно визнає незаконну окупацію Криму Росією, це завдасть непоправного удару по українсько-білоруським відносинам. Ми діятимемо по повній програмі. Крим – це не те питання, де ми дозволяємо собі стриманість. Пане Олексію, что означает, на ваш взгляд, это заявление Александра Лукашенко? Можем ли мы теперь говорить, что Беларусь полностью поглощена Россией? Я розділяю вашу точку зору і насправді вашу констатацію факту. Тому що чим більше Лукашенка, невизнаний президент на Білорусі, входить в російську риторику і антиукраїнську риторику, я глибоко переконаний, тим більше власної суб'єктності фактично він втрачає. Тобто схема дуже проста. Поки він тримав нейтралітет, ще Лукашенко щось хоча б вирішував і для себе, і для Білорусі. А зараз, коли він абсолютно на форватері дій Російської Федерації, агресивних дій, шантажних дій і по газу, і інспірувавши міграційну кризу на кордонах з ЄС, Польщі та Литви. Зараз ці просто неадекватні заяви відносно Криму. Що тут скажеш? Не більше, я ж кажу, суб'єктність Лукашенка навіть тут же немає про що насправді говорити. Це вже, скоріш за все, просто Російська Федерація по факту. І я думаю, чим більше він буде входити в таку залежність від ЄС, тим скоріше його просто банально сам Путін усуне від влади. Я думаю, цього залишилось чекати дуже недовго. Думаю, в найближчі півроку просто там будуть дострокові вибори і повністю тепер стане вже російський режим навіть без Лукашенка, а з тими людьми, які поставить Кремль. То есть, по сути, признание или непризнание со стороны Александра Лукашенко Крыма России, в принципе, никакого значения не имеет. Правильно я вас понимаю? Или же все-таки Путин попытается это каким-то образом использовать? Да,
Да, ну абсолютно вірно. Так а хто такий Лукашенко? Ну яка різниця, визнає Крим чи не визнає невизнаний президент? Ну да це ж насправді абсурди, це юридична, просто несенітниця насправді. Є аксіома, юридична аксіома. Крим – це Україна. З цим не сперечається жодна країна світу насправді. І саме про це всі ті 6 резолюцій, відповідно, Радбезу ООН в тому числі. Тобто такі речі називати, що Крим – Росія, можуть собі дозволити тільки невизнані, так би мовити, республіки, конфлікти, в яких інспіровані самою Російською Федерацією. Тобто створили конфлікт, провели маріонеточний режим туди, типу незалежний, типу Придністров'я, Абхазія, Нагорний Карабах і так далі, тому подібне. Ну і потім вони невизнані в якісь там республіки, невизнаних також республік починають визнавати або визнають ЛДНР, або той самий Крим російський. Тобто схема насправді дуже проста, і про це казав вже нам Блінкен, у своїй останній заяві, що дії Російської Федерації Сполученим Штатам вже абсолютно давно зрозумілі. Вместе с этим сегодня президент Украины Владимир Зеленский в своем обращении в Верховной Раде Украины сказал, что украинская власть не может остановить войну и вернуть под контроль Донбасс без прямого диалога с Российской Федерацией. Если у нас есть его цитата, я попрошу ее вывести наших режиссеров. Давайте вместе послушаем и обсудим этот вопрос еще. Ми повинні сказати правду. Ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І наразі це визнали усі. Усі зовнішні партнери, а деякі внутрішні це не визнають. Ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. І не боятися зараз говорити один одному правду. Якщо ми хочемо повернути Донбас, то давайте. А якщо хочемо просто ходити і про це говорити, то давайте нічого не робити. Пане Олексію, как вы считаете, вообще можно ли на прямых каких-то переговорах с Путиным договориться в принципе о чем-то с ним, а тем более о мире? Ну, насправді це складне питання. І прямої однозначної відповіді я не буду давати. Тому що оцей формат, запропонований минулою владою, через реалізацію Мінських угод, через Нормандію, через Нормандську четвірку, ну, насправді ми бачимо, що він зараз зайшов в тупік. І Мінськ в тупіку, Німеччина також зацікавлена в Північному потоці-2, в російському газі, тому також вона досить заангажована може бути. І багато в чому позиція самої Німеччини йде в розріз з позицією Об'єднаної Європи в цілому. Ну, тому насправді ситуація непроста. Як на мене, 100% до переформату, до прийняття ефективного рішення має бути долучені саме Сполучені Штати Америки. Це да, от в цьому насправді я переконаний на 100%. Это создание некого альтернативного такого формата, правильно? Так. Да, можливо, Британія. Ну, тобто, дивіться, якщо суто юридично, то в нас поки що, окрім Мінську, більше немає на столі нічого. А я давно вже казав багато років, що це абсолютно невигідний для України документ. Там не розписана дорожня карта. Росія свого часу заблокувала цей документ і трактує, як їй вигідно трактувати. Тому, насправді, ми маємо створити новий формат, напрацювати документ спільно Російською Федерацією, звичайно ж, із долученням США, як я вже сказав. До нього можуть долучитися інші партнери, припустимо, Британія, яка завжди досить різко фрондує до Російської Федерації. Ну, звичайно, можемо долучити ту саму Німеччину чи Францію. Абсолютно питань нема. Але був би результат. А от коли вже напрацюється відповідно новий цей документ, він має стати просто замість Мінських угод, ратифікуватися відповідно в Радбезі ООН. Дякую вам дуже, пане Олексію. Но все бы ничего, если бы в Совете Безопасности ООН не имела права вето еще и Россия. Ну, ні, тут є нюанс. Насправді, за рішенням Радбезу того ж ООН може виключатись країна, навіть в якій є блокуючий фактор від прийняття того чи іншого рішення. Тому процесуально
А це може статися, і країни, якщо вирішать стати все ж таки на урегулювання на питання Криму, деокупації, повернення України Донбасу, і все ж таки стати на сторону України, розуміючи, що план реалістичний буде запропонований, да, і він погоджений сторонами і має шанс на реалізацію, вони просто можуть заблокувати голосування Російської Федерації по цьому питанню. Тому юридично вихід насправді є. Просто нам про нього дуже рідко кажуть. А процессуально это численное большинство должно быть или все? Да, всі 100%, да. Да, но там есть Китай. Ну, є багато хто може блокувати за інспірування Російської Федерації. Ну, але знову ж таки, це питання перемовин, це питання, ну, скажімо так, ну, непросте. Тому ми не хочемо зараз маніпулювати в прямому ефірі, да? Так. І не говоримо, що це дуже легко і просто вирішується. Це дійсно складний, довгий перемовний шлях. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чохсаглун, що нашли время і підключились к нам в ефір. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. А тем временем министры иностранных дел Североатлантического альянса обсудили на встрече в Риге возможные экономические и политические санкции в отношении России за ее агрессию против Украины. Об этом заявил генеральный секретарь НАТО Ян Столтенберг на брифинге после завершения переговоров встречи. Вот что он сказал. Санкції та політична реакція – це частина заходів, які ми обговорювали сьогодні. Ми представляємо 50% світового ВВП. І, звичайно, має значення, коли союзники обговорюють використання економічних санкцій проти Росії. І ми бачимо здатність застосувати такі санкції, коли потрібно. Государственный секретарь Соединенных Штатов Америки Антони Блинкен встретится с главой Министерства иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой в Стокгольме. После встречи с министром иностранных дел России Сергеем Лавровым, об этом сообщает агентство Bloomberg. Переговоры должны состояться завтра на полях встречи министров организации по вопросам безопасности и сотрудничества в Европе, то есть ОБСЕ. Глава Офиса президента Украины Андрей Ермак же заявил, что Соединенные Штаты Америки уже окончательно решили быть активным участником в урегулировании конфликта на востоке Украины. Давайте послушаем его цитату. Я можу точно сказати, що на сьогодні Америка для себе ухвалила рішення бути активним учасником мирного процесу, причому на усіх рівнях, починаючи з президентського, і вони глибоко у матеріалі. Це буде відбуватися паралельно з існуючим нормандським форматом. Це дасть додатковий імпульс, тому я думаю, що найближчим часом ми будемо свідками активізації цього процесу. Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу, екс-заступник начальника штабу ВМС України. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Да. Пане Андрею, я думаю, что вы активно следите за той алармистской риторикой наших западных партнеров относительно того, что Россия стягивает войска к границам Украины. Свои опасения выражают Соединенные Штаты Америки, страны Европейского Союза, наши ближайшие союзники из стран Балтии, Латвии, Литвы, Эстонии. В Украине многие политики говорят о том, что действительно есть подобная полномасштабная угроза. И более того, совсем недавно начальник Главного управления разведки Министерства обороны Украины сообщил о том, что Россия может уже напасть в конце января, в начале февраля 2022. А вчера министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что если начнется полномасштабное вторжение России в Украину, боевые действия также будут происходить в акватории Черного моря. Поэтому наши черноморские партнеры также должны быть начеку. Вот как вам вся эта ситуация видится? Есть ли, на ваш взгляд, действительно реальная полномасштабная угроза вторжения Росії в Україну? Ну, дивіться, це залежить від рівня питання. Дійсно, військовий, якщо казати про військову площину цього питання, то загроза дійсно існує. Тому що, починаючи з 2014 року, коли
на кордонах України практично не було військових формувань Російської Федерації. І для операції по анексуванню Криму вони фактично перебросували значні такі підрозділи практично з всіх куточків Російської Федерації. То зараз на кордонах України сформоване крупне об'єднання. Я хочу нагадати, от буквально минулого тижня міністр оборони Шойгу Російської Федерації інспектував КП 20-ї армії в місті Воронеж, яке було там розташовано. Зараз підтягнути під кордон України там на незначну дистанцію, на дистанцію порядка одної доби маршу, такі значні угрупування, наприклад, 4-ї танкової Кантеміровської дивізії. Це найбільш така спроможне з'єднання Російської Федерації для ведення бойових дій на суходолі. Те ж саме стосується і 2-ї Кантеміровської дивізії, яка знаходиться також на північних кордонах України. Вони, до речі, створюють зараз, вони являються основою вновь відновленої першої ударної армії. Угу. Пане Андрію, алло. Так, я понимаю, у нас прервалась связь с паном Андреем Рыженко. Мы попробуем перенабрать его еще раз, военного эксперта и капитана первого ранга ВМС Украины. Был с нами на прямой связи экс-заступник начальника штаба ВМС Украины. Тем временем я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 67 63 46 130. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. И я хочу напомнить, что мы работаем также в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, а также можете смотреть нас в YouTube. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку вы видите на экране. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Продолжая тему наращивания концентрации, передислокации российских войск у границ Украины, хочется отметить, что совсем недавно, то есть вчера, президент России Владимир Путин заявил, что пересечением красных линий в отношении России будет следующее. Если на территории Украины возникнут какие-то ударные комплексы, сказал Путин. Вот его цитата. Дело не в том, чтобы вводить войска или не вводить, воевать, не воевать, а в том, чтобы наладить отношения по созданию более справедливого, устойчивого развития и учета интереса в области безопасности всех участников международной деятельности. Если мы будем искренне к этому стремиться, то никаких угроз никто не будет испытывать. Что касается угроз, то для людей, проживающих в двух непризнанных пока республиках ЛНР, ДНР, там тоже ведь создаются постоянные угрозы при передвижении войсковых соединений вблизи их территорий. Также сегодня российская пропагандистская СМИ РБК сообщила, что президент России Путин хочет начать предметные переговоры о достижении юридических гарантий нерасширения НАТО на восток. Таким образом, Путин хочет от НАТО гарантий, чтобы Украина не вступила, я так понимаю, в Североатлантический альянс. Пан Андрей Рыженко зараз с нами на прямом зв'язку. Я так понимаю, мы с ним сумели связаться. Пан Андрей, что это зараз? Так, чую. Да, пан Андрей, вот что касается красных линий, озвученных Путиным, что вы о них думаете? Вот какой это месседж кому несет? Ну, значить, я думаю, що дійсно він там може щось їх висловлювати, але це це виключно рішення України, які потреби необхідні її Збройним силам для захисту територіальної цілісності і суверенітету України. Угу. Тому що зараз то угрупування, яке знаходиться біля кордонів України, там багато знаходиться і російських ракетних систем,
Я хочу сказати, що навіть в Криму, от тільки в Криму, за ці роки була створена на суходолі, знаходиться 4 ракетні системи, які можуть бути застосовані як проти надводних кораблів, так і цілей на суходолі. І плюс в морі Російська Федерація має до 60 надводних кораблів, значна частина яких може також нести ракетну зброю, і цих систем тільки різних типів 5 одиниць. От, тобто, в принципі, ну, така значне групування. І Росія має дуже серйозне домінування в Чорноморському регіоні стосовно от якраз своєї авіації і ракетних систем. І ну, якщо в Росії є така значна кількість такої зброї, чому виставляються такі червоні лінії, наприклад, Україні? Це незрозуміло. І опять же, це рішення України, яка зброя потрібна для того, щоб якраз стримати військову агресію. І ну, наскільки я знаю, що це питання, воно знаходиться, значить, воно актуально, пріоритетне, планується введення ракетних систем для того, щоб застосовувати їх як на суходолі, так з морського узбережжя, так і на морі. От, проводились такі науково-дослідницькі роботи і на вітчизняних підприємствах, і наскільки ми знаємо, то ведуться переговори із іноземними партнерами стосовно цього. Ну, вот на фоне стягивания российского железа к границам Украины начальник Генштаба, президент Украины, министр обороны говорят о том, что Украина готова дать висяч, да, отпор в случае эскалации вторжения России в Украину. Вот Кулеба говорит о том, что в случае, если такие военные действия начнутся, то в том числе и боевые столкновения могут происходить в акватории Черного моря. Как вы оцениваете обороноспособность наших ВМС? Ну, дійсно так, ми знаємо, ну, це також ця інформація доводила в засобах масової інформації. Якщо буде такий акт агресії, то, в принципі, планується нанесення ударів практично по всьому контуру кордонів України. На півдні України, де у нас є значний такий кордон морський, Росія останні роки дуже інтенсивно готує свої сили. Це в першу чергу амфібійні сили для висадки морського десанту. Ми знаємо, що кожного року практично проводиться батальйонне амфібійне навчання на морському десантному полігоні АПУК в Криму. Тобто вишкіл оцей амфібійний, він постійно підтримується. Крім того, особливістю є те, що значить, на додаток до морських піхотинців вони зараз готують і свої аеромобільні чи повітряно-десантні війська. До речі, от буквально 2 тижні тому почав функціонувати вновь створений 56-й полк повітряно-десантний в місті Феодосії, якраз для посилення цього елементу. І цілком можливо, що якраз оця комбінація амфібійного і повітряно-десантного наступу, вона може бути прийнята, застосована якраз от на півдні України. Що стосується ситуації на морі, то у нас позиція така не дуже така, програшна, тому що кораблів фактично дуже небагато. Ми наростили дещо нашу присутність на Азовському морі, там катерами типу «Гюрза», які для нього підходять. А для Чорного моря у нас фактично нових кораблів немає зараз. От зараз прийшли нові айленди, але їх треба також дообладнати системами, технічними системами. От. В зв'язку з тим потрібно дуже серйозно зараз приділити увагу тому, щоб якраз військово-морський флот, якраз надводна складова, була відновлена, тому що зараз такі операції, як Сі-контроль, тобто це контроль морської ділянки в прибережній зоні, і Сі-Денайл, тобто це відсіч агресії якраз північно-західної частини Чорного моря, вони фактично не реалізуються.
на морі. Є сили, які можуть це зробити з узбережжя. Це в першу чергу морська піхота, яка значно була нарощена останні 7 років. І зараз у нас маються вже і бригади морської піхоти, і артилерійські бригади, які функціонують у взаємодії з армійською авіацією якраз на Приморському напрямку. І вони здатні захистити узбережжя якраз і на Чорному, на Азовському морях. А що касається морської ділянки, морської акваторії, там це слабий ланцюг нашої оборони, і треба його нарощувати. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагулно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Андрій Роженко був з нами на прямому зв'язку. Капітан першого рангу, екс-заступник начальника штабу ВМС Украины. Генсек НАТО Йенс Столтенберг тем временем прокомментировал наращивание российских войск у границ Украины. Вот что он сказал. Ми закликаємо Росію до прозорості, зниження напруженості та деескалації. НАТО зберігає пильність. Ми готові захищати усіх союзників. І ми зустрінемося з міністрами закордонних справ України і Грузії тут, у Ризі, на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО на цьому тижні. С нами сейчас на прямой связи немецкий политолог Андреас Умланд. Пане Андреасу, витаем вас, салям алейкум. Добрый день. Да, добрый день. Как вам видится все, что происходит сейчас вокруг Украины, вокруг той алармистской риторики наших западных партнеров, которые предупреждают Украину о возможном нападении, очередном нападении России в Украину? На ваш взгляд, есть ли такая реальная угроза? Да, такая угроза есть. У меня такое впечатление, что Путину сейчас нужна какая-нибудь победа. Такой был вот опыт с войной в 2008 году или с аннексией Крыма в 2014 году, что такие вот победы как бы России, они были хорошо для легитимности путинского режима, для популярности Путина. Они привели к росту антизападнических настроений в России. И сейчас вот Россия столкнулась, или режим Путина столкнулся с тем, что на парламентских выборах 2001 года Да. была небольшая или не такая большая поддержка для правящей партии, и поэтому пришлось сделать большую фальсификацию результатов этих выборов. И, наверное, в связи с этим вот стоит опасаться эскалации. Это не обязательно означает, что будет военная эскалация, но вот что будет напряженная ситуация. Но в случае, если вот эскалации ситуации со стороны России, на какую, как вы думаете, помощь наших западных партнеров может рассчитывать Украина и, в частности, Германия? Потому что сейчас мы видим, как из уст западного истеблишмента звучит очень много заявлений поддержки Украины, но вот в случае реальных каких-то действий со стороны России они ограничатся снова какими-то декларативными заявлениями или будут задействованы более серьезные методы и механизмы? Ну, во-первых, я думаю, что, к сожалению, не приходится рассчитывать на прямую военную помощь со стороны Запада. Может быть, какие-нибудь восточноевропейские страны, как Польша или Литва, они бы в случае действительно военного столкновения бы помогли и войсками Украине. Это, ну, я думаю, это максимум, на что можно надеяться. И весь вопрос состоит в том, насколько Запад будет готов применять экономические рычаги, которые есть как у Европейского Союза, так и у США для того, чтобы вот, противодействовать как-нибудь этой эскалации. Ну, тут еще и вопрос в том, как они будут это делать в качестве превентивной меры, чтобы сдерживать агрессию России, или уже постфактум ее эскалации. Постфактум, какой будет толк от тех же санкций, которые ведут, если будут умирать люди?
Ну, я думаю, что сейчас как бы главная была бы задача сигнализировать и более конкретно коммуницировать, что за санкции могут последовать при эскалации. Я не думаю, что будут превентивные санкции. Скорее всего, санкции будут только введены вот в случае действительно эскалации и значительной эскалации, как это и было, в общем-то, в 2014 году, где секторальные санкции только начались летом 2014 года, когда уже несколько месяцев шла война. Поэтому сейчас, наверное, для Запада будет самое главное быть конкретно и убедить российское руководство в том, что будут серьезные санкции и что они действительно ударят по российской экономике. На прошлой неделе руководство Германии сообщило о том, что они переостанавливают сертификацию Северного потока-2. Как вы думаете, может ли быть это быть неким следствием того, что делает сейчас Россия, или это с этим не связано? Трудно сказать. Это было, в общем-то, по формальной причине, потому что вот компания, которая оперирует Северным потоком-2, была зарегистрирована в Швейцарии, и она должна быть перерегистрирована в Германии. И потом заново как бы начнется процесс сертификации. Ну, можно надеяться на то, что это все-таки продлит хотя бы этот процесс сертификации, и что, так сказать, Северный поток-2 будет только готов как бы к эксплуатации в следующем году. И тогда у меня как бы надежда, к сожалению, только на Соединенные Штаты, что они еще как-то помешают этому проекту. Я боюсь, что тут не стоит ожидать какого-то поворота, скажем, Германии касательно Северного потока-2, потому что там есть... Да, кстати, по поводу Соединенных Штатов Америки, извините, я вас перебила. Республиканцы в Сенате, как известно, заблокировали принятие оборонного бюджета США на следующий год, и не было набрано необходимых 60 голосов из 100, потому что туда не были внесены поправки по введению санкций в отношении Северного потока, и Германия уже на это отреагировала. Правительство призвало американский Конгресс отказаться от санкций против трубопровода «Северный поток-2». Вот это вот горячая дискуссия, которая разгорелась между Германией и Соединенными Штатами относительно Северного потока, может увенчаться успехом в пользу Украины? Наверное, это лучше стоит спросить кого-то в Вашингтоне. Мое впечатление такое, что все-таки вот среди конгрессменов, как в Сенате, так и в Палате представителей, большая поддержка этих санкций. И вот разочарованность вот администрации Байдена, которая еще во время предвыборной борьбы была вот таким ясным, ну, эти люди в сегодняшней администрации были ястребами, и потом все-таки пошли на эти уступки, скорее в отношении Германии, чем в отношении России. Как это все закончится, мне трудно сказать из Киева. Ну, сейчас в Германии уже сформировано практически все правительство, уже канцлер Германии известен, Олаф Шольц. Вот как вам новое правительство, как вам новый канцлер Германии и что, на ваш взгляд, это означает для Украины? Будут ли какие-то изменения для нас во многих вопросах урегулирования конфликта на Донбассе с новым канцлером Германии? Ну, несмотря на эту историю с Северным потоком-2, я скорее с оптимизмом смотрю на это новое правительство, поскольку в него вошла Зеленая партия, которая, наверное, самая проукраинская партия в Германии, и, видимо, представитель Зеленой партии будет новым министром иностранных дел, или министершей. Наверное, это будет женщина, то есть Анна-Лена Бербок. И вопрос будет как бы в том, насколько весомым будет как бы голос Зеленой партии в этом правительстве и насколько вот новый министр иностранных дел сможет сформировать эту политику в отношении Восточной Европы, в частности Украины и России. Если действительно Зеленая партия будет как бы определять этот курс, тогда можно надеяться на позитивные изменения, хотя я не думаю, что будет как бы
как бы изменение позиции в отношении Северного потока-2, потому что там есть большие тоже не политические группы, которые лоббируют этот проект, потому что они выигрывают от этого проекта. Вот немецкие компании и тоже немецкие и региональные политические элиты. Вот многие политические аналитики говорят о том, что в немецком политикуме есть такое понятие, такой элемент шрёдеризации. Как раз Олаф Шольц, новый канцлер Германии, может и есть вот этим элементом шрёдеризации. Это так? Нет, насколько я знаю, Шольц не входит в эту группу ведущих политиков социал-демократии, которые обязаны Шрёдеру. Там есть все еще несколько людей, которые как бы сделали свою политическую карьеру через Шрёдера. И я бы даже тех, не всех бы как бы ругал как бы вот этим термином шрёдеризация. Шрёдеризация имеется в виду как бы коррумпированность западных политиков, не только немецких, но и, скажем, австрийских или французских политиков, которые пошли как бы на службу российскому государству. Шольц, мне кажется, он, например, в своей книге «Страна надежд» много писал или несколько раз писал о России, и там были довольно такие критические высказывания. И можно надеяться на то, что он будет себя по-другому вести, чем другие социал-демократические политики, хотя пока неизвестно, как это все будет, потому что это совершенно новый формат сейчас правительства из 3 партий, и Шольц не имеет четкий внешнеполитический профиль. Германия является одним из участников и активных участников нормандского формата. С тех пор, как был создан нормандский формат, поменялся президент Украины, поменялся президент Франции. Ну, Россия тут не менялась, и сейчас вот поменялся канцлер в Германии. И как вы думаете, какие-то изменения теперь могут последовать в нормандском формате с приходом нового канцлера, буквально через год уже с приходом нового президента Французской Республики? Трудно сказать. Этот формат, конечно, был обязан в чем-то активности и заинтересованности Ангелы Меркель, которая как бы всегда продвигала вот эти переговоры и очень глубоко тоже в детали этих переговоров вникала. И сейчас в чем-то открыт этот вопрос, будет ли этот формат продолжаться. Я думаю, что Германия будет стараться его продолжать. Там скорее вопрос будет к России, будет ли она дальше продолжать эти переговоры. Там есть вот признаки того, что, может быть, Россия уже не хочет проводить дальше переговоры. Это вот часть вот этой эскалации, которую мы сейчас наблюдаем на границе. Дякую вам дуже, пане Андреасу. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Андреас Умланд, немецкий политолог, был с нами на прямой связи. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. После вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь. Горшкенч. История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите «Выходные» в 18:00 в
программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ олды, құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан гизленді. Ама пак суыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнағанжы. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю, в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Пугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн, мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку на экран выводит режиссер. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со следующего информационного сообщения. Самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко собрался посетить временно оккупированный Крым. Об этом Лукашенко заявил кремлевскому пропагандистскому изданию. И вот что он сказал. Крим де-факто – це російський Крим. Після референдуму та де-юре Крим став російським. Путін мені багато розповідав про нинішню базу ВПС у Севастополі. Військово-космічних сил. Дуже багато. Я говорю, коли запросиш, тоді і полетимо. Я йому запропонував тоді другу умову – у Севастополі приземлитися.
Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба прокомментировал заявление самопровозглашенного президента Беларуси про де юре и де факто российский Крым. Вот что он сказал. Я думаю, що немає сенсу оцінювати кожен прояв потоку свідомості, який регулярно здійснює на різних медійних платформах Олександр Лукашенко. Ми будемо оцінювати його дії. Якщо Білорусь дійсно визнає незаконну окупацію Криму Росією, це завдасть непоправного удару по українсько-білоруським відносинам. Ми діятимемо по повній програмі. Крим – це не те питання, де ми дозволяємо собі стриманість. Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум ассалям. Так. Бажаю всім найміцніше здоров'я. Так, дякую дуже. Ми вам желаем крепкого здоровья. Пане Андрею, Александр Лукашенко, самопровозглашенный президент Беларуси, вчера заявил о том, что он собрался ехать в оккупированный Крым и тем самым признает Крым российской территорией, де-факто, де-юре. Вот как вы оцениваете такое заявление Александра Лукашенко? Стоит ли к нему вообще относиться серьезно? Безумовно, кожен акт агресії, як в інформаційному просторі або, скажімо, на території нашої країни, не можна ігнорувати, тому що це провокує до подальшої ескалації. І залишати ці речі безкарними так само не можна. Мене дивує позиція нашого міністра закордонних справ, який каже, хай він визнає. Та він вже не визнає і заперечує суверенність української держави. І питання не тільки в території півострова Крим, але в Донецьку-Луганську. І сам факт в інформаційному просторі заперечення цієї території як суверенної незалежної держави вже має жорстко бути зустрічений нашою державою. Натомість чекати, поки станеться непоправне те, що буде зроблено фізично, насправді ігнорувати здоровий глузд. Тому що я за те, щоб робити превенцію настання негативних наслідків, ніж потім витрачати неймовірну купу зусиль, щоб долати вже те, що можна було попередити. Тому мене дуже дивує отака беззуба, безхребетна позиція ведення зовнішньої політики президентом Зеленським, тому що насамперед він відповідає за те, якою є зовнішня політика нашої держави. І він є тим, хто формує цю зовнішню політику. І він є відповідальним за те, що Україна ставиться так м'якосердно до тих, хто, очевидно, заперечує факт незалежності нашої держави. А как бы стоило на данный момент тогда отреагировать на такие заявления Александра Лукашенко? Ведь, с другой стороны, его не признает легитимным президентом ни одна цивилизованная страна. Ну вот, не признал Крым российским непризнанный президент. А что дальше от этого? Насправді питання в тому, що треба дорослішати насамперед Володимиру Зеленському. Тому що Володимир Зеленський хоче пишатися своєю дружбою з Олександром Лукашенко, про що він не забуває казати на чисельних інтерв'ю. Хоче в нього купувати енергоносії, хоче купувати бітум для великого крадівництва. І разом з тим не хоче, щоб той виконував те, що подобається Кремлю, заперечував українську незалежність і територіальну цілісність. Так не буває. Треба визначатися, що для нього є головнішим. Бути президентом незалежної суверенної держави чи людиною, яка буде формувати торгівельні відносини з диктатором, який вбиває своїх громадян, та ще й заперечує українську територіальну цілісність. Тут не можна всидіти на двох стільцях. Зеленському треба визначитись, що для нього важливіше. Чи будувати дороги за рахунок торгівлі з окупантом, але тоді він наражає себе на цілком справедливу критику, що це буде будівництво на крові. Тому що Лукашенко зараз не є дійсно визнаним, ви правильно зауважили. Але цього невизнання, скажімо, недостатньо на рівні громадян України. Треба, щоб президент Зеленський все ж таки зробив це публічно. Що Лукашенко не є представником білоруського народу, він є диктатором. І це абсолютно тоді змінить риторику. І наша країна має відстоювати
себе насамперед у своїй територіальній цілісності, суверенітету і в своїх національних інтересах. Якщо на ці речі закривати очі, то ми почуємо не тільки заперечення нашого факту, але і взагалі, як Путін заперечує саме існування української держави, то будемо чути і від інших нахабних посіпак Путіна. Плюс ко всему прочему, многие политические аналитики, оценивая такое заявление Александра Лукашенко, говорят о том, что вот теперь можно говорить, что Беларусь полностью поглощена Россией, потому что до этого Александр Лукашенко пытался как-то лавировать в вопросе Крыма и не отвечать на него напрямую, на вопрос, чей Крым, такая лакмусовая бумажка, да, этот вопрос, который вот превратился за последние 8 лет, он как-то лавировал, не отвечал, а вот сейчас уже вот такое открытое заявление Александра Лукашенко говорит о том, что там уже субъектности абсолютно никакой не осталось, и, в принципе, Россия поглотила Беларусь полностью. Вот вы согласны с такой тезой? Ну, безумовно, процес перетравлення Білорусі на, скажімо, руський мір, він доходить до фінального завершення. І дійсно від Білорусі залишиться лише декоративна оболонка, яка буде слугувати для того, щоб додатковим голосом в ООН або на інших міжнародних майданчиках, де демократичні країни будуть все ж таки рахувати голос Білорусі, вона відігравала ту думку Кремля, яка цікава керівництву Кремля. Дійсно, ми можемо казати, що після того, як Лукашенко програв останні президентські вибори і силоміць захопив всю владу в країні, він не є легітимним. Але ми пам'ятаємо, що Путін підтримує диктаторів, тому що він не може дозволити, щоб в демократичний спосіб такі диктатори усувались від влади, тому що тоді виникне загроза самому перебуванню Путіна у владі. І він не може не підтримувати цих людей, які навіть ціною життя громадян будуть триматися за владу руками, ногами, зубами і просто пускати кров, аби ще день протриматись у владі. Це відбувалося і в Сирії, це відбувається в Білорусі. І всюди диктаторські режими будуть диктаторами підтримуватись, тому що це такий собі спосіб кругової поруки і утримання у владі. Для нас це дуже серйозний виклик, тому що відкриває дуже небезпечний напрямок, до якого ми, очевидно, станом на сьогодні не дуже готові. І це дуже змінює і внутрішнє, і зовнішнє становище нашої країни. І до цих викликів треба бути дуже серйозно готовим. Мене турбує готовність президента Зеленського визнавати ці виклики. Тому що навіть в сьогоднішньому зверненні до українців про внутрішнє і зовнішнє становище, він продовжує наполягати на двосторонніх перемовинах з Путіним віч-навіч, очевидно, маючи дуже слабкі позиції для таких двосторонніх перемовин. І настання наслідків може бути абсолютно непоправним нанесенням шкоди нашої держави. Чи готовий Зеленський нести цю відповідальність, чи він так само стане на шлях Лукашенка і Путіна, почне вбивати своїх громадян, щоб утриматись у владі? Це дуже серйозні питання, на які ми маємо так само дати відповідь превентивно, ніж потім знову героїчно долати наслідки. Це дуже серйозні питання. Ну, действительно, сегодня президент Украины в своем обращении в Верховной Раде Украины сказал, что украинская власть не может остановить войну и вернуть под контроль территорию Донбасса без прямого диалога с Россией. А вот действительно, в случае, если состоится такая двухсторонняя встреча тет-а-тет Зеленского с Путиным, а о чем говорить? Возможно ли вообще в таком формате урегулировать ситуацию даже на востоке Украины, на Донбассе и на чьих условиях? Не даю жодного відсотка успішного завершення цих перемовин для нашої країни. Зеленський бреше сам собі і бреше українському народові, що це є спосіб вирішення агресії Російської Федерації проти України. І оця мантра, яку він повторює, що зустріч з Путіним все вирішить, вона вирішить в єдиному випадку ситуацію, якщо Зеленський пообіцяє капітулювати перед Путіним і, власне, віддасть розвиток ситуації на поталу Кремлю. Але це буде мати дуже сумнівні наслідки для нашої країни і для самого Зеленського. Цим шляхом спробував піти Янукович, ми розуміємо, де він. І тому я не вірю в те, що це виправить ситуацію. Навпаки, я переконаний в тому, що сама спроба двосторонніх перемовин з Путіним лише посилить кризу і буде мати незворотні негативні наслідки для нашої країни. Я не довіряю президенту Зеленському
через його особисті якості професійні, тому що насправді Путін керує Російською Федерацією більше років, ніж Зеленський керує своїм 95-м кварталом. І тому для Путіна він буде просто як то насіння, яке він лузгає під час прогулянок Шойгу по тайзі. Тому я б не радив президенту Зеленському переоцінювати свої комунікативні навички. Остання прес-конференція довела, що він не здатен себе контролювати навіть під час задання питань українськими журналістами. Під час досвідчених перемовин з такими монстрами, можна казати, політики, яким є Путін, насправді Зеленського просто перекусять як вовк ягня. Я не вірю, що Зеленський здатен на цих перемовинах вийти переможцем. Перепрошую за можливо емоційне забарвлення, але не даю жодного відсотку позитивного настання наслідків. Краще не йти на, скажімо, ті перемовини, якщо ти бодай щонайменше не маєш резервного варіанту розвитку подій. А тут немає ні основного, ні резервного, жодного, окрім капітуляції. Тому це самогубство, очевидне. А какой вообще тогда может быть вариант урегулирования ситуации на востоке Украины без каких-либо переговоров? Или же переговоры должны быть, но с посредниками, даже если мы будем говорить про нормандский формат? Или даже переговоры с Путиным с участием посредников ничего не решит? Дуже коротко, бо я тут зараз на форумі, безпековому форумі, який сьогодні проводиться. Да, я розумію. Я маю обмежену кількість часу, тому насправді треба говорити не тільки про формат повернення східних територій, а всіх окупованих, включно з Кримом. Це перше. По-друге, ми маємо щоденно нарощувати військову компоненту своєї держави, щоб, можливо, будь-яка військова фаза загострення Російської Федерації проти України мала не співрозмірно високу ціну для самого Кремля і просто не вартувала тих фінансових людських зусиль, які вони витрачають. Третє. Ми маємо розуміти, що найслабша позиція Росії – це юридична і міжнародна юридична площина. Саме туди треба спрямовувати так само зусилля нашої країни, тому що саме міжнародне законодавство є тим інструментом, який дозволить українцям вийти переможцями з протистояння з Кремлем. І четверте, намагання Путіна насадити тут існування руського міру має бути абсолютно неприпустимим у формуванні візії розвитку нашої держави. Українці мають розуміти, за що нам є битися, за що нам є боротися і за що нам потрібно терпіти ці незгоди і, можливо, довге перебування в стадії, скажімо, протистояння з Російською Федерацією. Яке майбутнє ми хочемо будувати? Якщо воно для нас не є важливим, то і не важлива боротьба. Але якщо ми хочемо жити в правовій, демократичній, незалежній державі, то треба готуватися, що наше майбутнє буде повністю протилежним російському. І тоді жодні паростки руського миру не мають жодного відсотку на те, щоб тут бути здатніми прорости. Оці компоненти, на мій погляд, є комплексним втіленням будь-якого політика, який би вважав, що він як державник має сповідувати інтереси держави, перебуваючи у державних інституціях, будь-то судової гілки влади, законодавчої чи виконавчої, або окремої гілки влади, якою є президент. Тому тут на гібридну агресію треба відповідати гібридним комплексом протистояння. І він має бути всеохоплюючим від культурної, ідеологічної площини, закінчуючи економічною, енергетичною і дипломатично-військовою. Саме така формула нашого успіху. В жодному разі ми не можемо вважати, що армія здатна сама перемогти в цій війні. Без підтримки всього українського народу, без розуміння, за що ми боремося і навіщо, наша боротьба просто позбавлена сенсу. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагулно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Андрій Татарук, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. А тим временем министры иностранных дел стран Североатлантического альянса обговорили на встрече в Риге возможные экономические и политические санкции в отношении России за ее агрессию против Украины. Об этом заявил генеральный секретарь НАТО Янс Столтенберг на итоговом брифинге после встречи. Вот что он сказал. Санкції та політична реакція – це частина заходів, які ми обговорювали сьогодні. Ми представляємо 50% світового ВВП. І, звичайно, має значення, коли союзники обговорюють використання економічних санкцій проти Росії. І ми бачимо здатність застосувати такі санкції, коли потрібно.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні глав МЗС запропонував державам НАТО низку конкретних кроків для посилення санкційного тиску на Росію та зміцнення оборонних спроможностей. Він сказав наступне, цитую, міністр наголосив, що об'єднання зусилля України та союзників НАТО допоможе стримати Росію від подальших агресивних дій та запропонував державам-членам Альянсу низку конкретних кроків, які передбачатимуть, зокрема, посилення санкційного тиску та зміцнення оборонних спроможностей нашої державе, говорится в сообщении Министерства иностранных дел Украины. Также сегодня государственный секретарь Соединенных Штатов Америки Энтони Блинкен должен встретиться с главой Министерства иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой в Стокгольме. После встречи с главой Министерства иностранных дел России Сергеем Лавровым, об этом сообщает агентство Bloomberg, переговоры должны состояться в рамках встречи министров стран Организации по вопросам безопасности и сотрудничества в Европе, то есть ОБСЕ, и Блинкен отдельно встретится с министром иностранных дел Украины. С нами сейчас на прямой связи Григорій Перепеліца, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Да. Ну что ж, как сообщает агентство Bloomberg, завтра государственный секретарь США Энтони Блинкен должен провести двухсторонние встречи с министрами иностранных дел Украины и России. И очевидно, что будут поднимать на этих встречах вопрос наращивания и концентрации российских войск у границы Украины, то, о чем говорят на протяжении последних 3-4 недель. И все же, какие могут быть результаты? Насколько могут быть эффективными такие встречи? Так, на відміну від нарощування російських військ на кордоні України, де, в принципі, НАТО і Сполучені Штати Америки висловлювали свою стурбованість, сьогодні ця стурбованість вже переросла в ідентифікацію російського нарощування сил як реальна воєнна загроза НАТО, всьому східному флангу НАТО і безпосередньо України. Тому НАТО, Сполучені Штати Америки так стривожені. Мені дуже прикро, що наша офіційна влада говорила, що це ніякого нарощування немає, що це постійно вони рухаються на кордоні з Україною і мається на увазі в районі Донбасу окупованого, але мова ж йде зовсім про іншу ситуацію. Мова йде про те, що Росія готується до проведення глибокої наступальної операції. Тому вона зараз нарощує ешелон, перший стратегічний ешелон, насичує її ударними арміями, як 2 танкові армії, 1 загальновійськова армія і так далі. І тому НАТО чітко відслідковує рівень воєнної загрози. Зважте, саме воєнної загрози. Тому воно, на відміну від нашої влади, так сильно стурбовано. І тому нещодавно, як ви знаєте, в Ризі був саміт міністрів закордонних справ країн НАТО, так, який проводив Ян Столтенберг і так далі. І зараз вони хочуть розробити заходи по упередженню широкомасштабного воєнного вторгнення російських військ в Україні. Тому вони змушені координувати свої дії, доносити воєнну інформацію, пов'язану з цими воєнними планами Росії до нашого керівництва, зокрема до міністра закордонних справ пана Кулеби. Ну, если мы говорим, что сейчас наши западные партнеры в лице Североатлантического альянса, Соединенных Штатов Америки готовы принимать превентивные меры для сдерживания Российской Федерации, то что это может быть, кроме вот тех серьезных заявлений, обеспокоенности, которые мы слышим на протяжении последних 2-3 недель? Розумієте, питання в тому, що ми не знаємо результати цього саміту міністрів закордонних справ країн НАТО в Ризі, яке щойно відбулося. От в цьому велике питання, яке рішення було там прийнято. Але якщо ми подивимось на те, що ми чуємо від Блумберга, дуже поважного видання,
про що ми можемо сказати? Що президент Сполучених Штатів Америки Байден, він поки не прийняв рішення радикального. Максимум, що вони можуть прийняти, адміністрація Білого дому, це надати нам додаткові озброєння поза тих планових озброєнь, які передбачені договором про військове співробітництво між Україною і Сполучених Штатів Америки. Інша позиція, очевидно, яка доноситься в Білому домі, то треба надати, якщо не капітулювати, відмовити від яких навчань оборонного характеру, так, їх не проводити і не провокувати Росію. Це хибна позиція, ми поки не знаємо, який бік прийме. Але вже коли адміністрація при такій реальній загрозі воєнній, який ідентифікують розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки. Пане Григорію, вибачте, я вас не чую. Там, я так понимаю, что вы рукой держите телефон и чуть-чуть закрываете динамик, и поэтому я вас не слышу. Я попрошу чуть-чуть, да. Давайте попробуем проверить еще раз связь. Я не знаю, у мене мікрофон включений, я не знаю, чому так відбувається. Да, вот сейчас я вас слышу прекрасно. Пане Григорию, да, вот последнюю тезу я, к сожалению, вашу не услышала из-за того, что пропал звук. Можете, пожалуйста, продублировать? Проблема зараз, теперішньої ситуації, міністрів закордонних справ країн НАТО. А сейчас и вовсе пропал звук, насколько я понимаю. И вовсе мы вас не слышим, пане Григорию. А вы слышите нас? Да, пана Григорию, я так понимаю, что слышит нас, но мы его, к сожалению, не слышим. Я попрошу наших режиссеров, звукорежиссеров наладить связь, а гостевых попробовать перенабрать пана Григория Перепелицу, потому что какие-то, видимо, технические неполадки, и звук просто не идет. Я пана Григорию не слышу, а много вопросов, которые хотелось бы успеть обсудить, и в частности, какую именно помощь может предоставить Украине в случае возможного военного вторжения России в нашу страну наши западные партнеры. А они предупреждают о такой вероятности уже на протяжении последних 2-3 недель. Стоит отметить, что первое такое сообщение появилось в американских средствах массовой информации. В частности, Вашингтон-Пост сообщила о том, что Россия стягивает войска к границам Украины. После последовала статья «Политика» со спутниковыми снимками размещения российских войск у границ Украины. А после этого подхватили эту информацию еще многие другие средства массовой информации. А буквально через неделю после этих заявлений последовали и заявления из уст политиков западного истеблишмента, которые действительно начали предупреждать Украину о возможном военном вторжении России. И после этого разведка Украины сообщила, и в частности министр обороны Украины Алексей Резников, что данные, разведывательные данные украинской и европейско-американских структур действительно сходятся. Пан Григорий Перепелица с нами сейчас на прямой связи, насколько я понимаю. Пане Григорію, зараз чуєте? Так, я дуже добре чую. Да, я теж вас зараз дуже добре чую. Да, пане Григорию, продолжая вот наш разговор, многие политические аналитики говорят о том, что сейчас для Джозефа Байдена наступил такой момент истины, и нельзя ударить лицом в грязь, потому что за последние несколько лет Соединенные Штаты Америки показали свою такую недееспособность в поддержке своих союзников. При администрации Дональда Трампа это было в Венесуэле, при администрации Джозефа Байдена это было в Афганистане. И в случае, если сейчас Соединенные Штаты Америки позволят каким-то образом России начать эскалацию в Украине и захватить Украину, совершить какой-то блицкриг, то это будет не только имиджевой потерей, да, а это даст такой некий карт-бланш Китаю на второй же день напасть на Тайвань и захватить его. Вот как вам такая теза, есть ли в ней жизнь? Ваша теза є абсолютно вірна. На жаль, весь цей час в чому полягає така помилка стратегічного значення. По-перше, наше офіційне керівництво
недооцінило рівень загрози, незважаючи на те, що начальник воєнної розвідки пан Буданов про це постійно попереджав. Навіть він уже в Military Times опублікував статтю, а в той час секретар Ради національної безпеки, міністр оборони, заступник міністра оборони все говорили, що це дезінформація. І таким чином ми втратили велику кількість часу. Тоді як західні спецслужби, розвідка НАТО, Сполучених Штатів Америки, Пентагон про це не раз уже говорили. Вони б'ють тривогу з цього приводу. Це перша стратегічна помилка. Друга стратегічна помилка сьогодні полягає в тому, що ні НАТО, ні Штати сьогодні не розробили чіткої стратегії стримування і упередження, недопущення цієї широкомасштабної воєнної ескалації. І вони не поки що не дуже усвідомлюють стратегічне значення України в цьому регіональному, європейському і, можливо, глобальному зіткненні. Тому що якщо Путін здійснить цю глибоку наступальну операцію на території України, то тоді розсипеться вся оборона східного флангу НАТО і євроатлантична безпека як така. Підуть некеровані процеси. Ви вже про Китай згадали, про Китай і Тайвань, але питання в тому, що Путін вже не зупиниться на Україні. Наступними Польща, Литва і країни Балтії. І те, що ми бачимо з міграційною кризою, це руйнація не тільки польського і литовського кордону, це руйнація східного флангу НАТО, після якого можуть піти і зелені чоловічки, і спецназ, і так далі. І Путін перейде до так званої війни бліцкріг, щоб потім остаточно дискредитувати НАТО і встановити свій, принаймні, європейський порядок, на всьому свій російський порядок на всьому євразійському просторі. На жаль, у політиків західних важливості України в цій ситуації такої сильної відповідальності поки не відчувається, тому вони намагаються обійтись такими м'якими засобами тиску на Росію. Ну, а давайте попробуем проанализировать, зачем это сейчас Россия, зачем именно сейчас Россия стягивает свои войска к границам Украины и чего она добивается, потому что казалось, что вот нынешний статус-кво, который есть, ее полностью устраивает. Вот Минский процесс, нормандский формат, маневрируй не хочу. Но вот зачем сейчас Россия, учитывая ее внутриполитическую и экономическую довольно сложную ситуацию, нападать на Украину и идти дальше? Ви задали дуже слушне питання. Дійсно, навіщо? Тому що гібридні методи ведення війни, вони не дозволили, на жаль, Путіну досягти фінальної мети цієї гібридної війни проти України, а саме знищення українського державного суверенітету і України як держави. Так, він розраховував, що він візьме там пів України, як мінімум, включно з Києва, як Крим і окуповані території Донбасу. Але Україна неочікувано для нього проявила спротив. Більше того, Зеленський запровадив контрміри проти такої гібридної війни щодо дестабілізації ситуації в Україні, що він закрив прокремлівські канали, пропагандисти якої, на жаль, зараз перебігли на Україна-24. Але все-таки це був суттєвий удар по цій гібридній війні Росії проти України. Це перше. Друге, падіння рейтингу п'ятої колони, Опоблок. Це друга ситуація. Третя ситуація, Медведчука закрили. І, відповідно, Путін втратив ті важелі впливу, на яких він розраховував, що він повалить Зеленського і приведе до влади маріонетковий проросійський режим, як це вдалося з Іванішвілі в Грузії. Таким чином, невоєнні методи, ці фази гібридної війни вже не дають такої ефективності. І це більше всього його підходить до проведення конвенційного, переведення гібридної війни в конвенційну війну, яка може остаточно дозволити Путіну досягти своєї кінцевої мети. Тому що в воєнному відношенні Росія значно переважає. Більше того, вона має стратегічну перевагу навіть на всьому східному флангу НАТО, а не тільки відносно України. І це те, що найбільше сьогодні тривожить НАТО.
А как вы думаете, в каком направлении может начаться военное действие, военное вторжение? Или же вот то кольцо, которое мы видим, оно может загореться, в принципе, везде? Так, пан Буданов, він чітко окреслив основні напрямки, де концентруються російські війська. Ми бачимо перекидання 56-ї бригади в Крим, перекидання з Новоросійська, звісно, військ, перекидання сил першої танкової армії елітної, яка була під Москвою, на рубіж Єльня, Брянськ, Курськ, Вороніж і далі Білгород. Такого раніше не було. Причому це перекидання відбувається приховано. І що сьогодні найбільш небезпечно? Те, що плануються військові навчання Білорусі і України на білорусько-українському кордоні. А згадаємо, що не випадково Лукашенко просив розмістити, власне, поблизу на цьому північному кордоні, вірніше, в південному регіоні, на кордоні з Україною, російські іскандери. Ці іскандери не проти Польщі і не проти Німеччини. Ці іскандери для нанесення ракетних ударів по території України. Більше того, зараз планується в цьому регіоні. Пане Григорію, я вас не слышу. Можете чуть-чуть приподнять телефон, я так понимаю? До мене немає телефону. Так, чуєте зараз? Більше того, зараз плануються широкомасштабні навчання якраз в прикордонних регіонах Білорусі з Україною. Очевидно, це може бути використано як прикриття для нарощування угрупування російських військ саме на цій позиції для нанесення найбільш вразливого для України воєнного удару і проведення наступу. Тому, звісно, що нам потрібна тісна координація з військовим штабом НАТО для того, щоб принаймні отримати їх максимальної допомоги. Якщо не прямої воєнної допомоги, то хоча б допомоги в наданні розвідувальної інформації, цілевказівок і так далі. От про що питання стоїть. І питання не про відбиття удару з якогось напрямку, до якого готуються наші Збройні сили, а про оборону країни, заходів яких серйозних поки що ми не бачимо. Ну, вот как-то за последние 8 лет действительно украинцы свыклись с мыслью о том, что мы можем ждать какого-то удара со стороны востока Украины, с оккупированных территорий, с Крыма в том числе. Но вот то, что будет такой некий удар с северной части, никто не ждал. И более того, Александр Лукашенко сам говорил о том, что в Украину он приедет только на тракторе, намекая на то, что с его территории нападать на Украину никто не будет. А сегодня Александр Лукашенко уже заявил, что в случае войны, полномасштабной войны, он будет занимать сторону России. Что бы это означало? Можем ли мы теперь говорить, что Беларусь и Александр Лукашенко полностью потеряли субъектность? Так, ви абсолютно праві. Це означає, що Лукашенко вже не є верховним головнокомандувачем Збройних сил Білорусі. Після затвердження спільної воєнної доктрини Білорусі і Росії тепер все командування буде здійснювати з Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації і Кремля. Він буде тільки виконавцем і не більше. Тому він уже там серйозної ролі не буде грати в цій воєнній кампанії і в прийнятті, до речі, стратегічних рішень по реализации цієї военной кампании против Украины. А как вам вот тот искусственно инспирированный миграционный кризис на польско-белорусской границе? Ведь мы понимаем, что в принципе это все делается руками Александра Лукашенко со стороны Кремля. Но вот какую цель, как вы думаете, Кремль этой акции преследовал и добился ли ее? Ми, в принципі, і це на жаль, так як ми сприйняли цю серйозну воєнну загрозу як дезінформацію, так ми, ну не ми, а наше керівництво, так ми сприймаємо цю кризу як виключно міграційна. Це не є міграційна криза. Це частина російської гібридної війни проти Заходу. Прорив кордонів, як прорив східного флангу НАТО. І там, де цим мігрантам вдалося проривати
цей кордон польський-литовський, там і будуть напрямки головного удару російських військ, принаймні спецназу. От тому ця міграційна криза планувалась не Лукашенком, а в Генеральному штабі. От для чого це було потрібно. І ми це бачили вже по Криму, ви це чудово знаєте. Коли спочатку появилась Кримська самооборона, приїхали козачки, там і так далі, почали блокувати наші частини, Верховну Раду захопили, а потім появились зелені чоловічки, а потім за ними підтягнулись російські війська. Це технологія проведення чисто воєнної операції, вибачте мене. Но вместе с этим, вот по поводу реакции европейских партнеров, сегодня журналист Рикард Йозвик сообщил о том, что Европейский Союз готов ввести очередной пакет санкций в отношении режима Александра Лукашенко, а Лукашенко подтвердил в ответ, что готов остановить транзит энергоносителей в Европейский Союз, если Польша закроет границу с страной. Как далеко Александр Лукашенко и Путин могут зайти с этим искусственно созданным миграционным кризисом? И может ли это создать прямую конфронтацию между Россией и Европейским Союзом? Так, саме цій конфронтації і підпорядкована ця міграційна криза. Це початок, як можна сказати російською мовою, прелюдія до такої інтервенції, дестабілізації ситуації на східному фланзі НАТО. Розумієте, і в такій ситуації гібридний НАТО дуже важко прийняти рішення. Воно ж не може прийняти 5-ту статтю про оборону Польщі і про колективну оборону. Так, при такій превентивній обороні. Тому, і більше того, вони не готові до такої ситуації. Вони до останнього моменту не діяли, що Росія – це наш стратегічний партнер. Ви ж пам'ятаєте, Столтенберг всі ці роки говорив, та ні, ми просто стурбовані ж українською ситуацією, ми повернемось до діалогу, до стратегічного партнерства з Росією, тому що вона наш стратегічний партнер, і так далі, і так далі. Всі ці казки, вибачте, розказували, тепер вони зіткнулися з реальною воєнною загрозою. Але дивіться, що робить Путін. Тому що Путін готується до широкомасштабної війни після добудови Північного потоку-2, і він запровадив фактично запровадить зараз енергетичний шантаж, енергетичну блокаду проти Європейського Союзу. І як в цій ситуації буде вести себе Німеччина, а це ж члени НАТО, а там же право вето. Як буде вести себе Європейський Союз? Більше того, вони зараз інспірують сепаратизм в Боснії і Герцеговині, як ви знаєте, і там все йде до воєнного конфлікту. Таким чином вони підпалюють Європу. Для чого? Для того, щоб нейтралізувати Європу і НАТО в умовах широкомасштабного наступу Росії інтервенції. То есть, по сути, транзит газа через Украину это был таким элементом сдерживания России, а, следственно, вот после завершения и вступления в эксплуатацию Северного потока-2 после 2024 года, в частности, когда контракт о транзите заканчивается, в принципе, мы можем оказаться вовсе уязвимыми. Так, про це ж попередували наші керівники. Дивіться, Зеленський, президент України декілька разів їздив в Берлін, Париж, переконував і Меркель, і Макрона, що це геополітичний проект, що ми опинимося під реальною воєнною загрозою. Кулеба постійно попереджав і НАТО, і Європейський Союз, і Білий дім. Так, Вітренко, керівник Нафтогазу, те ж саме говорив їм на переговорах. Вони ж про це не вірили нічого, розумієте? Звісно, що тепер і чому вони розгортають групіровку і цей перший стратегічний ешелон саме на півночі? Тому що все, українська газотранспортна система тепер вже їм не важлива, тому що у них є Північний потік. Тому можна це перетворювати в театр воєнних дій. Так и в таком случае уже сейчас какие должны предпринимать меры руководства Украины? Перше. Те, що треба готуватись до воєнного стану, до введення воєнного стану. Ми не ввели воєнний стан під час окупації Криму. Що? Ми втратили Крим. Ми не ввели воєнний стан під час
інтервенції російських військ на Донбас, ми втратили частину Донбасу. Це не значить, що треба завтра вводити воєнний стан. Це значить, що треба готуватись до його введення. Тому що це дуже складна організаційна система. Вона потребує багатьох заходів, як на рівні центральних органів державної, так і місцевої влади. Треба готувати територіальну оборону. Серйозно, треба готувати країну до оборони, чого сьогодні не робиться. От в чому головна небезпека. А ми надіємося, що наші Збройні сили відвернуть такому навалу. Вони будуть наступати, якщо вже буде відданий наказ, з декількох напрямків. Тому що наші Збройні сили не можна розмазати по всіх цих напрямках. Вони можуть сконцентрувати зусилля на одному, але не на всіх, ні на півночі, ні на півдні, ні на сході. Розумієте? От в чому проблема. Тому треба не тільки Збройні сили, а країну готувати до оборони. Дякую вам дуже, пане Григорию. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Григорий Перепелица был с нами на прямой связи, директор Институту зовнішньополітичних досліджень. А тем временем президент России Путин заявил, что пересечением красных линий в отношении России произойдет, если на территории Украины возникнут какие-то ударные комплексы. Вот его цитата. Дело не в том, чтобы вводить войска или не вводить, воевать, не воевать, а в том, чтобы наладить отношения по созданию более справедливого, устойчивого развития и учета интереса в области безопасности всех участников международной деятельности. Если мы будем искренне к этому стремиться, то никаких угроз никто не будет испытывать. Что касается угроз, то для людей, проживающих в двух непризнанных пока республиках ЛНР, ДНР, там тоже ведь создаются постоянные угрозы при передвижении войсковых соединений вблизи их территорий. Генсек НАТО Ян Столтенберг также прокомментировал наращивание российских войск на границе с Украиной. Он назвал наращивание военной концентрации России вблизи Украины необъяснимыми и неоправданными действиями. Эту ситуацию обсудили на пресс-конференции с главой Европейской комиссии Урсулой фон дер Ляєн. И вот что он сказал. Ми закликаємо Росію до прозорості, зниження напруженості та деескалації. НАТО зберігає пильність. Ми готові захищати усіх союзників. І ми зустрінемося з міністрами закордонних справ України і Грузії тут, у Ризі, на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО на цьому тижні. Да, и такая встреча уже состоялась. Министры иностранных дел стран НАТО обговорили на этой встрече в Риге санкционное, экономическое, политическое давление и возможное введение санкций в отношении России за ее агрессии против Украины. Также сегодня стало известно, как сообщает агентство Bloomberg, что завтра, в четверг, государственный секретарь США Энтони Блинкен должен провести двусторонние переговоры с министром иностранных дел Украины Дмитрием Кулебой и министром иностранных дел России Сергеем Лавровым в Стокгольме. С нами сейчас на прямой связи Ганна Гопко, народна депутатка України 8-го скликання. Пані Ганна, вітаємо вас, селям алейкум. Гульсун, вітаємо вас також, вашу студію. Доброго вечора. Доброго вечора. Пани Ганна, завтра в Стокгольме Блинкен должен провести переговоры с Кулебой и с Лавровым. Это будут двухсторонние встречи. Очевидно, на них будут обсуждаться вопрос стягивания российского железа к границам Украины. То, о чем нас уже предупреждают за последние 2-3 недели наши западные партнеры. И все же, вот будут ли какие-то конкретные договоренности, результаты? Чего вы ждете от этой встречи? Ну, насправді, ми маємо зробити простий висновок. До того, поки Україна не переможе російську збройну агресію, Росія завжди матиме можливості нагнітати, шантажувати і не тільки Україну, але і Захід. І тому що можливості ескалувати ситуацію у неї збільшилися, і в тому числі за рахунок Білорусі. І тому для Сполучених Штатів Америки, особливо після Афганістану, ну і зважаючи на те, що Байден 9-10 грудня проводить потужний форум демократії,
Перший віртуальний відбудеться от уже скоро. Тут дуже важливо показати, що Сполучені Штати Америки повертають свій вплив і, зокрема, допомагають уже не просто заявами Україні для того, щоб в регіоні на європейському континенті протидія авторитарним режимам, Путіну, диктатору Лукашенку, вона була ефективна і з точки зору запобігання, превентивності нових можливих, як то кажуть, мрій Путіна відтяпати у нас Херсон чи там Харківщину. Ми ж прекрасно розуміємо, що всі ці про ісконно русські землі, заяви від Володіна і так далі, вони підігрівання і підготовка ґрунту. Тому Захід має не зробити помилок 2014 року, коли чомусь багато хто не вірив, що буде анексія Криму, взагалі окупація, і в результаті уже 8-й рік ми маємо російську збройну агресію і атаки на західну цивілізацію в гибридный способ. Да, в случае, если вот реакция и на этот раз будет такой инфантильный, скажем, как в 2014 году, что это будет означать для коллективного Запада? Ну, насправді, я з тих дій, які ми бачимо, і, зокрема, присутність 6-го кораблів з 6-го флоту США, розуміння навіть зараз і позиції Ердогана, який не хоче військової домінанти Москви в Чорному морі. Тобто ми бачимо, що це вже геополітична боротьба за впливи, і де кожен розуміє, що дозволити зараз Путіну піти в атаку – це програти загалом. Тому я сподіваюся, що перше, Кулеба зможе, так само і наш міністр оборони, зокрема ці дані американської розвідки, використати для посилення обороноздатності. Нам потрібно, особливо на морі, там, де у нас є слабкі місця, як, наприклад, протиракетні різні засоби захисту, протиповітряна оборона. Тому що коли F-35 пролітали над Чорним морем, то для Путіна це величезний сигнал, що Україна не одна. Тому це дуже добре, що зараз всі говорять про членство в НАТО України, Грузії, і це Путіна дуже сильно, як то кажуть, дратує. Але до моменту, поки ми станемо членами НАТО, ми маємо сьогодні і завтра розуміти, а що буде робити Україна, якщо Путіна зірве дах і почнуться авіаудари. Чи ми побачимо в Чорному морі, зважаючи на той рівень мілітаризації, навіть спроб нуклеаризації, чи є в нас засоби захисту і сили для противаги, і чи наші союзники, Британія, Сполучені Штати Америки, Туреччина так само в Чорному морі, готові протистояти і послати сигнали Путіну. Плюс від Сполучених Штатів Америки, очевидно, ми чекаємо пекельних санкцій. Тобто в них є важелі впливу зупинити Путіна. Подивіться, скільки він заробив зараз грошей, Росія, більше 20 мільярдів тільки на цих цінах на газ. Тобто вже фактично там Північний потік-2 окупився. А чому так відбувалося? Тому що ще раніше мали зупинити Північний потік-2 і не дозволяти взагалі диверсифікацію провести енергопостачання, а то й взагалі ембарго енергоносіїв. І тому зараз Захід теж має розуміти, що вони трохи десь дозволили Путіну отримати фінансовий ресурс для того, щоб зараз шантажувати Захід, для того, щоб курувати Білорусь, Лукашенка, всі дії. Да и не только финансовые, потому что вот глава НАК «Нафтогаз Украины» Юрий Витренко совсем недавно сообщил, что и сказал, что прекращение транзита газа через Украину может повлечь за собой полномасштабное вторжение России в Украину, и что транзит – это такой элемент сдерживающего фактора России. Так в таком случае, когда Жозеф Байден заключал это соглашение с Германией, давал фактически зеленый свет завершению строительства Северного потока-2, одновременно он разве не дал карт-бланш Путину идти дальше? Гульсум, тут треба чітко пояснити, що саме одна з причин російського вторгнення в Україну було – це запаси газу, які є на шельфі Чорного моря. Давайте відверто говорити, в Україні є потенціал із
імпортера російського газу стати експортером. Тобто, якщо би ми залучили західні компанії, провідні, які мають технології видобутку на глибокому там дні, то ми могли би вже свій газ продавати за кордон і заробляти. Цього дуже боявся Путін, тому що він використовував газову голку для того, щоб підсаджувати українських політиків. Давайте згадаємо газові контракти, європейських, давайте згадаємо шрёдеризацію Заходу. Тому Путін дуже не хоче, щоб Україна була енергонезалежна. І повністю наш аргумент з 2014 року який був? Саме газотранспортна система України – це важіль стримування від повномасштабного вторгнення. Як тільки запуститься «Північний потік-2» після сертифікації в обхід України, Путіна вже нічого не буде стримувати тут. А тим більше Європейський Союз має давно подумати про диверсифікацію поставок газу. Чому Євросоюз не тисне на Путіна, щоб туркменський газ, наприклад, йшов в країни Європейського Союзу і інших постачальників? Це ж монополія, це порушення антимонопольного законодавства Європейського Союзу. Тому зараз Байден має зрозуміти і свою помилку про цю, навіть я б не сказала, що це угода, ці домовленості з Меркель, тому що жодних гарантій немає. Це той самий Будапештський меморандум 94-го року про територіальну цілісність і суверенітет, який Росія порушила. Тому зараз і взагалі питання звільнення політичних в'язнів, на чому ми наполягали ще перед зустрічю Путіна і Байдена, українська сторона і ми розсилали і листи політичних в'язнів, які з окупованого Криму, що перед зустрічю треба було вимагати в Путіна звільнити хоча б частину українських політичних в'язнів, кримських татар, чого не відбулося. Тому зараз, мені здається, час тиснути на Путіна, розуміючи, де схована оця голка смерті оцього Кащея безсмертного, здавалося. Сегодня президент Украины Владимир Зеленский, выступая с трибуны Верховной Рады Украины со своим ежегодным обращением, сказала о том, что если украинская власть хочет закончить войну и урегулировать ситуацию на востоке Украины, то и придется вести переговоры с Москвой. Я так понимаю, что речь идет как раз о этих двухсторонних переговорах, тет-а-тет, о которых, впрочем, и говорится, и обсуждается активно на протяжении последнего года и не только. Вот как вы думаете, вот такая двусторонняя встреча, двусторонние переговоры с Путиным, они могут быть результативными и эффективными? Вообще, о чем говорить с Путиным сейчас? Ну, давайте відверто говорити, що без підтримки конкретних, навіть я б сказала, гарантій чи можливостей тиску на Путіна, а ці важелі є в наших західних партнерів, особливо Сполучених Штатів Америки, тому що гроші Путіна і його оточення знаходяться на Заході. І тому олігархи довкола Путіна бояться замороження активів, того, що скасують візи для членів їхніх родин, для того, що акт Магнітського за порушення прав людини завадить їм насолоджуватися життям за кордоном і так далі. Тому Україні їхатися чи про щось говорити з Путіним, коли у нього всі механізми тиску – це стягнуті війська, це п'ята колона, яка діє всередині країни. Тому, мені здається, це дуже небезпечний крок. І тому зараз Україна може, тільки заручившись підтримкою наших західних партнерів, якось врегульовувати ситуацію, щоб Путін забирався з України. А один на один – це, згадайте тільки зустрічі Путіна з іншими лідерами і чим вони закінчувалися. Тому для нас це трохи, я б сказала, небезпечна гра, тому що ми бачимо зараз, наскільки Путін підняв ставки, і, очевидно, українська армія зміцніла. І зараз ми значно сильніші, ніж в 2014 році. Але на випадок повномасштабного зіткнення, без підтримки західних партнерів, ми все одно, як то кажуть, не справимося, і жертви можуть бути достатньо масштабні. Тому треба говорити із Сполученими Штатами Америки, з Британією, з Канадою, з Європейським Союзом, з Туреччиною. Тобто вибудовувати різні формати коаліції, посилювати обороноздатність. І тільки після того, коли ти будеш розуміти, що за тобою і твою позицію безкомпромісно підтримують партнери, залучатися. Це дипломатія, це тонка гра, це не шоу «Слуга народу», серія якась там вже, я не знаю, 200-та.
Дякую вам дуже, пані Ганна. Чухсахолно, что нашли время и подключились к нам в эфир. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. А после вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Только уже в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев. Не пропустите, а мы с вами уже, надеюсь, увидимся завтра. Корушкенчи сайтлар хатышлар. Kırım degenimde yüreğim açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın çün, dertler devası. Budur asıl insanın omur sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Кырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Кырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere karamanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu.
Айша Сетмуратова 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim, sesimni parchala muqaddas Qirmim. Sana qul olurum, saq qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdir bu dunyoda. Vatanlı baxtsizlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin için o'lerim, saq qalsam dunyoda. Доброго вечора, Хайрлы Шамлар. Bugün yayını ATR'de 3 saat devamında olacağımız saat 6-7 arasında bizim misafirimiz Ukrayna Cumhuriyeti'nin Kırım'daki daimi temsilciliğin reis muavini Тамила Ташева. Українська konuşacağımız. Доброго вечора вам, пані Таміла. І я просто коротко спочатку зачитаю інформацію по сьогоднішньому виступу президента в Верховній Раді. Серед його заяв пролунало, що Україна очікує отримання Кримської платформи від Організації Об'єднаних Націй статусу міжнародної організації, повідомив президент Володимир Зеленський. По словам голови держави, саміт Кримської платформи, який стався в Києві 23 серпня цього року, зібрав 46 делегацій лідерів країн G7, Європейського Союзу, включно із Сполученими Штатами, Німеччиною, Францією, Туреччиною, керівництво НАТО, ОБСЄ і Ради Європи. Вперше з 2014 року деокупація Криму була обговорена на найвищому міжнародному рівні. Ми повернули в Крим до мирового порядку денного. Кримська платформа буде закріплена в резолюції Генасамблеї ООН. Ми чекаємо получення нею офіційного статусу міжнародної організації, заявив Зеленський під час виступу у Верховній Раді з щорічним посланням про внутрішнє і зовнішнє становище країни. Якщо у нас вже готове, можемо. Якщо не готово, ми згодом трошки пізніше покажемо цю частину виступу президента під час нашого ефіру. Я так розумію, що статус міжнародної організації – це таке дискусійне питання, принаймні, поки не йшлося ніде мова про те, що це буде міжнародна організація. Тоді, що таке Кримська платформа на зараз? Це не організація, правильно я розумію? Звісно, Кримська платформа – це міжнародний майданчик, переговорний для деокупації, посилення дій української держави на шляху до деокупації, реінтеграції території. Власне, тими, хто ініціював Кримську платформу, звісно, що в першу чергу є Україна, але ми це зробили спільно з 43 країнами і 3 міжнародними організаціями. Це дуже важливо, що окрім країн, які приєдналися, стали ініціаторами, до цього приєдналися ще й міждержавні організації. На даний момент про створення міжнародної організації не йде мови, але звісно, що ми думаємо над різними форматами
того, яким чином посилити все ж таки інституційно посилити, в тому числі Кримську платформу. І двома, як на мене, ключовими результатами Кримської платформи є в першу чергу декларація Кримської платформи, в якій є дуже багато важливих засад, пов'язаних з правами людини, безпекою мореплавства в Чорноморському регіоні, питання посилення і збереження санкційного режиму, але в тому числі і створення Національного офісу Кримської платформи. І це, мені здається, один з тих теж дуже вагомих результатів. Власне, Національним офісом Кримської платформи є представництво президента, тобто в нашій структурі, як структурний підрозділ представництва, створена служба забезпечення діяльності Кримської платформи. І от зараз над різними форматами, яким чином можна посилити в першу чергу за кордоном Кримську платформу, щоб цей бренд, щоб ця робота в рамках Кримської платформи постійно відбувалася, ми зараз думали спільно з Офісом президента, Міністерством закордонних справ, якби ми як одна з профільних інституцій, яка займається Кримом. Організація – це складніше і ефективніше, чи не обов'язково, що організація – це ефективно? Організація – це не завжди обов'язково і ефективно, просто є ряд моментів, бачимо ГУАМ, який такий напівживий, як організація. І не тільки ГУАМ, якби Президент сам про ООН навіть казав про цю організацію. Є питання і до Організації Об'єднаних Націй, і ряду інших міждержавних політичних форумів, назвемо це. Якби так, питання в міжнародній організації є в тому, що її роботу потрібно ратифіковувати в кожному парламенті, в кожній країні, яка хоче стати учасницею. А це означає, що замість 43 країн можемо отримати набагато менше ратифікувати. Можемо отримати, можливо, менше, тому тут є певні ризики, тому я повторюся, ми думаємо над форматами, яким чином це можна робити, і не обов'язково це може бути міжнародна організація, вона може носити певне по функціоналу це може виглядати так, тобто ті функції, які виконує організація. Це і поширення інформації, інформування громадян за кордоном, це в тому числі адвокування теми Криму, Кримської платформи і так далі, питань деокупації в цих країнах, де існує ця організація, структура, неважливо, як би це не називати. Тобто завдання, які нам ставить президент, які ми перед собою ставимо, спільно обговорюємо, це в першу чергу, щоб Кримська платформа існувала як бренд, існувало ті завдання, які є, щоб була постійна комунікація з державами-учасницями. Зараз Міністерство закордонних справ, я думаю, вони вийдуть з окремою комунікацією, але вони продовжують роботу над створенням мережі фокал-поінтів, це називається, у нас, а взагалі представників фактично Кримської платформи. По кожній країні-учаснику? По кожній країні-учаснику. Відповідно, це скоротить контакт фактично, коли Міністерство закордонних справ зможе напряму комунікувати з тією особою, яка визначена в цій країні, і контакт буде швидше. Ці люди передбачається, що вони будуть при Міністерствах закордонних справ своїх країн, чи при урядах, чи як? Я так розумію, що дуже по-різному, але все ж таки це прерогатива в першу чергу, і цим займається зараз Міністерство закордонних справ, вже більше 35 країн, які надали своїх представників, але звісно, що це ще не всі учасники, тому МЗС ще буде комунікувати, на якому рівні, яке є представництво. Зрозуміло, що з прем'єр-міністром тої чи іншої країни, чи головою парламенту, набагато складніше буде комунікація. Тому логічно, що та чи інша країна все ж таки дає людину, яка буде на щоденній основі, що важливо, на щоденній основі займатися питанням Кримської платформи і, відповідно, комунікувати з Міністерством закордонних справ України або іншими профільними структурами. Через те, що Національний офіс Кримської платформи у нас в Україні не в МЗС, а в представництві президента країни, тобто у вас, це означає, що з тими представниками ви будете напряму спілкуватися, так? А не Міністерство закордонних справ? Ні, я поясню. В силу того, що за президентом є все ж таки робота по нашому зовнішньому треку, і формування зовнішньої політики, і саме президент призначає міністра закордонних справ, президент був ініціатором, президент Володимир Зеленський був ініціатором Кримської платформи. Відповідно, було багато консультацій з різними органами, як з Міністерством закордонних справ, Міністерством культури, реінтеграції,
і, звісно, що з Офісом президента і нашим представництвом. Ми обговорювали, яким чином можна і в якій структурі створити Національний офіс Кримської платформи. Обговорювали різні варіанти. Там один з варіантів – створити державне підприємство, яке могло б існувати в структурі Кабінету міністрів, наприклад, України. Думали про якусь структуру, яке було б під президентом, відповідно, там державне підприємство, якийсь окреме там ще орган. Відповідно, через те, що це структура президента, було вирішено, що так як представництво президента України, нам, до речі, 29 років, 17 грудня виповнюється, ми працюємо в прямій вертикалі президента і підпорядковуємося напряму президенту, було вирішено, що якщо є сильна команда, є вже інституційна певна спроможність інституції, яка працює в Херсоні з громадянами, які приїжджають з тимчасово окупованої території, яка працює в Києві і розширила там свій штат, було вирішено президентом особисто, що ці завдання буде виконувати представництво. Звісно, що це було в комунікаціях з Міністерством закордонних справ. Дмитро Іванович безпосередньо був зацікавлений в тому, щоб ця робота була за нами. Але, що важливо відзначити, що представництво президента і це Національний офіс Кримської платформи відповідає за внутрішню роботу по напрямку Кримської платформи. А МЗС відповідає за зовнішню. Відповідно, мережу фокал-поінтів цих представників, вони координують, вони її створюють і будуть координувати. Звісно, що певною мірою ми будемо, я думаю, що комунікувати. Це означає, що в нашому МЗС теж буде якась окрема людина, яка буде співпрацювати постійно з вашим офісом? В них вже є окремий, здається, це відділ, якщо я не помиляюсь, не управління, а відділ, який займається питанням Кримської платформи. Відповідно, наше представництво комунікує з їх співробітниками, з профільною заступницею, яка курує Кримську платформу. Тому, насправді, ми на щоденній основі, мало не щотижня зустрічаємось із пані Іміне Джипаровою, з керівником політичного департаменту. Давайте послухаємо слова президента в сьогоднішньому парламенті. Там не зовсім про цей статус, здається, міжнародної організації. Там згадується, зокрема, ухвалення цього року закону про корінні народи. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. Так, президент трошки спочатку сказав, що не на бігбордах. Це був, я так розумію, закид до попередньої влади, якою було протягом багатьох років. Ми говоримо з тобою завжди, мені здається. І я вважаю, що це дійсно досягнення, в першу чергу, президента України, нашої команди, тому що можна сказати, що Антон Кориневич, Дар'я Свиридова і Таміла Ташева гарно працюють, вони молодці, вони просувають ті чи інші питання. І дійсно, ми як команда ефективно, я вважаю, працюємо і працювали над стратегією деокупації, над законом про корінні народи, над рядом інших документів, не буду про них згадувати, але це рішення президента. Як в тому числі ввести нас як команду і підтримати. Ми постійно бачимо цю підтримку від президента. Так і в тому числі саме він підписує документи, ініціює ці документи щодо внесення до Верховної Ради, або якщо це його укази, відповідно, просто ініціює і підписує їх. Тому це робота президента. Тому, не на бікбордах. Бікборди дуже важливі, теж певну інформаційну роботу вони виконують, але не одними єдиними. Це потрібно було робити протягом 7 років. Щогрудня щороку Генасамблея збирається Організацію Об'єднаних Націй, і вже традицією є резолюція також по Криму. Але, здається, від 2015 року ці резолюції здебільшого стосуються прав людини, тому трошки ми пояснимо, чому відрізняються від першої резолюції 2014 року. Кількість голосуючих за територіальну цілісність голосують більше, за
права людини менше, бо в світі країн, які підтримують такі напрямки, як права людини, скажімо так, вони не складають більшість країн в світі, але через те, що регламент Організації Об'єднаних Націй передбачає, що резолюція ухвалюється навіть якщо відносно більшість, да? Тобто проголосувавши більше, ніж тих, хто проти. Головне там, а нейтральних країн, які не голосують, які виходять під час голосування, як Азербайджан, їх дуже багато буває, але це ухвалюється. І цього року теж знову будуть унікальні речі, як включення імен, що буває дуже складно, конкретних імен, там буде Нарімана Джеляла, ім'я не тільки, да? Раніше був Омір-Усін Куку, я пам'ятаю, Сірем Мустафаєв, лунав деякі імена політв'язнів, і буде згадка про Кримську платформу. Але на попередньому, це була Генасамблея, коли Зеленський був нещодавно, здається, дуже він критично поставився до ООН, і як вдалося з такою критикою ООН включити в документ Кримську платформу, бо критикували ж саме за те, що ООН свого представника не направила на Кримську платформу. Насправді критикували не лише через це, це був один з елементів, звісно, що. Але дійсно це, я абсолютно погоджуюсь з тим, що це важливе твоє пояснення, да? Що дійсно 27 березня 2014 року, коли голосували за першу резолюцію, вона стосувалася територіальної цілісності України. І дуже часто ми бачили там певну критику, да, і навіть правозахисні організації цим інколи грішать. Да? Не всі, звичайно, але певною мірою. І порівнюючи першу резолюцію, всі решта резолюцій. Це дійсно не дуже коректне порівняння. Тому що решта резолюцій, там перша була дійсно спочатку щодо прав людини, у 2019 році вперше ще другу резолюцію по мілітаризації тимчасово окупованої території приймали. Дійсно дуже складно проходять всі речі, які пов'язані з іменами. Це дуже рідко, коли в будь-яку резолюцію Генасамблеї міжнародного статусу включають, ну, саме ООН дуже рідко. Тобто Європарламент, наприклад, він більш гнучкий, там резолюції Ради Європи дуже часто включають. Да? І навіть буває, що повний майже перелік включають, особливо коли там політв'язнів було менше, ніж 122, як зараз, да, людини, то тоді взагалі майже повний список включали. Зараз це дуже складно дійсно. І в цьому році є кілька, на жаль, нових імен. Да? Це ім'я Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу. Да, це Галина Довгополова, яка пенсіонерка 66 років. Да? Це Владислав Єсипенко, це журналіст радіо «Свобода. Крим. Реалій». Це Омір-Усін Куку, вже якби кілька років поспіль його включають. Сірвєра Мустафаєва минулого року вперше включили, цього року знову продовжили. Да? Тобто це небагато імен, але це такі, не то щоб знаково, бо будь-яке ім'я у нас знакове, да? А показує просто певні групи осіб. Ну, наприклад, якщо Владислав, то він показує журналістів, яких переслідують. Да? Довгопола Галина – це жінка, старша жінка, да? Там справа по шпигунах, буцімто, да? Там і так далі. Якби Омір-Усін Куку, і його затримували, це про захист. Це представницький орган корінного органу. Тому от таким чином формувалися ці прізвища. Тому що, мабуть, як громадянська журналістка. Як громадянський журналіст, це представник Кримської солідарності. Це теж було дуже важливо показати, тому що більшість зараз зув'язаних – це активісти Кримської солідарності. Імена просувати, і щоб Кримська платформа, назва цю платформу, це треба мати лобістів не тільки зі своєї країни для цього. Звісно. Взагалі співініціаторами цієї резолюції, в тому числі, як і попередніх, є ряд інших країн наших партнерів. Просто деякі дійсно елементи достатньо складно. Наприклад, минулого року вперше були питання екології включені. І це було теж дуже складно просувати. Да? Там цього року була питання теж Кримської платформи. Далеко не всі хотіли, не буду називати країни, але були країни, які не дуже хотіли це підтримувати, да, саме ці тези по Кримській платформі, але все ж таки вони на третьому комітеті була ухвалена, да,
резолюція. Зараз вже чекаємо грудневого Третій комітет, це, ухвалення. так розумію, це те, що займається правами людини. Це той комітет, який займається правами людини, і це фактично перший там такий фактично Після нього лише підготовчий. потрапляє на Да, Генасамблею. на Генасамблею. І тому дуже важливо, що питання Кримської платформи було включено. Це дійсно вперше, незважаючи на те, що минулого року вже було зрозуміло, що держава ініціює Кримську платформу. Да, в документах воно дійсно ще не лягало. Вперше в документах з'явилась Кримська платформа 26 лютого в указі президента України, да, вже 23-го, відповідно, був саміт. Тому це дуже важливо, що на рівні резолюції Кримська платформа вже війшла. Да? Давайте згадаємо з Кримської платформи таку річ, яку не дуже часто згадують, але вона пролунала в виступах принаймні кількох представників країн, які долучилися, і це я не про Україну кажу, це партнери, які, можливо, не завжди можна відчути, що це дуже активні країни. Там от те, що я почув від різних країн, це свобода мореплавства лунала і створення моніторингової місії міжнародної, для того, щоб отримати резолюцію, якісь бачення міжнародне, спільне, узгоджене по тому, що відбувається по Криму. Ми за цей час, майже 8 років нема, окупації мали принаймні, скажімо, 3 таких варіанти спостереження. Перший – це комісія Штудемана 15-го року, це неофіційна комісія турецька, і це один раз, там це дуже локально, здається, наша до Людмили Денисової, та що була омбудсмен, вона заїжджала, відвідувала, коли ще Чийгоз і решта політв'язнів перебували в Криму. Ми бачили, скажімо, таких 3 неросійських погляди, да? І, скажімо, Євросоюзу місія була, я так розумію, не дуже вдалою. Не Євросоюзу, а Ради Європи. Ради Європи, да, Штудеманівська. Від турецької місії ми набагато більше почули, хоча не сподівалися на це, про порушення прав людини. Ну, звичайно, по тому, що було по омбудсмену, це зрозуміло, це було українське бачення. Як просувається ця тема, чи взагалі її хтось, я так розумію, міжнародні партнери готові говорити на цю тему, але ми ж розуміємо, що тут не тільки є російська перешкода, я розумію, що коли світ тисне, Росія погоджується на міжнародні такі штуки, тому що це передбачає участь, тиск таких країн, як Німеччина, Франція, да, ключових країн Євросоюзу, які важливі як економічні партнери. Дуже довгі запитання. Скажи мені, що, як і чи взагалі буде місія, буде якийсь хоча б енвой, як спецпредставник, який заїде? Чи може бути так, що Україна погодиться, що він заїде там через російську територію, чи це неможливо тільки через українську? От на всі ці питання пропонуєте відповісти. Дійсно, турецька делегація, вона була у 2015 році, це найпотужніша була, і звіт був достатньо жорстким на той момент. Да? Місія пана Штудмана, вона була у 2016 році, в січні або в лютому, здається. І вона була не те, що провальною, да, але до неї було дуже багато критики. Чому? І я розумію, з одного боку, якби пана Штудмана, він хотів, і він це казав, і нам потім це комунікували, залишити двері відчиненими, да, Російської Федерації, тобто дати не дуже жорсткий звіт для того, щоб мати можливість далі в'їжджати. Да. Але, як ми побачили, звіт був фактично таким, да, дуже м'яким кволом, і, відповідно, далі більше місії після Штудмана якби не було. Да. Тому що він був дійсно дуже м'яким. Ну, знаєте, коли, наприклад, коментарі були по судах, що от не відкриті і так далі, але от як рекомендація давалась, наприклад, навчання для суддів проводити. Яке навчання для суддів? Для окупаційних суддів. Для окупаційних суддів. Тобто вони ж прекрасно знають, що вони так себе не мають вести, і так судити не мають. В принципі, цих судових процесів не мало би бути. Да? Ну, там і так далі. Відповідно, після звіту він дійсно був останнім, його пізніше набагато опублікували. Було дуже багато критики з боку громадських організацій, в першу чергу, і Меджлісу кримськотатарського народу. Потім дійсно була пані Лутковська, але це не було місією. Вона просто відвідала фактично ув'язнених, і то тільки кількох. З пані Москальковою на той момент вона якби відвідала ув'язнених, толком нічого не побачила. Там пан Чийгоз зміг пару слів їй сказати, і все. Да? Після того була ще місія
громадських організацій, але міжнародна фактично вона була, але вона була закритою, ніхто не комунікував, що це була от місія офіційна, вони туди поїхали. У неї звіту не було, так? Ні, вона був звіт був, але просто через те, що це не міжнародна там організація, як там міжурядова, як Рада Європи, там Організація Об'єднаних Націй і так далі. І наскільки я розумію, на Кримській платформі йшлося, правильно я розумію, про щось постійно діюче, про постійний моніторинг Криму, власне, а не такі от, ну... Да, власне, ми говоримо про постійний моніторинг. Організація Об'єднаних Націй, місія в Україні з прав людини, вона має постійний моніторинг, але на підконтрольній українському уряду територію, якби вони мають місію і в Херсоні, і в Одесі, і в Києві. Коли хтось приїжджає з Криму, вони роблять там певне опитування, да, по якійсь анкеті, вони фіксують ці порушення, відповідно, в тому числі це стає основою для звітів, наприклад, генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, або там щось лягає, там певні елементи там в резолюцію можуть лягати і так далі. Це теж дуже важливо, але вона не має доступу в Крим. Відповідно, в Кримській резолюції, Кримської платформи, звісно, що ми говорили про постійно діючу моніторингову місію. Що важливо, що на рівні Ради Європи це можна було би, наприклад, робити. Да? Пані Дуня Мятович, вона постійно говорила про те, що от їй потрібно приїхати. Але Україна, звісно, що незважаючи на те, що це наша територія, вона дає їй мандат на те, щоб приїхати. Але Російська Федерація весь цей час можливості на те, щоб приїхала ця місія, очолювана пані Мятович, вона цієї можливості не дає. Звісно, що росіяни наполягають на місії, щоб вони їхали через Російську Федерацію. Якби Україна, звісно, що наполягає на своєму, щоб це робити через адмінмежу. Запитання. Тобто, якщо М'ятович приїде на Чонгар чи Каланчак, да, у нас відкрите? І її просто росіяни не пустять туди через кордон? Чи... Якщо немає узгодження, звісно, що вони її не пустять. І у нас фактично зараз є 3 організації, які б могли робити. Рада Європи, ОБСЄ і Організація Об'єднаних Націй. Всюди, де Росія член, і всюди, де є в статутних положеннях поняття прав людини. Да? Але а чи здатні ці всі 3 організації спільно тиснути на Росію, створити якусь спільну міжнародну під дахом таку парасольку всіх 3 організацій це робити? Я не знаю, наскільки всі 3 організації одразу якби зверталися з цим, да, тому що місія існує тут, Організація Об'єднаних Націй. І я не впевнена, що вони звертались за тим, щоб проїхати безпосередньо на територію Криму і здійснювати там постійний моніторинг, да, хоча, можливо, якби це робилося. Рада Європи постійно це робить. Відповідно, да, це могло би бути хорошим елементом, щоб всі 3 якби міжурядові, да, міждержавні організації могли якимось чином об'єднатися і придумати мандат даної якби місії, да, принаймні там щорічної місії, яка би туди їздила. Якби... Крім того, те, що росіяни погодилися на цю неофіційну турецьку місію, це означає, що формат може бути взагалі будь-якими, якісь нейтральні країни, до яких, це, скажімо, до лідерів яких Путін має певну довіру або співпрацює, да? А може бути такий якийсь формат, тому що в рамках самої Кримської платформи, як моніторингової місії Кримської платформи, мені здається, буде складно, бо для росіян це така червона ганчірка, да? Така згадування Кримської платформи. В декларації, власне, не йшло мови про місію Кримської платформи. Да? Тобто є профільні організації, які могли би це робити. Відповідно, якби більше обговорювали, звичайно, що місія Ради Європи, яка є профільною, власне, да? І щодо візиту якої обговорюється тривалий час. Мало того, можна згадати 2019 рік, власне, липень місяць, коли постійну делегацію Російської Федерації у парламентській асамблеї Ради Європи повернули, да? Власне, до ПАРЄ, згадайте це. І, власне, їх повертали з певними умовами, да? Щоб вони перестали порушувати права людини на території півострова, що має бути звіт новий щодо цього. І в тому числі, що Росія має допустити місію Ради Європи на територію Криму. Що прийшло? Прийшло 2 роки, вже більше, да? Більше 2 років. Росія як продовжує порушувати права людини, так порушує. Якби місії немає, і мені здається, це дуже... проблема Ради Європи. Да. Рада Європа і, власне, в своїх умовах могла допускати Росію. Рада Європи, звісно, має в руках це були, власне, ті пункти, які були узгоджені з Радою Європи, да, коли делегацію
Росії в ПАРЄ повертали. Відповідно, мені здається, дуже важливо ініціювати питання з іншими країнами про виконання власне цих пунктів узгоджених, на яких Росія повернулася до... І якщо вони зараз їх не виконують, а вони не виконали жодного, нуль якби виконали, їх потрібно знову з парламентської асамблеї Ради Європи просто виганяти, враховуючи всі ті порушення, які вони на території самої Російської Федерації вчиняють, і заборону того ж самого меморіалу і так далі. Тобто їх є за що знову вигнати, як за порушення в Криму і невиконання тих пунктів, так в тому числі те, що вони зараз роблять на території Росії. І Україна вітає будь-які зусилля, які можуть допомогти покласти край війні з Росією. Однак є одна важлива умова, про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на брифінгу для іноземних журналістів в понеділок, коментуючи заяву президента Реджепа Таїпа Ердогана про посередництво Туреччини. У нас є цитата Кулеба з цього приводу. Наша позиція тут ясна. Ми за мир у регіоні, особливо щодо кримських татар. Ми багато разів обговорювали ці питання з дружньою Росією, особливо з паном Путіним. З цього приводу буде посередництво. Ми обговоримо це питання з ними. Ми хотіли брати участь у вирішенні цього питання, розвиваючи ці переговори як з Україною, так і з Путіним. А Міністерство іноземних справ Російської Федерації вважають, що не може йти ні про яку посередницьку роль президента Туреччини Таїпа Ердогана в врегулюванні ситуації на Донбасі. В Москві в черговий раз назвали конфлікт внутрішньоукраїнським. Посреднической роли Турции между Россией и Украиной по урегулированию внутриукраинского конфликта не может идти речи. Мы, безусловно, благодарны турецкой стороне и, в частности, президенту Турции за стремление содействовать внутриукраинскому урегулированию. Важным шагом в этом направлении мог бы стать его вклад в убеждение украинских властей отказаться от агрессивных планов в отношении Донбасса, наконец начать выполнять минские договоренности в прямом диалоге с представителями Донецка и Луганска. А Лавров трошки інакше. Президент Росії Володимир Путін, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган можуть обговорити його пропозицію стати посередником між Російською Федерацією і Україною у регулюванні конфлікту на Донбасі. Телефонна розмова лідерів обох країн вже запланована. За його словами, в рамках цієї розмови буде обговорюватися ситуація в Україні. Цей підхід проявився в недавній заяві президента Ердогана про те, що він готовий стати посередником між Москвою і Києвом. Кремль в особі прес-секретаря президента Дмитра Пескова вже відреагував на цю тираду, сказавши, що ми не є стороною конфлікту, планується телефонна розмова наших лідерів. Цитата, у нас, здається, з цього приводу немає. От така посередницька ініціатива. Ініціатива виходила, це винятково ердоганівська, чи була про, скажімо, прохання України стати посередником? Бо ми бачимо, що президент дуже хоче прямих переговорів Зеленський з Путіним щодо Донбасу. Ну, я не маю мандату на таке коментування, Але через те, що це стосується Криму. Але все ж таки, що важливо, що Туреччина є дійсно великим другом і партнером України. І останні 2, навіть більше вже роки, було і кілька візитів і нашого президента до Турецької Республіки, і кілька візитів було президента Туреччини Реджепа Ердогана до України, відповідно, відбуваються різного роду проекти. Туреччина активний учасник Кримської платформи і так далі. Тому зрозуміло, що ці партнерські відносини, вони, звісно, що мають певні продовження. І, звісно, що президент Туреччини, він згадав і про кримських татар в цій заяві, щодо посередництва в тому числі. Тому, звісно, що Україна певною мірою, комунікуючи з цим важливим партнером, говорила про таку потребу. Тому, я не знаю, чи відбулася така конкретна розмова щодо такого посередництва, але я думаю, що вона, скоріш за все, мала місце. Я думаю, що це дуже важливо, що пан Ердоган заявив про таке посередництво, фасилітацію, цей процес не називати, симптоматичною є відповідь Російської Федерації. Це зрозуміло, що їх там нет ніколи, їх і в Криму спочатку не було, і на Донбасі. Буцімто, немає, хоча вже купа свідчень, в тому числі їх воєнних злочинів на нашій території, на території Донецької, Луганської області є, але вони все одно будуть говорити, що їх нема. Вони в Мінську присутні, в Мінському процесі, в Нормандії, є присутніми, але завжди говорять, що це внутрішній конфлікт. З тим нічого не поробиш, тому, відповідно, мені здається, президент Ердоган це прекрасно розумів, і в тому числі і такого роду відповіді, розумів.
Але дуже важливо, що він включається, в тому числі у питання звільнення наших політв'язнів. І президент вже безпосередньо, наш президент Володимир Зеленський про це коментував. Ми знали внутрішню інформацію, що коли пан Ердоган зустрічався з Володимиром Путіним, то були передані списки, власне, кримських політв'язнів. В нього були вже включені були Неріман Джелял і брати Ахтемова Асан і Азіз. Це 122 особи, які переслідуються за кримінальним законодавством Російської Федерації. Да, звісно, що в цих списках абсолютно всі були люди з тим, де вони зараз знаходяться, з кількістю дітей, хвороб і так далі. Тобто ми спеціально, максимально намагалися розширити і показати цей список повною мірою. Він дійсно є. Якби нещодавно, а вчора ми спільно з Муміне Салієвою були з дружиною політв'язні одної з активістів Кримської солідарності, були на зустрічі з паном Андрієм Сибігою в Офісі президента, власне, де він інформував, що цей перелік, який готувало представництво президента, власне, був переданий не тільки пану президенту Реджепу Ердогану, але й ряду інших лідерів. І постійно питання політв'язнів, кримських зокрема, да, не лише тих, хто на території Донецької, Луганської області утримуються, постійно порушують. А ми потрохи переходимо міжнародного ракурсу тему Криму і його окупації політв'язнів до таких внутрішньоукраїнських тем. А ще торкнувся двох законів. Одного ухваленого – це про корінні народи, другого, який очікується, проєкт якого є, назву його кратко, не так, як він називається, про фінансову підтримку політв'язнів. Десь мова, що цього року його не встигають, здається, ухвалити. Да? Вже все? Ні, ще все встигають. Ще цей тиждень є ще один тиждень пленарний. Там від Вікторії Івлєвої, російської правозахисниці, яка дуже занурена в тему українських політв'язнів. З її слів знаю, що до багатьох політв'язнів, які на території Росії, яких переправили, до них навіть не приходять адвокати. І за її словами, що найважче тим, до того, кого не приходять, бо люди, до яких приходять постійно раз на 2 тижні адвокат, їх, ну скажімо, менше б'ють, знущаються, такі речі. Вона каже, от відвідини адвоката не для того, щоб витягнути, а щоб бачили, що людина під контролем знаходиться. Десь з її слів, я знаю, по Російській Федерації ставки для того, щоб був такий адвокат і просто відвідував, це разова така штука, 15 тисяч рублів, це десь 5 тисяч гривень на наші гроші, да, передбачає. І, в принципі, сума в 130-150 тисяч, яка передбачається, вона могла б хоча б врятувати на такі речі, чи можна пришвидшити взагалі ухвалення цього законопроекту. І по сумам так, щоб вистачало на адвокатів, можливо, ну і зовсім в законопроекті я говорив, забув представника з голову комітету, який Лубінець, який, до речі, дуже трошки, здається, ображений, що в тема стратегії і плану дій, туди комітет не залучався. До речі, він в ефірі так сказав, що міністерство не залучало комітет до цієї роботи. Ну, давай спочатку не про стратегію, а про політв'язнів і грошову підтримку, щоб до них до всіх ходили. Так, я просто розділю два питання. Дійсно, законопроект, який був поданий президентом, ми над ним працювали достатньо давно. Ми, як команда президента, вносили, відповідно, президенту в офіс цей законопроект, він потім відпрацьовувався відповідними департаментами Офісу президента. Це була достатньо тривала історія, дуже чесно. І я думаю, що ти сам пам'ятаєш, як ми там періодично говорили, що працюємо, досі працюємо, проходить узгодження. Чому він такий складний? Тому що він стосується великої категорії громадян, які утримуються. Це перше. А друге, там є ряд виплат різних. І оце все потрібно було правильно узгодити, це пов'язано з бюджетом, і так далі. Що важливо сказати, що законопроект дає визначення категорії громадян. Ми не говоримо про статус політв'язнів. Оце дуже важливо, тому що коли ми спілкувалися із родинами політв'язнів, з колишніми політв'язнями, вони говорили, що нам не потрібен статус політв'язнів, тому що це додаткова травмуюча історія. Відповідно, ми говоримо просто про категорії громадян, які утримуються або за політичну свою громадянську позицію, або просто є цивільними заручниками, це здебільшого стосується цивільних заручників Донецької, Луганської області, і військовополонених. Фактично є дві категорії.
цивільні заручники і військовополонені. Цивільні розділяються на дві категорії. Просто цивільні, які ні за що потрапили під каток Донецьку-Луганську здебільшого. І друга категорія – це політичні, так звані в'язні, яких ми називаємо, да? І от військовополонені. Ми говоримо, що для цих категорій є певні види допомог. Правова допомога, соціальна допомога, питання освіти, питання звільнення і першочергового, наприклад, житла для таких осіб, да? Медичне забезпечення, психологічна допомога. Там є ряд видів допомог, навіть там пов'язані з невиплатою кредитних коштів там, і так далі. Тобто навіть ці речі ми передбачили. Відповідно, він стосується, тому і називають, що про соціальний і правовий статус таких осіб, да? Тобто допомогу таким особам. Інше питання. Зараз вже там, протягом кількох років існує комісія з питань допомоги таким особам при Міністерстві реінтеграції. Я член цієї комісії. Да? Відповідно, вона існує, там, в 18-му році вперше створена була, але була неефективною, майже нікому вони грошей тоді не дали. А от з 19-го року вона існує постійно. От цей рік, 21-й, ми засідали кожного місяця. Завтра, наприклад, нас по 50 військових виносяться і по 50 особах політв'язнів. Я одразу уточню. До першої частини, що ви сказали, Таміло. Дивіться, ви кажете, ми не даємо статус, але все одно ж доведеться розрізняти і верифікувати, скажімо, людей, які на території навіть окуповані, і хоча ми не визнаємо жодне їх судові рішення, але могли потрапити за грати за кримінальні злочини, за крадіжку, там, пограбування. І це в законопроекті вказано. Це ж одна справа, да? З іншого боку, є дійсно політичні переслідування, там релігійний ґрунт, а є, як ми бачимо, формально, як з Наріманом Джелялом. Він йде не по політичній статті, не за те, що він член Меджлісу і це заборонена організація, да? А його по кримінальній статті. І треба одну кримінальну статтю, да, відокремити, що це кримінальна стаття. Абсолютно вірно. Да? І це все одно визначення. Осман, це все одно неформально статус політв'язня. Ні. Політв'язнями ми їх не називаємо, якщо говорити по-правильному, юридично. Да? Але звісно, що це питання було найбільш проблемним. Яким чином правильно відокремити тих, хто по загальному криміналу йде, курку вкрав, людину вбив в Криму і так далі. Він є криміналом, да? І він відповідно потрапляє за ґрати. Навіть згідно окупаційного цього законодавства. А є особи, яким інкримінують. Тобто, прикриваючись загальним кримінальним законодавством, да, в тому числі антиекстремістським, антитерористичним там, і так далі. Просто загальнокримінальним може бути, а навіть загальнокримінальним, як, наприклад, у Балуха було, що в нього буцімто він зберігав зброю, або як у Едема Бікірова і так далі. Тобто це все, звісно, що в проєкті закону було враховано. Просто ми не говоримо про статус, тому що, наприклад, як немає статусу переселенців, щоб ви розуміли. Просто всі говорять статус переселенців, його немає. Є просто довідка на взяття на облік. Відповідно, таких осіб, звісно, що в певних категоріях відсіюється загальний кримінал і там певні статті, ознаки там, і так далі. Тобто комісія, саме тому створюється комісія, яка верифікує всі факти, які до неї в комісію надходять. Наприклад, в комісії в нас є правоохоронні органи різні, в тому числі там СЗР, там прокуратура, там Офіс Генпрокурора, да, Служба безпеки, там розвідка. Є там соціальні якісь служби, є прикордонні. Відповідно, фактично, по кожній особі створюється досьє. З різних боків ти розглядаєш. Да? Саме тому в цій комісії є 6 представників громадянського суспільства. І ми, як представництво, наполягали, що в комісії було 6 таких людей, які дають інформацію максимально повну про таку особу. Тому після того, як по ним ми говоримо, да, ця особа є такою, що позбавлена свободи внаслідок таких-то переслідувань, ми її вносимо в реєстр. Відповідно, таким чином ми зможемо верифікувати повний список. Тому що зараз, якщо подивитись, одна організація називає стільки людей, інша називає стільки, один орган називає таку цифру, інший іншу. Відповідно, тоді ми зможемо в цей реєстр внести абсолютно всіх людей, які переслідуються, власне, за такими ознаками. Да? Тому ми просто їм не надаємо статус, щоб не було корочки. От розумієте, що через 5 років, умовно, в нас виходить там певна кількість людей. Через 5, через 3, через рік, неважливо. І вона буде ходити, що я політв'язень з корочкою, там, розумієте? От цього не потрібно робити. Да?
цього намагалися уникнути. Тому, якщо відповідати на питання, яке пані Вікторія ставить, вона абсолютно слушна, я погоджуюсь з нею на 300%, що це додатковий захист, і ми завжди з адвокатами говорячи, наполягаємо, щоб вони все ж таки при можливості їздили туди. Цей вид допомоги, він теж є в законі, але зараз ми вже комунікували з новою віце-прем'єркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, пані Іриною Верещук, про те, що можна навіть зараз вже просувати зміни до постанов, де включити правову допомогу. Тому що законопроект, ми сподіваємось все ж таки, що до кінця року буде ухвалений, принаймні в першому читанні. Наприклад, сьогодні ми мали, і вчора мали доповідати, і сьогодні. Вчора на нас зупинився розгляд, завершився день розгляду. Сьогодні вони працювали в комітетах до 2-ї години. От фактично перед нашим питанням ви це чекаєте, завершилось. що коли він внесуть його до зали вже? Він вже є в залі. Він вже є в залі. Він починаючи з понеділка в порядку денному він є. Відповідно, от ми на завтра теж чекаємо. Після 6-ї має з'явитись порядок денний. Ми сподіваємося, що він буде. І ще про цю деталь. Лубенець каже, що ми не передбачаємо в цій допомозі кількість дітей, але ми знаємо специфіку людей, які йдуть по Кримській солідарності. Там є щонайменше 2, 3, 4, є 8 дітей. 13. І там різні ситуації. Ми розуміємо, що ця сума, де вистачить на правову допомогу пересічній родині одній, там ще питання стоїть великої кількості дітей без годувальника. І як бути в цій ще ситуації, якщо не передбачається окрема допомога на дітей? Окремої допомоги на дітей немає, і це питання ми теж порушували. Нам треба думати, яким чином допомагати. В принципі, зараз здебільшого ця допомога йде не лише на юридичні питання, а вона і передбачається як соціальна правова допомога. Ми за те, щоб правову допомогу від'єднати від соціальної, відповідно, щоб за контрактом можна було, щоб родина отримувала допомогу на правову допомогу окремо і окремо на соціальну допомогу. Це дуже важливо, відокремити ці дві допомоги. Він скаже, якщо ми закладемо багато грошей, ми просто не виконуємо це. Давайте робити реалістично. З іншого боку, інші організації кажуть, що в принципі, велика кількість людей, але для такої країни, як Україна, це не така вже й велика кількість людей, щоб зараз рахувати кожну 1000 гривень на дітей. Загалом з Донбасом і з Кримом разом це, здається, мова до менше 1000 людей, здається. Просто нам здається, що все ж таки можна відокремити соціальну і правову допомогу. Це перше. Правова допомога, умовна, $1000 на місяць на адвоката, для того, щоб він відвідував, їздив туди, здійснював якісь процесуальні дії. Відповідно від умов, в яких знаходиться людина. Від умов, в яких знаходиться людина. Але все ж таки треба в тому числі розуміти, що є бюджет, і чим ми більше будемо навантажувати бюджет, тим складніше буде проходити. Поки що політична воля на прийняття законопроекту є. Це я можу точно сказати, тому що законопроект власне як невідкладний президентом України. Ми перекомунікували абсолютно вже з усіма, з ким тільки можна. Хіба з Європейською солідарністю не комунікували, тому що вони внесли, до речі, альтернативний законопроект, де власне на 95% повторюють той проект, який внесений президентом. Лише комісію вони якось перейменували і іншою взагалі робить відповідальність просто на Мінреінтеграції накладають. Це неправильно. Тому що вона має бути міжвідомчою, звичайно, для того, щоб закон передбачає наявність комісії далі, комісії далі, абсолютно, ми це закладали, І другий пункт, вони просто треба стигнути законопроект, а закон про корінні народи через те, що там є визнання представницьких органів корінних народів, і я знаю від Ріфата Чубарова, що йде процес вивчення з боку Держагенції по справах релігії, правильно називають цю організацію, яка керує від уряду. Зараз спитаю, така річ, яка, я не знаю, в яку частину її запхнути, це те, що з одного боку ми всі кажемо, що в Криму порушуються права кримських татар і корінного народу. З іншого, можливо, ви теж спостерігали, з людей, яких не закинеш їм співпрацю, особливо з окупаційним режимом, але ми бачимо історики, літератори, вчені, і кримськотатарські теми отримують президентські гранти на дослідження, на друк книг, тобто іде фінансування. Я розумію, це яка сила
Росія хоче застосовувати жорстку силу, а м'яку теж застосовує. Таким чином, якби вона заспокоює, вона завтра буде звітувати не тільки про ці пропагандистські медіа, як Міллет, Ватан, а про правильні речі. До речі, я бачив деякі, там, скажімо, видання, як Кадаскер Дефтерлера. Це дійсно слушна робота, важлива. В Україні окремо кримськотатарські проекти не йдуть. Скажімо, ми бачимо, коли ОКФ може дати на кримськотатарський напрямок, але може і не дати. Да? Ми не бачимо окремо тему корінного народу не тільки в декларативно, а от підтримка таких от культурних постійно ініціатив. Чи можливо це виокремити якось окремим чином, що от кримськотатарська культура, наука, мистецтво має фінансуватися незалежно від того, хто завтра очолює УКФ, або хто на чолі держави, або хто очолює представництво, чи замислюється над цим напрямком взагалі гуманітарних. Тому що ми розуміємо, знаєте, багато можна речей, але як в попередньому законі про соціальну підтримку, важливо кошти, да, які виділяються. І тоді ми розуміємо, наскільки це серйозно. Ну, дивіться, стратегія розвитку кримськотатарської мови. Мені здається, це дуже важливо на 10 років. Да? Відповідно, звісно, що певний гуманітарний компонент, да, який стосується мови і підручників і так далі, стратегію не можна приймати, як дуже часто це робилося, не підкріплюючи її державним бюджетом. Да? Український культурний фонд, 10 мільйонів, які були виділені там на окремий якби напрямок, це ж спеціальна була програма. Не була там, ти можеш подаватися кримські татарини, ми там тебе пріоритизуємо. Вони виокремили окремий напрямок. Але я не буду зараз про це говорити. Мені здається, що дуже важлива дискусія, яку ти якби розпочав, да? Щодо роботи в Криму і того, яким чином окупаційна влада, власне, намагається оце все під себе якимось чином підім'яти. Мені здається, тут дві, з мого боку, важливі тези. Перша теза – це те, що це важлива дискусія, яку потрібно всередині кримськотатарського суспільства загалом провести. Да? Кого ми вважаємо відвертими колаборантами, що ми говоримо, що не можна робити для того, щоб тебе таким назвали, да? Тому що якби прийшло 8 фактично майже років з моменту окупації, і потрібно, і люди живуть, продовжують там жити, продовжують здійснювати там чи прямий опір, чи опосередкований, да? Все одно щось з культурою робити і так далі, тому що вони там живуть. І це дуже важливо. Друга складова – це питання перехідного правосуддя, власне, державна політика, да, щодо повернення з моменту війни до нормального стану, да, в державі. І там якби якраз говориться абсолютно про питання люстраційної політики, да, і питання того, що якщо ти здійснюєш воєнний злочин, наприклад, ти є суддею, який ухвалює рішення по затриманню Нарімана Джеляла, то ти, звичайно, що не можеш потім працювати в цих органах, і, в принципі, це кримінально переслідується. Да? І зараз навіть згідно нашого українського законодавства. Оце дуже важливі речі. Да? З одного боку, кримським татарам проговорити, що ми вважаємо ненормальним, да, робити в Криму, живучи там, а що, якби, ми вважаємо нормальним для того, щоб ти виживав, щоб твоя мова була жива, там і так далі. А друге питання – це питання наказання, да, за те, що ти здійснюєш воєнні злочини. Це дуже важливо. І у цієї дискусії, мені здається, да, нам насправді в суспільстві не вистачає, її потрібно робити. Так, її не вистачає, і я не певен, що її взагалі ми здатні зараз почати, бо ніхто не готовий говорити. От як відбувається? Останній приклад – це зараз захист території в Сімферополі, в столиці Криму, там, де вважається був палац Калгі-Султана, і там є певний архітектурний шар, про який казали багато вчених, але він не досліджувався. Його намагаються зараз забудувати. Да? І кримськотатарська спільнота, яка не може протести політичні, от тут от як об'єдналася. Там, знаєш, об'єдналися і коні Трепетний Альянс. Знаєш, там і ті, хто, скажімо, з колаборантами працюють відверто, да? І ті, хто з ними не працювали, розуміють, що от в цій темі вони об'єдналися. А далі починається дискусія, можливо, ви, пані Таміла, теж помічали, це от є проєкти, скажімо, ютуб-проєкти, на яких починають з'являтися люди, скажімо, які співпрацюють з окупаційною владою, кажуть, ну це ж ми самі не маємо представників в міських органах влади, в сільрадах, депутатів, тому ми не можемо просувати свої речі. Від назв вулиці кримськотатарської до захисту цих об'єктів культурної спадщини. І починається таке розбірковання. Ну да, ми закапсулізовані 8 років, да, там якби для України це то супер, да, кримські татари там що
максимум 200 людей набрали на всі органи влади, всі по Криму. Да? Ми розуміємо, що це, ну, якби, стремиться к нулю показник, дуже, скажімо, хороший показник. Але з іншого боку, для людей, які в Криму, вони починають замислюватися, а дійсно це правильна капсулізація? А можливо, місцеві питання треба вирішувати іти туди? І тут з'являється, а де та межа, після якої починається кримінальна відповідальність? Да? В сільраді вона почнеться, в міській раді іде. І ніхто на це питання не готовий відповідати. Я про це і да? говорила, що є питання держави, державного устрою, да, державного бачення, і є бачення а є бачення Таміли Ташевої як спільноти. От Таміли Ташевої бачення. Якщо говорити про законодавство, да, то ми, власне, цю рамку закладали, що якщо ти не здійснював воєнних злочинів, ти не вбивав людей, ти не судив їх, да, ти не тортури щодо них не здійснював, то, відповідно, ти не здійснив кримінального злочину. Тому що все це, воно і так, згідно кримінального законодавства, карається вже зараз. Так, да? але, скажімо, участь в органах влади або, скажімо, в комісії, воно вважається зазіханням на територіальну цілісність України, бо ми, і тут треба нам відповісти, з якого моменту чіткі відповісти. Да. І це дискусія, яка складна, як на рівні держави, так і на рівні кримсько-татарського народу. І оцю дискусію потрібно почати, на мою думку, в тому числі всередині суспільства кримсько-татарського, кримсько-татарської громади, народу і так далі. От цього, мені здається, не вистачає, тому що коли ми з боку державного про це теж думаємо, да? Якби я ж є і представником держави, і представником кримсько-татарського народу. І коли ми починаємо дискутувати на ці теми, я не можу сказати думку, я можу сказати свою особисту думку, але не можу висловити думку представницького органу кримсько-татарського народу, тому що я не є офіційно представником народу, а в нас є 33 обрані члени. Да? Чиюсь діяльність призупинили, окей. Ну, але є орган, представницький орган, який, ви знаєте, не встигаємо взагалі і про закон про корінні народи і представницькі органи взагалі не встиг, хоча я знаю, що ви там почали з новою віце-прем'єркою і міністеркою Верещук якісь конкретні речі обговорювати. Взагалі не встигав, хоча б одне питання, тому що це цікавить людей. Ми дозволяємо людям перевозити власні речі в разі перевезення на Україну, переїзду з окупованої території в Крим, але дуже обмежуємо їх по завезенню грошей, хоча ми розуміємо, не можна продавати, здійснювати з майном, яке в Криму, якісь там правочини, але ми ж фактично розуміємо, що люди, не живучи в Україні, вони мають щось купити, і вони дійсно продають свої об'єкти, квартири, будинки по російському законодавству, з цими грошима їдуть в Україну щось купувати. Чи можемо ми на це не закривати очі і не обмежувати, не створювати умов? Ми рапортуємо про те, що там митниці немає, але є прикордонники так само можуть вилучати ці кошти, і люди здатні видумувати. Ну, ми ж бачимо в цих групах, що люди вигадують, як там кому 2% заплатити, 2,5%, щоб вивезти гроші з Криму на материк, і щоб придбати. І розуміємо, здебільшого це стосується людей, які продають одне житло, купують інше житло. Як тут буде? Це складне питання, і воно не вкладеться в одну хвилину, дуже чесно. Да? Наказ зараз в роботі, наказ Міністерства реінтеграції з питань тимчасово окупованих територій щодо в'їзду, виїзду, да, і переліку речей, які не можна туди возити. В тому числі в цьому наказі, який існується Міністерством юстиції, є там певна сума. Обмеження. Це 100 тисяч гривень на даний момент. Що стосується грошей, дійсно, які люди везуть, це потрібно декларувати. Якщо сума більше, ніж 100 тисяч, їх потрібно декларувати і сплачувати певні відсотки за це. Яку, чесно кажучи, суму я не пам'ятаю. Тому є обмеження, тому що потрібно теж розуміти, що хтось буде використовувати для себе просто, тобто перевозячи свої кошти, хтось може цим зловживати. Є питання. І нам потрібно правильно зберегти цей баланс між питанням прав людей і питанням безпеки нашої держави. Але це питання замислюється, обговорюється, щоб це пояснити. Можливо, це буде інше якесь регулювання. На даний момент ми говоримо все ж таки про перелік заборонених речей, які не можна ввозити чи вивозити. Таміла Ташева, заступниця постійного представника президента України в Криму, була гостем цієї години. Ви на телеканалі АТR. Далі новини. Зустрінемося з вами за 15 хвилин. Саголом Стенлахом.
Қырым татарым, bu buyuk bir gururumdur. Қырым татарым, қатырам ecdadımdan miras olgan gayret. Қырым татарым, ақ cesur қалқım, көргенсің sen nice bela ve felaket. Көрдің ücret, akaretler, ama yıkılmay. Baş egmey, her şeye karşı turdum. Namusuna iftiralar töktüler. Lakin temiz ve paktır Kırım Tatar adım. Kırım Tatarım, yüreğim күнештір. Bulut örtse bile, sevem halkımızны. Korku bilmez, saf gönüllü, cesaretlisiz. Men temenna etem ogumuzda. Sorar ise menden biri, sen kimsin? Söyle halkın tertip nizam ve adetini. Aytırım. Bu buyuk bir gururumdur. Şükür. Kırım Tatardır milletim. Перекрити урядовий квартал та мітинги під Радою, а у будівлі парламенту президент. У 30-ту річницю всеукраїнського референдуму про незалежність він виступає із щорічним посланням про внутрішнє та зовнішнє становище України. Символічно саме сьогодні, у знаковий день, що стався рівно 30 років тому, 1 грудня 91-го року відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності України, яку підтримала абсолютна більшість громадян України з усіх регіонів, включаючи наш Донбас і Крим. 30 років тому ми зробили великий крок, але не пішли далі. Ми відновили, проголосили, ми обрали, ми здобули незалежну Україну, але так і не почали будувати незалежність. Незалежно від чужого впливу, чужих інтересів. Під оплески парламентарів Володимир Зеленський 40 хвилин розповідав про здобутки та досягнення, про виконані обіцянки та цілі на майбутнє. Серед них програма «Українська мрія», за якою кожен громадянин, який сплачує податки, зможе отримати кредит за ставкою у 5% на рік для придбання власної нерухомості, електромобіля та здобуття освіти або зміни професії. Також Зеленський анонсував впровадження економічного паспорта українця. Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти в Україні, шановні політики, освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Завдяки цим двом законам нарешті наші чи когось олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Говорив президент і про звільнення наших окупованих територій. Він вважає, що Україна не зможе зупинити війну без українського війська, але неможливо це і без прямих перемовин з Путіним, а їх він не боїться. Але ніхто, крім нашої армії, нас не захистить, це правда.
І ми повинні зізнатися, без нашого війська ми не зможемо зупинити війну. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі зовнішні партнери. Всі зовнішні визнали, а деякі внутрішні це не визнають. І ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. І не боятись зараз говорити один одному правду. Уперше з 2014 року деокупацію Криму обговорено на найвищому міжнародному рівні, а окупований Крим повернуто до світового порядку денного, заявив Зеленський з трибуни Верховної Ради. Він додав, що Кримська платформа буде закріплена у резолюції Генеральної асамблеї ООН. Україна чекає на отримання нею офіційного статусу міжнародної організації. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. Зеленський зазначив, що влада спростила процедуру вступу до українських вишів для абітурієнтів з Криму. А наприкінці промови закликав об'єднатися політиків та бізнесменів у боротьбі за повернення окупованих територій, поки це не пізно. Ми велика країна. Слава кожному з вас. Слава Україні! Дякую. Уся ворожа активність минулої доби зосередилася в районі окупованої Горлівки на Донеччині. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, російські загарбники гатили з 82-мм мінометів по оборонцях Південного та Шумів. А в напрямку Нью-Йорка відкривали вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У штабі уточнюють, у лавах українського війська втрат немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Нові українські айленди уперше вийшли в море. Нещодавно доставлені до України патрульні катери «Суми» та «Фастів» почали ходові випробування. Нову техніку українські військові моряки перевіряли в районі мису Великий Фонтан. Упродовж 3-годинних випробувань човни розганяли до максимальної швидкості, а це 30 вузлів, тобто більше 55 км на годину. А також відпрацювали маневрування та інші завдання. Метою виходу катеру було перевірка всієї матеріальної частини катера на ходу, перевірка, як себе веде катер на різних швидкостях. Також основною метою було це перевірка підготовленості особового складу для роботи при відшвартовці катера по проходу вузини. Попереду особовий склад катера буде підтримувати навченість, будуть проводитись різні катерні навчання з особовим складом та прийом катера до складу військово-морських сил. Це третій та четвертий айленди, які Сполучені Штати Америки передали Україні за програмою військової допомоги. Суховантажем Ocean Grant їх доставили до Одеси наприкінці листопада. Першою парою айлендів Слов'янськ та Старобільськ підсилили українські ВМС у грудні 2019 року. П'ятий патрульний катер цього типу В'ячеслав Кубрак має прибути до кінця цього року. Це дозволить сформувати повноцінний дивізіон.
Майже 12 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксовано на материковій частині України. Більше 26 тисяч українців одужали, а ще 557 людей не змогли подолати хворобу. Наступна хвиля поширення ковіду може розпочатись наприкінці зими чи на початку весни наступного року, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Але додав, що у ситуації з коронавірусом складно прогнозувати, оскільки збудник інфекції постійно порушує прогнози фахівців. У МОЗі наголошують, що уникнути високої летальності від ковіду дозволить лише активна вакцинація. Оберіть життя та свободу працювати, зустрічатися з близькими та рідними та подорожувати. Зверніться до свого сімейного лікаря та запишіться на щеплення від коронавірусної хвороби. Або ж зверніться до найближчого центру масової вакцинації населення. Не забудьте отримати свою другу дозу проти коронавірусної хвороби, адже тільки 2 дози захищають від ковід. Смертність залишається на високому рівні. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади Криму, напередодні 35 людей померли від ковідних ускладнень. Також виявлено ще 641 нового пацієнта з ковідом. При цьому окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив про пом'якшення карантинних умов на півострові. Дозволили працювати кафе та ресторанам у нічний час за умови наявності у відвідувачів довідки про вакцинацію спутником або ж сертифіката про одужання від ковіду. За тих же умов можна відвідувати театри, кіно, концертні зали та цирки. Щоправда, заповнювати зали можна не більше, ніж на 70%. На КПВВ Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей з окупованого Криму. Зранку почали обслуговувати усіх охочих у живій черзі. На місці можна оформити декларацію з лікарем. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з понеділка до п'ятниці з 9 до 15 працюватимуть мобільні бригади у складі одного лікаря та медичної сестри. У пунктах щеплення є вакцини Pfizer, Moderna та CoronaVac. 22 березня Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку пропуску через КПВВ на адмінмежі з окупованим Кримом та лінії розмежування на Донбасі. Без самоізоляції будуть пропускати громадян України, які хочуть вакцинуватись від COVID-19 на вільній території України і мають запрошення на вакцинацію. Як розповіла Суспільному медична сестра, яка працює на КПВВ Каланчак, вони поки не знають, як буде працювати пункт, можливо, позмінно. За її словами, наразі в наявності лише вакцина Pfizer. Надалі будуть усі вакцини, які є в Україні. Як повідомили медики, якщо людина перше щеплення отримала спутником, друге можна зробити будь-якою іншою вакциною. Медичних протипоказань не існує. Симферополь, юг. Такая сейчас, собственно говоря, погода. Зривало дахи, валило дерева та рясно засипало снігом. Як за розкладом, у перший день зими в окупованому Криму вхурделило. У Сімферополі впродовж години випало більше 30 міліметрів снігу. Хоча ще напередодні було близько 20 градусів тепла. Зранку середи наслідки нічного снігопаду залишились на припаркованих автівках і дахах будинків. Найбільшої шкоди окупованій Керчі завдав потужний вітер. У багатьох районах міста поламані дерева, пошкоджені автівки та будинки. При падінні на цю 5-поверхівку тополя пошкодила дах. Прибудови на першому поверсі знесла кілька кондиціонерів, обірвала дроти і перекрила дорогу. Самое интересное, что ночью снился другу сон, что 3 раза убери машину, потому что дерево упадет. И он 3 раза просыпался и думал, что это просто как что это ему что-то снится несерьезное. А на утро проснулся и то есть увидел такое. Негода не поспішає залишати півострів. На зміну снігопаду має прийти ураганний вітер до 35 метрів на секунду. Окупаційна влада не знімає штормове попередження, бо можливий також дощ та мокрий сніг.
Автомобілі у кюветах та перекриті шосе. На північ Іспанії налетів сніговий шторм. Подекуди випало до 20 сантиметрів опадів. У країні Басків на деякі траси не пускають великовантажні машини. Чимало водіїв застрягли на заправних станціях. Звідси далекобійники не можуть виїхати вже 15 годин. Можливо, їм доведеться залишатись тут на добу. Важка ситуація, бо снігоприбиральні машини не можуть бути скрізь одночасно. Снігопад ускладнив рух на 140 дорогах. Максимальний рівень погодної небезпеки оголосили у країні Басків, Наварії та Кантабрії. Влада залучила майже 850 снігоприбиральних машин. Підготовлено 156 тисяч тонн реагентів проти ожеледиці. Їх розкидають на дорогах. Синоптики попереджають, що сніг може йти цілий тиждень. Ще донедавна тут правила її величність Єлизавета II, але 30 листопада острів Барбадос у Карибському морі офіційно став республікою. З цієї визначної нагоди сюди з візитом прибув британський принц Чарльз. Побував на урочистій церемонії, а потім вирішив залишити, щоб нанести ще кілька візитів. Тут він разом із прем'єр-міністром Барбадосу. Саме в неї в руках майже уся повнота влади на острові. Ваша високосте, ми дуже зворушені тим, що ви приєдналися до нас з цієї особливої нагоди. Замість королеви на Барбадосі призначили президента. Посаду зайняла Сандра Мейсон. До цього вона була генерал-губернатором, тобто представником Єлизавети II. Барбадос – колишня колонія Великої Британії. Незалежність отримала у 1966 році. Проте королева формально залишалася главою держави. На острові мешкає 300 тисяч людей. Багато хто – нащадки рабів, яких привозили з Африки, піддані Британської імперії. Для місцевих жителів відділення означає розрив із колоніальним минулим. Дуже радий, що Барбадос розірвав зв'язки з британською монархією. Думаю, що через 55 років це було правильним рішенням. Я відчуваю себе відповідальнішим громадянином. Відчуваю, що тепер ми самі несемо відповідальність за свою долю. Сам принц Чарльз – наступник королеви у ролі глави співдружності. До нього входять Велика Британія та майже усі її колишні домініони, колонії та протекторати. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Arlaşanlar bugün yayınında ikinci saate ATR'de daha 2 saat devamında beraber olacağız. Bu saat içinde сесія Андрій Вігрінський. Глядачимось, доброго вечора. Гості програми, політичний оглядач, політолог і політичний коментатор по сьогоднішній ефір Андрій Вігрінський. Супер представлення. Сьогодні було це таке процедура щорічна, да, звернення по президента по засадах внутрішньої і зовнішньої політики. Воно називається факт-чекінг. Завдяки вам встиг прочитати до 7-го пункту
те, що зробило дзеркало тижня, але здебільшого воно стосується економіки. Давайте з вами поговоримо про політику, що ви почули і що насправді відбувається. Ну, давайте так, за формою. Просто деякі представники засобів масової інформації починають про те, чи у своїй промові президент прозвітував про виконання своєї передвиборчої програми. Це от апріорі базисно хибний тезис, який можна нав'язати глядачам. Президент звертається до Верховної Ради з щорічним посланням про внутрішнє і зовнішнє становище країни, а не про виконання своєї програми. Це не звіт. Це не звіт про виконання програми. Тому от і порівнювати з тим, що виконав він свої зобов'язання. Але частина виступу виглядала як звіт. Так, частина виступу виглядала як політична агітація. Про те, як все чудово і буде ще краще. Головне, повірте, а концентруємося ми в боротьбі з ворогами. Тому простіше робити дійсно факт-чекінг по економіці, бо економіка має цифри. І цифри опираються на статистику, статистика і цифри мають якісь правила і моделі, за якими вони вибудовуються і вираховуються. І тоді можна уловити, чи людина зловживає правом, наданим їй трибуною, чи вона до певної міри, скажімо так, не володіє інформацією. І де є суперечливі речі зі статистикою? Де є суперечливі речі, ну, і тут я погоджуюся, скажімо так, з дзеркалом тижня в тій частині, яка стосується оцінки ВВП, чи в тій частині, яка стосується оцінки розміру заробітної плати. Чому? Тому що, ну, є поняття інфляції і купівельної спроможності. І коли ми говоримо про тверду суму, ну, допустимо, ми тверду суму вираховуємо в американських доларах. Тільки забуваємо про те, що американський долар, він теж підданий інфляції. І $500 умовний еквівалент середньої заробітної платні в Україні на поточний рік, про яким хизується президент, $500, це не ті $500, які були в 2013 році. Треба це просто чітко артикулювати і розуміти. З корекцією на інфляцію, от тих $500 2013 року повинні були би бути, я умовно зараз скажу, в межах $800-900 сьогоднішніх. Для того, щоб це була кореляція з урахуванням того зростання вартості товарів, робіт і послуг. Коли ми говоримо про ВВП, ситуація така сама. Є номінальний ВВП в номінальній грошовій одиниці із перерахуванням на поточний курс. Бо от коли президент навіть говорить про 50% зовнішнього боргу, 50% ВВП зовнішнього боргу, він же ж його конвертує за поточним курсом. Да? Поточний курс у нас там 27. Відповідно, зобов'язання в валюті, якщо їх конвертувати по курсу 27, вони менші, ніж, допустимо, якщо б їх конвертували по прогнозному курсу на поточний рік в 28. І тоді співвідношення відсотково змінюється. Тому статистикою завжди до певної міри можна грати. Можна говорити, допустимо, про речі, які стосуються медичного обладнання і так далі. Я думаю, глядачі наші почитають «Дзеркало тижня» і зрозуміють, про що, власне кажучи, ми ведемо мову. З політичної точки зору, все дуже чітко і все артикулюється в межах, скажімо так, парадигми офіційних спікерів і неофіційних спікерів Офісу Президента. Сформований сформований образ внутрішнього ворогу, який заважає в реалізації і досягненні політичних цілей на рівні нормотворчості, в досягненні економічних цілей на рівні економіки, наповнення бюджету і, допустимо, зростання ВВП, можна знову ж таки про це говорити. І цим ворогом є так званий умовний олігархат. Дивіться, 2 роки вже був дуже чіткий образ ворога, це був Порошенко. Ми всюди чули Порошенко, якісь справи проти Порошенко, а Ахметов став не тільки умовний олігарх, а от прям олігарх і Ахметов. Він став вже не так давно ворогом, да? Він змінився, образ починає мінятися ворога. З образу союзника він в якийсь момент став загрозою. Тобто я не готовий сказати, що ворог, тому що, мені здається, в питаннях ворожих повинен виникнути прецедент, який призводить до відповідної конфліктної ситуації, в якій одна з сторін розглядає іншу не як опонента, не як конкурента, не як загрозу, а саме як ворога. І для нас, за великим рахунком, не особливо чітко артикульована ця позиція для суспільства. Тобто є загальні фрази, я дуже просто їх не люблю, це де олігарх – це зло. Олігарх діє завжди в межах того закону, який прописує парламентар. Тобто, коли ми закидаємо, допустимо, олігархам тезу про те, що ви збагатились на впливі на політику, я перепрошую, олігарх, і ще раз, і цей вплив на політику проявляється, допустимо, нормотворчість. Якщо ви говорите про те, що нормотворчість, вона піддана впливу олігарха, то ви фактично розписуєтесь в тому, що слуги народу теж працюють на олігархів. Але слуги народу на олігархів за базовим принципом не працюють всі інші політичні сили. І навіть ті політичні сили, які формуються
виходячи з «Слуг народу», да, це Разумков вони закидували певний період часу, що він, якщо він на каналах колись, які належали Порошенку юридично, якщо він на каналах України, ну, все ж зрозуміло. Він той суб'єкт, який, власне кажучи, відображає політичну систему, яка покликана захищати інтереси олігархів. Це не А чому зовсім не так. вистачає артикуляції саме в Ахметова як ворога, якщо на своїй прес-конференції він журналістам з полу каналів Ахметова так і казав, обслуговувати олігарха, а якраз протягом цього місяця відбулися публічні заяви, здається, всіх «Слуг народу» про бойкотування медіаресурсів Ріната Ахметова. Це не ворожість? Це, ну, розумієте, бойкотування – це ж рефлексія, це вже наслідок. Так, Я кажу про причину. І закиди перевороту, до речі, сьогодні його день. Да? До речі, так і не відбувся. Ну, є ще завтра. І навіть публічні реакції Ахметова, що буває вкрай рідко, здається, коли публічно Ахметов відповідає комусь. Тут ми переходимо на рефлексію президента, але не без встановлення причини. Яку шкоду конкретно Ахметов заподіяв президенту, перетворившись із людини, яка була його союзником, бо він був союзником, це треба теж визнавати, і в тому числі президенту. Коли треба було допомога зі швидкими, 100 швидких закупити, були закуплені 100 швидких? Були. Коли була потреба в медійному майданчику, який Україна-24 створювався як медійний майданчик, на якому переважно були представлені «Слуги народу», бо їхній бойкот, він не є чимось особливим сьогодні по відношенню до каналів Ахметова, бо вони свого часу оголосили бойкот каналам Медведчука, да, які теж були в топ-5 інформаційних телеканалів, і вони туди перестали ходити, окремі представники. Потім телеканал «Наш», потім телеканал «Прямий». Людмилу Буймістер виключали з фракції, в тому числі за те, що вона ходить на телеканал «Прямий», який на той момент належав президенту Порошенку. Тобто вони теж капсулюються. Треба сказати, слухайте, є, власне кажучи, канал, то каналу належить там, да, конкретному власнику, але є доля. Ну, доля аудиторії, частка аудиторії, яка дивиться цей канал. Ви ж спілкуєтесь не з власником, а ви спілкуєтесь з виборцями, з аудиторією, з громадянами України. Ну, чи ви, ну, власне кажучи, хочете нав'язати подальший причинно-наслідковий зв'язок цього мислення, що раз ми не ходимо на цей канал, з цими виборцями ми не спілкуємося. А чому ви з ними не спілкуєтесь? Ну, чому ви їх дискриміновуєте? Да? Ну, тобто це ж неповага теж до людей, тому що люди всі апріорі, незалежно від політичних переконань, є рівними. Але мова йде про те, що навіть бойкот телеканалу, він не є першопричиною, да? Це наслідок, скоріше, конфлікту. І ворожнеча, ось ця, яка виникла, вона має мати причиною якісь негативного наслідка в житті країни. Ось цей негативний наслідок в житті країни – це що? Це критика на телеканалах? Так я перепрошую, критика на телеканалах, на то ви і влада, щоб вас критикували. Ви ще в попередній відповіді сказали, що про олігархи користуються лише тим, що є в наявності. От президент сьогодні сказав, що вперше за свої 30 років незалежності Україна почала по-справжньому боротися з олігархами, і в нього є цей ухвалений закон про деолігархізацію. Да? І тут знову на нього напали з усі бічі, в тому числі з боку громадянського суспільства, що цей закон насправді не бореться з олігархами. Всі починають згадувати, що якісь там справи проти Коломойського, маніпуляція і не розслідуються. І там Агія Загребельна каже, що треба просто посилювати законодавство антитрастове і антимонопольний комітет робити незалежним, і тоді все запрацює. Тобто, але це дійсно, насправді, можна сказати, що це перша спроба саме артикулювати в законодавстві поняття олігархії, чи не треба було цього робити? Дивіться, сам закон по собі, він не передбачає боротьбу з економічним впливом олігархів на країну. Тобто, якщо ми говоримо про те, про що говорить Загребельна, вона говорить про економічну складову фінансово-промислової групи. Та, яка має монопольне становище, зловживає монопольним становищем, завдає в силу свого становища на ринку певних економічних збитків конкретно громадянину в силу того, що має можливість встановлювати ціни на ринку природної монополії чи монополії в певній сфері. З цим закон проти олігархів не бореться. Ну, тоді йдемо далі. Політичний вплив. Ну, як складова. Що таке політичний вплив? Це можливість впливу на прийняття державних рішень. Державні рішення, які приймаються під впливом будь-якого інтересу, майнового в інтересах третіх осіб, це є склад корупційного правопорушення. У нас є антикорупційна вертикаль. Тобто ми говоримо про те, що для цього є правоохоронні органи. Далі залишається єдиний момент, на який поки що не впливає начебто ні антимонопольна, ні антикорупційна інфраструктура, це питання медійної інформаційної політики. В медійній інформаційній політиці теж є регулятор.
Національна комісія з питань телебачення та радіомовлення. І вона у випадку, якщо відповідний ресурс інформаційний, чи це друкований засіб масової інформації, чи це медійний ресурс у вигляді телеканалу, якщо він порушує національне законодавство, вона може ініціювати притягнення до відповідальності в частині фінансових санкцій або позбавлення ліцензії. Значить, інструментарій є для зловживань всіх тих трьох сферах. Яку задачу вирішує цей закон про долю Ось тоді, а це тоді до питання президента, про те, чим ти борешся і з чим ти борешся. Якщо в тебе є весь інструментарій. Ти хочеш швидких рішень чи ручного управління. Ти наділяєш орган, яким є Рада нацбезпеки і оборони, повноваженням, які йому не властиві в силу Конституції. І це факт. Тобто, розумієте, я проведу попередню паралель, бо вона має вже завершену історію. Рік тому частина громадянського суспільства, в тому числі тих громадських організацій, які фінансуються за кошти іноземних донорів, підтримали ініціативу президента України в частині боротьби з конституційною кризою в Конституційному суді. Президент скасував 2 укази про призначення суддів Конституційного суду Касмініна і Тупицького. Провів конкурс, хоч було вже рішення Верховного суду, яке визнало його укази такими, що протирічать закону. Провів конкурси, призначив своїми указами 2 нових суддів. І сьогодні, через рік, коли Конституційний суд повинен був привести до присяги цих 2 нових суддів. Вони не привели, сказали, що немає у них вакансій. Але важливо, що ті ж самі громадські організації, які підтримували президента в тому, що треба з цим боротися, написали лист на адресу Конституційного суду про те, що вони до присяги не приводили, бо вакансій немає. І Конституційний суд прийняв позицію здорової логіки, принципів права і написав, що ті судді, начебто на посади яких призначені, не були звільнені в конституційний спосіб. Що робить президент? Замість того, щоб прийняти цю позицію. Бо громадські організації ці пишуть, хоч і від власного імені, але фактично вони озвучують позицію тих посольств, які в тому числі підтримують судову реформу. Просто посольства не можуть послові виступити і сказати, слухайте, судді, не проводьте до присяги інших суддів, бо це буде втручання в внутрішній суверенітет країни. Вони цього дозволити не можуть. Вони роблять це руками іншого інструменту. Але сьогодні ті ж організації, які рік тому його підтримували, висловились на користь. Точно ті самі організації? Центр протидії корупції там був точно серед підписантів. Автомайдан не знаю, але представник Центру протидії корупції, по-моєму, пан Шабунін, він був в студії «Свобода» на ICTV, коли президент розповідав про те, чому вони борються з ситуацією в Конституційному суді, бо це ж був наступ на антикорупційну інфраструктуру. Тому я говорю про те, що президент вигадує для себе певний механізм того, як він бачить ситуацію і вирішення цієї ситуації. Його команда каже, що ти вчиняєш абсолютно закон. Але в певний момент виявляється, що ті люди, які говорили, що Володимир Олександрович, так робити не можна. Можливо, зараз затягну вас трошки не в поточну, а в таку, це ваша царина, в філософську тему політології, тому що вважається, я ж не фахівець з політології, тому ви мене поправите, якщо питання поставлене некоректно. Вважається, що на певних етапах є важливість на інституції акторів, які ці інституції створюють. Реформатори, вони завжди виходять за межі цих умовностей, які створені, і для реформ іноді можна опинитися заручником цих процедур, які вже є. І можна зберегти корупцію, можна зберегти фактично такі впливи корпоративні за рахунок того, що всі користуються конституційними повноваженнями. Зеленський уявляє себе таким людиною, яка прийшла з-поза системи, і вона цю систему змінює. Тому що там зараз гасла підуть. Суди продажні, там це так, довести це складно, олігархи такі, тобто є певні, як ви називаєте, визначення ворогів, і він як актор головний, такий, знаєте, Ататюрк, вибачте, якщо когось це порівняння буде бентежити, от він робить свої перестановки, він, скажімо, одну систему перетворює на іншу, але на вашу думку, це неправильно, це неправильний шлях, а правильний шлях тоді який? Такій ситуації? Ні, дивіться, я приймаю цю позицію, і за великим рахунком, якщо мова йде про перелом системи, я підкреслюю, перелом системи на краще, це от ключове, на краще. Навіть в питаннях олігархів перелом системи на краще передбачає наявність одинакових правил для всіх і відсутність ручного управління. Одинаковість правил для всіх – це в тому числі історія одинакова для Коломойського і одинакова для Ахметова. Але в нас цього не відбувається. От в цьому проблематика. Коли ти ламаєш систему заради суспільного блага, цим суспільним благом є якраз забезпечення в подальшому рівності, можливостей, прав, одинакових прав, одинакового правозастосування, то тоді це начебто на благо. А коли ти ламаєш систему заради створення, відсунення чи диверсифікації від можливості отримання ренти від управління держави певних суб'єктів на користь інших, то це називається перерозподіл потоків.
І це вже далеке від історії, яка називається суспільне благо. Тому, А це вже кажете про реальність, тому що реальність така, що ми, якщо ми спостерігаємо... Ні, так модель вірно ви намалювали, але це вона передбачає наявність просвітленого лідера. Просвітленого лідера і його прийняття справедливості, яке базується на всебічному пізнанні плюсів і мінусів. А всебічного пізнання тут не видно. Всебічне пізнання, воно, розумієте, потребує балансу. Ми бачимо те, що бачимо, а бачили ми те, як це робив Путін. Путін по одному там позбувався Гусинського, Ходорковського, да, він потрохи, але створив свій клас олігархів, які навколо нього, з яких він став першим. Тому іноді тоді складається враження, можливо, всіх ворогами складно зробити. Одразу всі вони об'єднаються, всі олігархи проти тебе, тому, можливо, він вирішив робити це по одному. Ну, дивіться, тоді засіб обраний неналежний. Засіб, який називається закон проти олігархів, це не той засіб, який дозволить, прибравши одного, ну, чи вдаривши самого сильного, дати зрозуміти місце усім іншим. От, і нерелевантний приклад Путіна не в сенсі, що не схожі прагнення. Прагнення схожі, не схожі методи. Путін є легістом за своєю суттю. І коли ми говоримо, допустимо, про Ходорковського, то його переслідування було здійснювалось не в рамках видання незаконного указу, чи в рамках, допустимо, прийняття окремого закону. А це була процедура кримінального процесу. Я зараз не кажу, що весь процес відбувся в законі, що там були зібрані докази, і вона дійсно доведена і так далі. Ні, я говорю про те, що він робив це не власними руками. Він не розправлявся шляхом видання указу як по суддям Конституційного суду в Україні, про те, що визнати указ про їх призначення таким, що не відбувся, або таким, що втратив чинність. Він робив це інструментарієм держави, покладаючи, розуміємо ми з вами, допускаємо, що були фабрикації, були надумані звинувачення і так далі, але це все робив не глава держави, а це робили ті інституції, які покликані якраз це робити. Якщо би боротьба з олігархами відбувалася через інструментарій антимонопольного комітету, то у нас би з вами питань взагалі не виникало. Є орган, який покликаний дивитися за діяльністю природних монополій і, допустимо, за наявністю цінових змов. Цей орган виконує свою роботу. Цей орган він приймає рішення. В судових інстанціях воно устояло. І тоді Державна виконавча служба його виконує. Вся система, вона включає декілька ланок. Ти як лідер країни, який має рейтинг 73 чи з хвостиком відсотків, да. Ти в силу своєї легітимності, яку тобі делегувала переважна більшість населення, ти можеш примусити ці всі органи працювати не так, як вони, допустимо, раніше працювали, а саме в інтересах. Коли ти цього в інтересах держави. Коли ти цього зробити не можеш, ти йдеш шляхом попроще. Шлях попроще передбачає прийняття не зовсім законних рішень. І саме головне, що ця ціль прийняття через не зовсім законні рішення без посилення інституцій, в яких потім це рішення можна оскаржити, приведе в кінцевому результаті до краху. І цей крах я його намагався артикулювати прикладом з Конституційним судом. Тому чому сьогодні президент... А він не переламає Конституційний суд, да? Він той буде опиратися? Ну, тоді треба буде піти ще більш незаконним шляхом. Всіх звільняти. Ну, але тут ти впрешся не в внутрішню опозицію, до якої ти звик. А міжнародну, так? А ти впрешся в Венеційську комісію, ти впрешся в послів G7, які скажуть, чекайте. Конституційний суд – це вже на секундочку не якийсь районний суд, який можна там ліквідувати і якось там... Навіть окружний адміністративний суд, ніхто ж не прийняв рішення про його ліквідацію, міста Києва, да? Не говорячи про Конституційний суд з виключної конституційної юрисдикції, який може давати роз'яснення, який може надавати тлумачення, який встановлює на предмет відповідності Конституції законодавчих актів, які приймають самі слуги народу. Тоді самі, скажімо так, європейські інституції будуть апелювати до того, що Володимир Олександрович вчиняє не зовсім відповідно до демократичних цінностей. Тому, розумієте, треба для того, щоб зважувати усі ризики і мати можливість вибирати інструментарій досягнення певної цілі, треба володіти певним набором знань. І треба бути, знову ж таки, готовим сприймати те, що твоя позиція не зовсім релевантна. От він сьогодні в промові згадував, допустимо, про військово-промисловий комплекс. І все, що ми чуємо, начебто повинно нас надихати. Ми замовляємо літаки Ан. Потім впираєшся в реальність. Літаки Ан для потреб Міністерства оборони поки що твердих контрактів немає. Не зовсім приємно. Окей, ідемо далі. З Великобританією ми будуємо, допустимо, кораблі. Але ми будуємо це на підставі зовнішніх кредитних зобов'язань. І будуємо саме технологічно британські човни. Ідемо далі. Ми будуємо дрони з Туреччини.
буде завод, будемо тут будувати. Повертаємося до внутрішньої ситуації. Яким чином стимулюється внутрішній оборонно-промисловий комплекс? Ну, я можу з практики юридичної розповісти. Є компанія Parallax, 30 років на ринку. Компанія, яка постачає для державного оборонного замовлення обладнання. І вона, власне кажучи, високоточною зброєю займається, плюс в неї чимало тренажерів, на яких проходять навчання. Вони купують основний актив. Цей основний актив в них рейдерять на користь неіснуючої особи. Вони йдуть за захистом в органи прокуратури. І захисту не отримують. Захист не отримують. Чому? Тому що суд, хоч і встановлює, допустимо, факт того, що особа не існує. Це просто неіснуюча фізична особа, на яку написали ліве рішення суду. Але це не важливо. Тому що прокуратура не залучає цю компанію в якості потерпілого. Як наслідок, ця компанія не отримує майно. І в кінцевому результаті ще й сьогодні в неї заблоковані рахунки. І тут сидить компанія, яка займається військовим оборонно-промисловим комплексом, дивиться на ситуацію. Країна знаходиться в стані військової агресії. Є дефіцит в озброєнні, в техніці, і вона начебто зацікавлена у внутрішньому виробництві цієї техніки. Чому зацікавлена? Тому що якщо ти, будучи в військовому конфлікті, не рекламуєш сам свою техніку, то в тебе ніхто її не купить. Ну, тобто військові конфлікти використовуються, навіть Байрактар використовувався в цьому році в відповідному конфлікті як реклама цього обладнання, що дозволило укладати подальшому контракти Туреччині і постачати в тому числі і в Україну. А наш президент говорить про те, що ми будемо будувати допустимо, кораблі, маючи свої можливості на технологіях і за кошти західних інвесторів. Виникає питання, наскільки ми стимулюємо внутрішню економіку цими питаннями. Ну, такими контрактами. З однієї сторони, ми тішимося. У нас є на 1,7 мільярда фунтів стерлінгів міжнародний контракт. Ну, чому ж не радіти? Можна радіти цьому? Можна. Але інша ситуація. Чи потрібні ці кораблі? Чи є можливість побудувати на наших підприємствах кораблі? І чи ти стимулюєш за рахунок коштів платників податків, тому що навіть кредит повертають кошти платників податків, саме внутрішню економіку для створення робочих місць і для забезпечення державного оборонного замовлення не на оглядних 3 роки, а на енну кількість років. Чи, допустимо, авіакомпанія, національна авіакомпанія. Чому Airbus? Якщо це кредитний ресурс і це лізинг, то чому Airbus? Невже не доцільніше з точки зору економіки пропрацювати з заводом АН виробництво на базі нашого шасі, нашого планера і наших двигунів моторсічі літаків, щоб ця національна авіакомпанія була національною як за суднами, які літають, так і в тому числі за внутрішніми рейсами. Виникне питання з тим, що нас не пускають, вірогідніше за все, наші літаки не сертифікують в Європейському Союзі. Чому? Тому що Європейський Союз займається протекцією. Протекцією і локалізацією. Протекціонізм, хочете літати, купляйте Boeing, Airbus. Окей. Чи є в Україні закон про локалізацію? Другий рік закону про локалізацію немає. Як наслідок, в Європейському Союзі степінь допуску іноземних постачальників до державних замовлень, які фінансуються за бюджети їхніх країн, 4-8%. Все решта – це внутрішні виробники. В Україні близько 50%. От з однієї сторони картинка офігенна. Тобто те, про що тобі говорять. З іншої сторони, коли починаєш аналізувати, якщо ви вже плануєте видатки на оглядних 3-5 років, і ці видатки вимірюються десятками мільярдів, я думаю, десятками мільярдів, почнемо з гривень, то стимулюйте внутрішню економіку. Про цю ситуацію, яка була до прес-конференції, вона була якраз після скандалу з Вагнер-Гейтом, і після багато хто писав, що оця справа Вагнер-Гейту буде такою роковою для президента Зеленського, вона буде його супроводжувати до кінця його каденції, а виявилося, що минуло тиждень чи не минув, і Вагнер-Гейт не став такою справою. Актуальність втрачена? Як була справа, можливо, некоректно порівнювати справу Гунгадзе, але принаймні навіть справа Кольчук для Кучми свого часу, вона, і то ми розуміємо зараз, що це була дивна ситуація, яка підставила насамперед експортні можливості країни, але Вагнер-Гейт не став такою справою Кольчук для Зеленського. Чи став? Поки ні. Ми зможемо підвести підсумки цього ближче, я думаю, до чергових президентських виборів. І наскільки актуальною буде інформація про Вагнер-Гейт саме в частині, яка стосується прорахунків президента. Тому що станом на сьогодні, версія, яку озвучує Офіс президента, вони її в'яжуть, дуже чітко в'яжуть. І намагаються зв'язати з протистоянням олігархів. Я зараз поясню, чому це. Чому це так виглядає.
намагаються співставити з протистоянням політичних еліт. Ну, тобто Бурбу вони називають фактично людиною, яка діє всупереч інтересів країни, в інтересах конкретної політичної особи, ну, називаючи в тому числі там Турчинова, Порошенка і так далі. Да? В цьому ключі, за великим рахунком, вони знову ж таки в'яжуть цю всю ситуацію, ще й історію з тим, отже, сьогодні, як Єрмак, допустимо, підмазав Бурбу під Авакова і під Ахметова. Це теж дуже неприємна ситуація. Вона некрасива. Коли Єрмак дає інтерв'ю, дає він його завчасно, але в середу воно з'являється, він говорить, так мені Бурбу Аваков привів. Тобто до цього Бурба був просто поплічником Порошенка. Тепер Аваков його привів, оцього злочинця, бандита і так далі, який діє не в інтересах країни. А до цього за день, вчора, з'являється розслідування, начебто схем, ну не схем, а «Української правди» про те, що Аваков був присутній разом з Ахметовим, начебто у Вільнюсі. Це інша тема, яку ви хочете спитати? Це дивіться, це не інша тема. Я поясню, як це все в'яжеться. Тобто державний заколот в п'ятницю президент оголошує, що хто проводить? Ахметов. Є, зафіксували. У вівторок виходить розслідування, де Ахметов летить з ким? Гройсман, Аваков, Комаровський, Гордон, Шустер, Вільнюс. От уже розширюється коло змовників. А тепер, виявляється, в середу Єрмак ще каже, так мені Бурбу Аваков привів. Виходить, що й Бурба, начебто, в темі з цими всіма людьми, а Бурба – це вже зв'язковий з Турчиновим і з Порошенком. Відповідно, для Офісу Президента всі ці речі і всі речі, які виходять від цих суб'єктів, вони будуть подаватися в медійну площину як частина єдиного цілого. Єдиного цілого плану, пов'язаного з протидією кому? Єдиній політичній силі, яка бореться з старим олігархічним класом. І хоч пан Аваков сьогодні вже спростував інформацію про зустріч у Вільнюсі з Ахметовим, і немає доказів того, що Ахметов був у Вільнюсі, да? Але журналістське розслідування, допустимо, щодо цього журналістського розслідування пишуть інформацію окремі телеграм-канали, я не схильний їм вірити, але просто доношу інформацію, яку прочитав, да? Що відео для цього розслідування було передане службам зовнішнього спостереження, СБУ, там конкретно журналісту, для того, щоб він випустив. Це як незалежна сторона. Воно начебто і вписується в хронологію. Бо за хронологією політ у Вільнюс відбувався до польоту Єрмака в Гуту. І за логікою, якщо в тебе вже є відео спостереження прильотів, відльотів, то ти його і оприлюднюєш першим, да? А вийшло, що воно друге. І тоді воно лягає в інформаційну повістку, саме... Переворотно. Переворотно. Де всі разом. Всі об'єдналися. Всі об'єдналися. Всі темні сили проти світлих сил. А світла сила одна. Виключно. І в такій парадигмі будемо жити до 23-го року. Якщо в Петра Олексійовича був рука Кремля, або я, або Путін, то Володимира Олександровича, крім Путіна, є повне протистояння з усіма всередині країни. Бо всі це поплічники олігархів. Причому це ми ще з вами не дісталися і не побачили в реєстрі регіональні еліти. Тому що майновий ценз там $100 мільйонів – це не щось надзвичайне для української економіки. Є чимала кількість, давайте так, одеський бізнесмен, який хотів придбати більшовик, він же потім інтерв'ю давав в Шустера в передачі, забудовник, він власник Київпосту. Ківан, здається, Адnan Ківан. От в нього майнове становище, по-моєму, близько $1 мільярда. І плюс він володіє регіональними ЗМІ. Він підпадає під поняття олігарх. За логікою, да. ЗМІ є. Фінанси є. Вплив на політику, а це настільки ефемерне поняття, що напевно є. Раз виступав на телебаченні, напевно впливає на політику. Все, от вам ще плюс один олігарх, про якого ніхто начебто і не говорив. Тому це коло можна розширити. Давайте ми по цьому перейдемо. Якщо вже почали вільнюську зустріч, давайте її і закінчимо. Давайте по Вагнерів це вже завершимо. Чи стане? Поки що, я не бачу нових обставин цієї ситуації, конкретно цієї ситуації, які би дали можливість представникам опозиції продовжувати переконувати не опонентів, скажімо так, населення України, частину населення України в тому, що відбулася протиправна дія з боку Офісу Президента. Я не кажу зараз Єрмак, Зеленський, просто з боку Офісу Президента. Що державна зрада – це теж занадто гучна історія. Да? Можна, якщо хотіти, щоб ця історія жила далі в часі і в просторі, можна говорити про те, що та блага мета, заради якої Офіс Президента в їхній попередній версії скасовував спецзахід цей, а це було припинення вогню, станом на сьогодні, як показав час, вона була невиправдана. Бо припинення вогню
не протрималось довше 3 місяців. Да? І станом на сьогодні ми знаходимося з вами на порозі чого? Фактично вторгнення Російської Федерації, посилаючись на слова офіційних осіб. Так тоді виникає питання. Якщо ми скасовували цей спецзахід заради припинення вогню немає, то чи не могли ми отримати певну кількість осіб, навіть для обмінного фонду, з точки зору доказів, з точки зору кримінального переслідування, для того, щоб мати інструментарій? Якщо так артикулювати цю позицію, і вона проживе довше, більше цього, на це можна накласти інформацію, яку сьогодні Єрмак там озвучував. Що, виявляється, не було за що цих людей і як цих людей, навіть якщо б літак сів, притягувати до відповідальності в Україні. Я перепрошую, але були оприлюднені на окремих ресурсах окремі проекти повідомлень про підозру по відношенню до осіб, які мали переміщатись. Це було ще не так давно, просто в минулому році. Я думаю, або пан Єрмак забув, або просто йому не нагадали вчасно, скоріш за все, про цю історію. Станом на сьогодні Офіс президента, він дуже чітко знімає аргументи по кожній обставині справ з вагнерівцями і не соромиться висувати нову версію, заперечуючи свою попередню. І мені здається, можливо, помиляюся, що якби дотримувалося якоїсь одної версії, правдивість виглядала б більше, бо виходить, що у нас одна версія, що це не наша спецоперація, чи не взагалі спланована росіянами, і для того, щоб в кінці кінців розсварити нас з Ердоганом, бо посадили по літак турецьких авіаліній, і це був такий скандал, порівняно з яким скандал Лукашенко з Ryanair просто ніщо, тому що це еквівалентно, і це був би пакет санкцій. Друга версія, яку ви кажете, нема було що висувати, і тобто версії починають різнитися одна від іншої. Оце те, на що б'є пан Єрмак в останньому інтерв'ю сьогоднішньому, це про те, що... Це РБК випустила, інтерв'ю? Це ж діти на борту були. Діти з жінками. Він б'є на гуманізм. На співчуття. В державних рішеннях про проведення схожих операцій, питання співчуття не стоїть. Тобто, ми всі чудово розуміємо, в яких умовах ризиковості працюють, допустимо, вербувальники. Навіть ті, хто вербували чи проводили комунікацію з ними. З цими конкретними особами. Чи ті, хто їх супроводжували до Білорусі. Вони ж їхали в супроводі. Там був відповідальний. І він працював в умовах ризику. Бо прокол операції, в принципі, вони ж його би там десь і загубили в Березовій рощі в Білорусі. Тобто в цих моментах оцей принцип гуманізму, він не працює. Але коли до вас взивають до цієї емоції на шпальтах відповідного видання, ви якраз і обґрунтовуєте свої дії, чи, скажімо так, дії, які ви навіть заперечуєте, з точки зору того, що, а як же ж люди? А можливо, вони б захопили цей літак, ці конкретно терористи. Їх що, зі зброї на рейс Ryanair пустили? Чи вони би в кабіну проривалися? І тим паче, це не одиничні випадки. Випадки посадок літаків заради затримання злочинців, вони мали місце в історії світовій. І плюс, що саме головне, якщо ви садите літак заради 30 осіб, у кожному з яких у вас є, розумієте, протиріччя ж є навіть в самому інтерв'ю. Коли збираються докази, тобто постійна робота з документування злочинців. Тобто вона здійснюється постійно. Відповідно, на цих осіб вже були зібрані докази. А потім кажуть, а у нас нічого не було, щоб цим людям пред'явити. Так виходить, знову ж таки, непослідовність. Тут протиріччя є з розслідуванням Грозєва і Білінкета, тому що в розслідуванні пишеться, що якраз таки з тих, хто направляв своє резюме до фальшивих сайтів Роснефті, наша розвідка виокремила тих, хто не цікавить Україну, і виокремили лише тих, хто брав участь і має свідчення по тому, що відбувалося на Донбасі. В тому річ, що є сенс конкретних осіб обирати із сотні, тих, по яким ти маєш можливість доводити їхню вину. Ти не говорячи про те, що там була одна людина, яка в подальшому відмовилась, допустимо, приймати участь в переїзді з Росії в Білорусі з подальшим скеруванням в Туреччину, яка давала попередній розмові конкретному цьому вербувальнику, це слова Грозєва, але він просто ці слова давав в інтерв'ю Новій газеті Латиніній, про те, що ця людина, яка розповідала про те, що буки, які збивали там MH17, їх було, по-моєму, не один, а, по-моєму, 2 чи 3. Один там згорів, один в подальшому повернувся. Тобто він був ще очевидцем чи свідком, хочете назвіть, можна назвати це свідком в подальшому провадженні, по збиттю MH17. Він просто відмовився. Тобто що може бути на користь версії Єрмака і президентського офісу, те, що оце в частині розслідування з існуванням понад рік сайту
фальшивого сайту Роснефті. Роснефть така компанія стратегічна для Росії. Невже з їхніх розвідок ніхто не помітив, що рік існує якась Роснефть, яка вербує дивних людей, і вони могли на певному етапі просто з'ясувати, що відбувається. Не треба недооцінювати степінь людської... Чи переоцінювати степінь... Тут вже можна і переоцінювати людського інтелекту. Бо той же ж Грозєв в Латині говорив про те, що були люди, як в подальшому вони вже з'ясували, які перепровіряли, чи існує такий контракт. Вони виходили на зв'язок з своїми зв'язковими в ФСБ, по-моєму, і їм ФСБшники підтверджували, що є, охороняємо в Венесуелі там ці самі нафтові. Тоді була просто серйозно така версія, розроблена така легенда, яка перевірялася навіть ФСБ. Для того, щоб це жило, інформаційний простір, треба міняти кут. Розумієте, цей кут повинен стати ширшим, ніж просто хтось злив інформацію. Треба з противником Зеленського міняти кут? А ця тема буде жити лише тоді, коли її хтось медійно буде підтримувати. Офіс президента не зацікавлений її підтримувати. Значить, давайте про джерела інформації поговоримо. Для того, щоб щось жило, його треба підживлювати. Джерелом інформації в нас може бути або робота ТСК, так би її продовжили. Тобто звіт затвердили і продовжили. Я не знаю, в якій частині продовжили. Чи в частині трагедії, допустимо, там Іловайськ, по-моєму, вони розслідують теж, і там геть в тому звіті там один абзац був. Чи, допустимо, в частині, яка стосується розслідування Беллінкета. Але там, здається, розслідування завершено і сказано, що Генеральному прокурору посилити процесуальне керівництво. Значить, тоді за ким? ДБР. ДБР Єрмак сходив на допит. Значить, фінальну точку з точки зору закону України повинен поставити орган, який здійснює досудове розслідування. Цей орган досудового розслідування може, для того, щоб дійсно завершити цю історію, поставити крапку ще в цьому, не в цьому, в наступному році, щоб не перетягувати це до чергових президентських виборів. Сказати, ми не встановили не те, що факт вчинення злочину, вини осіб у вчиненні злочину цього, чи взагалі події злочину не встановили. І тоді, буде певний інформаційний шум, але він дуже швидко прийде. У нас дуже мало виявляється часу, хвилина до кінця ефіру. Якщо встигнете відповісти про телеграм-канали, які ви читаєте і не дуже довіряєте, і про Ахметова, який був чи не був в Вільнюсі, ця версія про те, що Комаровський розглядається як друга колона парламентська, яка розрахована на дітей, жінок із симпатію більше молоді, бо Разумков викликає почуття лише у старшого населення і не перетинає певний бар'єр і має обмеження. У нас тільки старшого населення немає. Тому скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Чи може існувати така версія про дійсно створення політичних партій під Комаровського і з залученням Авакова? Я бачу сенс в створенні декількох політичних проєктів, 2-3, на базі тих політичних сил, які мають станом на сьогодні хоча б рейтинг близький до 4-5%, і в тому числі Разумкова. Я не вірю в його рейтинг в 10% його політичної сили. Просто це неможливо. Тобто соціологи подають, нехай буде. І з 3 політичними силами, в яких може бути десь Комаровський, десь Гордон. Хоча Гордон свого часу Смішку не особо допоміг, насправді. Але якраз це та політична сила, яка на межі. Так. Але і от від неї треба відмовитися. Як перший непрохідний Анатолій Гриценко, так і пан Смішко, він на сьогодні, міжвиборчий період, акумулює на собі симпатію такого патерналіста, а потім в виборчий період патерналістів стає дуже багато і консерваторів, і якось за нього забувають поставити галочку. Тому, я до чого веду, 2-3 мають сенс заради чого. І там буде, одним із них може бути Комаровський, може бути компіляція Разумков і Комаровський, там в одній політичній силі. Один відповідає за консервативну аудиторію, таких, не так, як Арестович каже, маменьких синочків, які там прилизані, і зачіска не подобається просто Офісу президента в Разумкова. А інший відповідає за, допустимо, медійну складову. Доступність, зрозумілость. І тоді є сенс піти на вибори. Парламентські вибори будуть чи ні? Їх вірогідність більша, ніж строкових. Більше. Андрій Вигрінський, політичний оглядач, і що ми зрозуміли, що до кінця Зеленського ми будемо спостерігати тепер таку формулу. Є не тільки Путін, а є всі вороги навколо і світлі сили на чолі з президентом Зеленським. Правильно я зрозумів? Так, абсолютно вірно. Джедаї у нас світлий один. Повертаємося до цієї студії.
История национального движения крымско-татарского народа драматична. Участники движения, люди разных возрастов и профессий, самоотверженно боролись за возвращение своего народа в Крым. Объединенные единой целью – вернуть свой народ в Крым, они столкнулись с советской репрессивной системой, жестокой, коварной и хитрой, чрезвычайно близко. В жизни каждого из них, посмевших открыто выступить в защиту своего народа, неизбежно наступал момент прямого соприкосновения с властью в лице правоохранительных органов. Смотрите выходные в 18:00 в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Перекрити урядовий квартал та мітинги під Радою, а у будівлі парламенту – президент. У 30-ту річницю всеукраїнського референдуму про незалежність він виступає із щорічним посланням про внутрішнє та зовнішнє становище України. Символічно саме сьогодні, у знаковий день, що стався рівно 30 років тому, 1 грудня 91-го року відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності України, яку підтримала абсолютна більшість громадян України з усіх регіонів, включаючи наш Донбас і Крим. 30 років тому ми зробили великий крок, але не пішли далі. Ми відновили, проголосили, ми обрали, ми здобули незалежну Україну, але так і не почали будувати незалежність. Незалежно від чужого впливу, чужих інтересів. Під оплески парламентарів Володимир Зеленський 40 хвилин розповідав про здобутки та досягнення, про виконані обіцянки та цілі на майбутнє. Серед них програма «Українська мрія», за якою кожен громадянин, який сплачує податки, зможе отримати кредит за ставкою у 5% на рік для придбання власної нерухомості, електромобіля та здобуття освіти або зміни професії. Також Зеленський анонсував впровадження економічного паспорта українця. Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти в Україні, шановні політики, освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Завдяки цим двом законам нарешті наші чи когось олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Говорив президент і про звільнення наших окупованих територій. Він вважає, що Україна не зможе зупинити війну без українського війська, але неможливо це і без прямих перемовин з Путіним, а їх він не боїться. Але ніхто, крім нашої армії, нас не захистить, це правда. І ми повинні зізнатися, без нашого війська ми не зможемо зупинити війну. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі зовнішні партнери. Всі зовнішні визнали, а деякі внутрішні це не визнають.
І ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. І не боятись зараз говорити один одному правду. Уперше з 2014 року деокупацію Криму обговорено на найвищому міжнародному рівні, а окупований Крим повернуто до світового порядку денного, заявив Зеленський з трибуни Верховної Ради. Він додав, що Кримська платформа буде закріплена у резолюції Генеральної асамблеї ООН. Україна чекає на отримання нею офіційного статусу міжнародної організації. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. Зеленський зазначив, що влада спростила процедуру вступу до українських вишів для абітурієнтів з Криму. А наприкінці промови закликав об'єднатися політиків та бізнесменів у боротьбі за повернення окупованих територій, поки це не пізно. Ми велика країна. Слава кожному з вас. Слава Україні! Дякую. Уся ворожа активність минулої доби зосередилася в районі окупованої Горлівки на Донеччині. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, російські загарбники гатили з 82-мм мінометів по оборонцях Південного та Шумів. А в напрямку Нью-Йорка відкривали вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У штабі уточнюють, у лавах українського війська втрат немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Нові українські айленди уперше вийшли в море. Нещодавно доставлені до України патрульні катери «Суми» та «Фастів» почали ходові випробування. Нову техніку українські військові моряки перевіряли в районі мису Великий Фонтан. Упродовж 3-годинних випробувань човни розганяли до максимальної швидкості, а це 30 вузлів, тобто більше 55 км на годину. А також відпрацювали маневрування та інші завдання. Метою виходу катеру було перевірка всієї матеріальної частини катера на ходу, перевірка, як себе веде катер на різних швидкостях. Також основною метою було це перевірка підготовленості особового складу для роботи при відшвартовці катера по проходу вузини. Попереду особовий склад катера буде підтримувати навченість, будуть проводитись різні катерні навчання з особовим складом та прийом катера до складу військово-морських сил. Це 3-й та 4-й айленди, які Сполучені Штати Америки передали Україні за програмою військової допомоги. Суховантажем Ocean Grant їх доставили до Одеси наприкінці листопада. Першою парою айлендів Слов'янськ та Старобільськ підсилили українські ВМС у грудні 2019 року. 5-й патрульний катер цього типу В'ячеслав Кубрак має прибути до кінця цього року. Це дозволить сформувати повноцінний дивізіон. Майже 12 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксовано на материковій частині України. Більше 26 тисяч українців одужали, а ще 557 людей не змогли подолати хворобу. Наступна хвиля поширення ковіду може розпочатись наприкінці зими чи на початку весни наступного року, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Але додав, що у ситуації з коронавірусом складно прогнозувати, оскільки збудник інфекції постійно порушує
прогнози фахівців. У МОЗі наголошують, що уникнути високої летальності від ковіду дозволить лише активна вакцинація. Оберіть життя та свободу працювати, зустрічатися з близькими та рідними та подорожувати. Зверніться до свого сімейного лікаря та запишіться на щеплення від коронавірусної хвороби. Або ж зверніться до найближчого центру масової вакцинації населення. Не забудьте отримати свою другу дозу проти коронавірусної хвороби, адже тільки 2 дози захищають від ковіду. Смертність залишається на високому рівні. Навіть за сумнівними підрахунками окупаційної влади Криму, напередодні 35 людей померли від ковідних ускладнень. Також виявлено ще 641 нового пацієнта з ковідом. При цьому окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив про пом'якшення карантинних умов на півострові. Дозволили працювати кафе та ресторанам у нічний час за умови наявності у відвідувачів довідки про вакцинацію спутником або ж сертифіката про одужання від ковіду. За тих же умов можна відвідувати театри, кіно, концертні зали та цирки. Щоправда, заповнювати зали можна не більше, ніж на 70%. На КПВВ Каланчак та Чонгар почали вакцинувати людей з окупованого Криму. Зранку почали обслуговувати усіх охочих у живій черзі. На місці можна оформити декларацію з лікарем. Як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з понеділка до п'ятниці з 9 до 15 працюватимуть мобільні бригади у складі одного лікаря та медичної сестри. У пунктах щеплення є вакцини Pfizer, Moderna та CoronaVac. 22 березня Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку пропуску через КПВВ на адмінмежі з окупованим Кримом та лінії розмежування на Донбасі. Без самоізоляції будуть пропускати громадян України, які хочуть вакцинуватись від COVID-19 на вільній території України і мають запрошення на вакцинацію. Як розповіла Суспільному медична сестра, яка працює на КПВВ Каланчак, вони поки не знають, як буде працювати пункт, можливо, позмінно. За її словами, наразі в наявності лише вакцина Pfizer. Надалі будуть усі вакцини, які є в Україні. Як повідомили медики, якщо людина перше щеплення отримала спутником, друге можна зробити будь-якою іншою вакциною. Медичних протипоказань не існує. Симферополь, юг. Такая сейчас, собственно говоря, погода. Зривало дахи, валило дерева та рясно засипало снігом. Як за розкладом, у перший день зими в окупованому Криму вхурделило. У Сімферополі впродовж години випало більше 30 міліметрів снігу, хоча ще напередодні було близько 20 градусів тепла. Зранку середи наслідки нічного снігопаду залишились на припаркованих автівках і дахах будинків. Найбільшої шкоди окупованій Керчі завдав потужний вітер. У багатьох районах міста поламані дерева, пошкоджені автівки та будинки. При падінні на цю 5-поверхівку тополя пошкодила дах. При будові на першому поверсі знесла кілька кондиціонерів, обірвала дроти і перекрила дорогу. Самое интересное, что ночью снился другу сон, что 3 раза убери машину, потому что дерево упадет. И он 3 раза просыпался и думал, что это просто как что-то ему что-то снится несерьезное. А на утро проснулся и то есть увидел такое. Негода не поспішає залишати півострів. На зміну снігопаду має прийти ураганний вітер до 35 метрів на секунду. Окупаційна влада не знімає штормове попередження, бо можливий також дощ та мокрий сніг. Автомобілі у кюветах та перекриті шосе. На північ Іспанії налетів сніговий шторм. Подекуди випало до 20 сантиметрів опадів. У країні Басків на деякі траси не пускають великовантажні машини. Чимало водіїв застрягли на заправних станціях. Звідси далекобійники не можуть виїхати вже 15 годин. Можливо, їм доведеться залишатись тут на добу. Важка ситуація, бо снігоприбиральні машини не можуть бути скрізь одночасно.
Снігопад ускладнив рух на 140 дорогах. Максимальний рівень погодної небезпеки оголосили Україні Басків, Наварії та Кантабрії. Влада залучила майже 850 снігоприбиральних машин. Підготовлено 156 тисяч тонн реагентів проти ожеледиці. Їх розкидають на дорогах. Синоптики попереджають, що сніг може йти цілий тиждень. У США знову стрілянина, яка закінчилася трагедією. У середній школі міста Оксфорд, штату Мічиган, вогонь відкрив 15-річний підліток. Він зробив від 15 до 20 пострілів. Наслідки сумні – 3 загиблих та 8 поранених, деякі у критичному стані. Трагедія забрала життя 3 учнів. Ми вже оголосили їхні імена. Це 16-річний хлопець, який помер дорогою до лікарні в машині швидкої допомоги. Також загинули 2 дівчини – 14 і 17 років. Ще 8 людей дістали поранення, 7 учнів та 1 учитель. Поліція приїхала за 5 хвилин після виклику. Зловмисник одразу здався без опору. Місцевий шериф вважає, що швидке реагування допомогло запобігти новим смертям. У вилученому пістолеті було ще 7 набоїв. Коли поліціянти забрали пістолет, той був заряджений, а сам нападник ішов коридором. Вважаю, що ми завадили йому. Жертв могло бути ще 7. Нападник навчався у цій школі. Його мотиви ще з'ясовують. Поліція вже провела обшук у нього вдома і вважає, що він діяв сам. Відомо, що хлопець скористався зброєю, яку купив його батько за кілька днів до трагедії. Перед нападом підліток опублікував на своїй сторінці у соціальних мережах фото з пістолетом. Співчуття родинам загиблих висловив президент Джо Байден. У місцевій церкві відбулась поминальна служба. Ще донедавна тут правила її величність Єлизавета II, але 30 листопада острів Барбадос у Карибському морі офіційно став республікою. З цієї визначної нагоди сюди з візитом прибув британський принц Чарльз. Побував на урочистій церемонії, а потім вирішив залишити, щоб нанести ще кілька візитів. Тут він разом із прем'єр-міністром Барбадосу. Саме в неї в руках майже уся повнота влади на острові. Ваша високосте, ми дуже зворушені тим, що ви приєдналися до нас з цієї особливої нагоди. Замість королеви на Барбадосі призначили президента. Посаду зайняла Сандра Мейсон. До цього вона була генерал-губернатором, тобто представником Єлизавети II. Барбадос – колишня колонія Великої Британії. Незалежність отримала у 1966 році. Проте королева формально залишалася главою держави. На острові мешкає 300 тисяч людей. Багато хто – нащадки рабів, яких привозили з Африки, піддані Британської імперії. Для місцевих жителів відділення означає розрив із колоніальним минулим. Дуже радий, що Барбадос розірвав зв'язки з британською монархією. Думаю, що через 55 років це було правильним рішенням. Я відчуваю себе відповідальнішим громадянином. Відчуваю, що тепер ми самі несемо відповідальність за свою долю. Сам принц Чарльз – наступник королеви у ролі глави співдружності. До нього входять Велика Британія та майже усі її колишні домініони, колонії та протекторати. Қайырлы ақшамлар. Бүгін yayınlanan ADR-de sonki saati ve bu saatte Birleşik Milletler Украина темсличественно конuşacağımız. На прямому зв'язку у нас з Нью-Йорку постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця з Нью-Йорку. Доброго вечора, пане Сергію. Доброго вечора, пане Османе. Я нагадаю нашим глядачам, що 17 листопада Третій комітет Організації Об'єднаних Націй ухвалив текст резолюції по Криму, і щорічно ми очікуємо ухвалення вже на Генасамблеї ООН в грудні. В цьогорічному тексті звучить Кримська платформа. Це така новація тексту, і це була, здається, і ваша президентська ініціатива. І ви ж в вересні закликали країни
ООН долучатися до Кримської платформи? Як вдалося взагалі просунути Кримську платформу до тексту, зважаючи на те, що була критика з українського боку самої організації через те, що ООН не брала участь в саміті, установчому саміті Кримської платформи перед Днем Незалежності? Дійсно, я вважаю, що положення нової резолюції про Кримську платформу, воно, власне, є одним із ключових новаторських положень тексту. Питання в тому, що кожний проект, кожний рік, який ми виносимо, він не є повторенням попередніх проєктів. І він є завжди прогресивним рухом, але в тому є і певна іронія, тому що, як правило, і на превеликий жаль, нові елементи резолюції, вони відображають погіршення ситуації. І ми були б раді, щоб одного дня ми винесли на Генеральну асамблею резолюцію, де перелік порушень був би менший, ніж в попередній рік. Але знову ж таки, я з вами абсолютно погоджуюся, положення про Кримську платформу є дуже важливим і ключовим, тому що і президент, і ми на нашому рівні доводили дуже чіткі сигнали невдоволення української сторони фактом відсутності Організації Об'єднаних Націй на саміті Кримської платформи. Але у цьому зв'язку надзвичайно важливим, в тому числі і для залучення ООН в роботу Кримської платформи, є інституціоналізація цього формату. І ті організаційні форми, які прийняті і реалізуються в Україні, демонструють ООН, що це є не разова подія, яка трапилася в серпні минулого року, що це є формат, який буде існувати стільки, скільки буде потрібно часу для деокупації і подолання наслідків нинішньої окупації Кримського півострову. Можливо, це питання не зовсім до вас, бо сьогодні це пролунало у виступі Зеленського в парламенті про отримання статусу міжнародної організації ООН, а люди ж з нового представництва президента кажуть, що взагалі-то поки не йшлася мова про те, щоб Кримська платформа стала організацією, бо це дуже складний процес, який потребуватиме ратифікації в парламентах країни. Може так статися, що ідею не підтримують навіть всі 43 країни, які були в Києві представлені. Чи є дійсно така ініціатива отримати статус організації і чи надає ООН взагалі іншим організаціям якийсь статус? Дивіться, я не буду роз'яснювати те, що було сказано, тому що для цього у президента є речники, які все роз'яснять. Але з точки зору міжнародного права, з точки зору практики, міжнародна організації бувають різні. Бувають міжурядові організації, бувають міжнародні неурядові організації. Бувають міжнародні організації, хоча вони і називаються міжнародними організаціями, але насправді з точки зору міжнародного права вони такими не є. І самий унікальний випадок – це, скажімо, Організація з питань безпеки і співробітництва в Європі, яка хоча і називається організація, але до сьогоднішнього дня не має ані статуту, ані інших ключових елементів, які є обов'язковими для того, щоб згідно з міжнародним правом структура називалася міжнародною організацією. Тому, знову ж таки, повертаючися до першої моєї відповіді на ваше перше запитання, міжнародна організація може бути і неурядовою. І створення тих організаційних форм, які зараз закладені і реалізуються, це, в принципі, і є створенням організації. І чи учасники цієї платформи захочуть отримати в майбутньому, наприклад, статус акредитований при Генеральній асамблеї організації, ми подивимося. Тому що є організації, які є спостерігачами при Генеральній асамблеї, є організації, які є спостерігачами, беруть участь в певних формах роботи економічної і соціальної ради ООН. Тобто є багато форм для реалізації того, про що сказав сьогодні президент, виступаючи у Верховній Раді.
Потужною стороною текстів щодо Криму останні роки є те, ну, взагалі, я поясню нашим знову глядачам, на відміну від резолюції Європарламенту, в резолюціях ООН рідко є перелік імен, і потужною стороною резолюції по Криму з українського боку є те, що кілька років вже з'являються імена політв'язнів, і цей рік не виключення. З'являються нові імена, серед них першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Я так розумію, дуже великий буває опір тому, щоб імена з'являлися в текстах резолюції ООН. Але з іншого боку, поява цих імен робить розголос і робить їх, ці фігури відомими на весь світ завдяки тому, що це в тексті ООН. І як вдається просувати взагалі імена в ці тексти? Ну, дивіться, це насправді відповідає дійсності. Генеральна асамблея ООН, як правило, не ухвалює резолюції, в яких би містилися прізвища окремих осіб. Тому те, що нам вдалося поставити в текст резолюції прізвища і імена, це говорить про те, що навіть вже в Генеральній асамблеї усвідомили той рівень зухвалості і жорстокості, як поводяться з ними на окупованих територіях або на території Російської Федерації, якщо їх вивезли в Російську Федерацію. Тому це також є дуже важливим елементом. І це ще важливий елемент для того, щоб використовувати потім резолюції Генеральної асамблеї в інших судових, міжнародних і національних інституціях. Тому що, незважаючи на статус свій юридичний статус резолюції Генеральної асамблеї, вони вже застосовуються і в Страсбурзі, і в інших судових інституціях як частина доказової бази адвокатами або навіть судами, коли суди виносять відповідні рішення. Під час Кримської платформи не стільки навіть від представників України, скільки від партнерів, які брали участь в саміті, йшлася мова про те, що потрібно світу, хоча б в Кримському напрямку, мати постійну моніторингову місію. В світі 3 організації взагалі цими моніторингами займаються. Ми знаємо про Раду Європи, ми знаємо про ОБСЄ, і, в принципі, третю організацію, а можливо, першу, є Організація Об'єднаних Націй. Партнери про це казали на Кримській платформі. Представники, я перелічив, навіть 5 країн це згадали про моніторингові місії, але, здається, поки не просувається ідея і немає великої підтримки, на вашу думку, кого треба залучити більше, щоб ця ідея з моніторинговою місією справдилася і сталася? Ні, почекайте. По-перше, давайте скажемо про те, що моніторинг ситуації на території Крима, він має місце. І на сьогоднішній день моніторинг здійснюється не лише місією з прав людини, яка працює на запрошення уряду України в Україні вже 8-й рік, а також, до речі, і це була частина роботи років вже 3-4 тому, ЮНЕСКО, яке здійснює моніторинг ситуації в Криму в межах компетенції ЮНЕСКО. Моніторинг здійснюється наразі дистанційно, і в міжнародних організаціях, таких як Організація Об'єднаних Націй, існує ціла методологія здійснення дистанційного моніторингу. І мені невідомо про те, щоб основні країни, наші партнери і навіть не тільки ті, хто голосує за резолюцію, ставили би під сумнів методологію проведення дистанційного моніторингу. Ніхто не виступає проти того, щоб відбувався і моніторинг фізичний. І тут найцікавіше і найголовніше. Російська Федерація, власне, також не виступає проти моніторингу. Як не дивно, можна підняти багато виступів представників Російської Федерації в залі Генеральної асамблеї, і в Відні, і в ОБСЄ, і в ЮНЕСКО, і сказати, що і побачити, що вони кажуть, добро пожаловать в Крим, територію Російської Федерації. Розумієте, в чому дилемма? Російська Федерація прийме з задоволенням моніторинг, який буде здійснюватися в Криму як
території Російської Федерації. І тоді, власне, він би за задумом Російської Федерації мав би відбуватися на предмет того, як закони Російської Федерації виконуються в Криму. Проблема ж полягає в тому, що ООН, як організація, яка не визнає Крим частиною території Російської Федерації, не може проводити такий моніторинг. ООН може проводити моніторинг лише відповідно до міжнародного і, зокрема, міжнародного гуманітарного права. Міжнародне гуманітарне право говорить про те, що окупант, окупаційна адміністрація має цілу низку, досить довжелезний перелік того, що вона має робити під час окупації. Тобто це один об'єкт моніторингу. Інший об'єкт моніторингу згідно з міжнародним правом і міжнародним гуманітарним правом. На окупованій території має застосовуватися українське законодавство. І тоді би моніторинг би ООН, щоб він потрапив фізично на територію Криму, мав би перевіряти не те, як виконуються закони Російської Федерації, а як виконуються закони України на тимчасово окупованій території. Звісно, це анафема для Російської Федерації, і Російська Федерація ніколи не піде на такий вид моніторингу. Мені можуть сказати натомість, що давайте, деякі партнери навіть кажуть, але небагато таких, типу, давайте закриємо очі на статус території і допустимо міжнародний моніторинг безвідносно до статусу території. Це надзвичайно небезпечний сценарій, тому що це буде повторенням прикрого досвіду моніторинга Криму, який здійснював спеціальний представник тодішнього генерального секретаря Ради Європи Ягланда, швейцарський дипломат Штудман, який, знаєте, в своїх записках за підсумками свого моніторингу там договорився до того, що яка чудова ситуація в якомусь там районному суді в Криму, бо там пофарбували стіни. Да, ми якраз обговорювали, що він навіть радив проводити тренінги для суддів, і це було, такі смішні були пропозиції. Такий моніторинг нас не цікавить, і він не відповідає ані інтересам держави Україна, а не інтересам міжнародного співтовариства, а не інтересам, передусім, мешканців півострова. Про залучення нових партнерів, нових прибічників і про голосування там старих супротивників. Приблизно на третьому комітеті ми бачили 62 голоси на підтримку, 20 голосів проти. Бачимо, що більшість країн взагалі якось утримуються, або як ми тут жартуємо щодо Азербайджану, іноді вони традиційно виходять з зали під час голосування. Іноді деякі правозахисники кажуть, що там зменшується кількість країн, особливо ні. Треба пояснити теж глядачам різницю між голосуванням за першу резолюцію в 2014 році в березні. Там йшлася мова про територіальну цілісність, і дійсно таку резолюцію підтримало понад 100 країн. А нинішні резолюції, окрім попереднього року, була ще про мілітаризацію, але інші резолюції, вони стосуються прав людини. І в світі така ситуація, що за права людини голосують менша частина країн світу, не всюди є свої негаразди з правами людини. І от на що я звертаю увагу, як би можна було розподілити тих, хто відверто голосує проти оці червоні рисочки. Зрозуміло, там Венесуела, єдина країна, вона має пряму підтримку Російської Федерації. Як би ви згрупували ці 20 країн, які противники? Дивіться, я боюся вживати ненормативну лексику про деякі країни. Мова не йде про мат, мова йде про те, наскільки зухвало деякі країни з одного боку називають себе нашими друзями, а з іншого боку послідовно, роками голосують проти. Це окрема історія. Є клінічні випадки. Наприклад, знаєте, коли перед голосуванням бере слово на підтримку російської позиції Сирійська Арабська Республіка, то якби я був російським послом,
Не дай Боже, б таке зі мною сталося. Я би попросив би того посла Сирії сидіти і мовчати. Тому що насправді, коли в залі Генеральної асамблеї читає лекцію всім нам, і не тільки Україні, а всім присутнім, представник Сирії, то це не допомога, а навпаки, ще більше випукло показує нутро російської позиції. Або, наприклад, Корейська Народно-Демократична Республіка. Знаєте, ну тут таке. Дивіться, в принциповому плані, і я закликаю ваших глядачів і деяких наших експертів припинити займатися цією арифметикою. Ми вже не на тому етапі, розумієте? Ми вже на етапі знаходимося, коли кожний текст, який вноситься в Генеральну асамблею, є результатом надзвичайно довгих дискусій правників, передусім юристів і передусім наших партнерів, де зважається і виписується кожне слово, кожне юридичне формулювання. Тому для нас важливіше не те, чи за нас проголосує 64 чи 70 країн. Для нас важливіше суть резолюції і потужність юридичних формулювань, які будуть визначати долю не лише деокупації, а ще протягом багатьох років використовуватимуться в юридичних процесах після деокупації. Ще одна ремарка – це, що насправді склад Генеральної асамблеї, подобається нам чи не подобається нам, це є фотографією світу, такого світу, який на сьогоднішній день існує. І, в принципі, якщо подивитися на цифри голосування резолюцій, які пропонуються на розгляд Генеральної асамблеї демократичним табором, це країни Європи, Північної Америки, Японія, Австралія, Нова Зеландія, то якщо це не консенсусна резолюція, то максимальна кількість голосів – це десь приблизно 80+. Наприклад, в той же самий день, коли голосувалася резолюція в 3-му комітеті по Криму, голосувалася резолюція по Ірану. І вона отримала 79 голосів. І це є індексом права людським на сьогоднішній день Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Але знову ж таки, ми вже давно залишили за плечами той період, коли ми звертали увагу на цифри. Ми ніколи не отримуємо 193 голоси. Розумієте? І той результат, який ми отримали в 2014 році 100 країн, після того, як я вам сказав, що, в принципі, якість Генеральної асамблеї – це 80+. Він був дуже важливим, тому що нас підтримали країни, які не є нашими союзниками по дефолту. І це свідчить про те, наскільки в світі сприймають серйозно питання територіальної цілісності. Ну, я вам, можливо, поясню, буду тут адвокатом глядачів, які рахують. Іноді, здається, от чим більше країн, тим потужніша підтримка. І хочеться, щоб їх було більше і більше. І дійсно, іноді ми дивимося на цей перелік країн. Деякі, скажімо, голосування «за», вони для нас, скажімо, незрозумілі, вони приємні. Наприклад, там Багамські острови і Барбадос, про які ми там особливо нічого не знаємо. Да? Вони голосують, ми бачимо зелені рисочки «за». Єдине, що я прочитав, що ви були послом на Багамських островах, і, можливо, впливає особистий чинник на вплив на такі невеликі держави. Іноді, от як голосування Сербії проти, ми розуміємо союзницькі взаємини Сербії з Росією, але з іншого боку, Сербія налаштована на вступ в Євросоюз. І країни Євросоюзу, навіть там Греція, Кіпр, які вважають дружніми до Росії, вони голосують «за» завжди. Це як єдиний ціннісний табір. Да? І голосування Сербії в такому разі, воно якби виглядає трошки дивним для нас. Чи не треба дивуватися таким голосуванням? Я вважаю, що голосування Сербії є дуже прикрим. І для Сербії передусім. Тому що
Голосування Сербії не впливає на кінцевий результат нашого голосування, але Сербія не може бути, як мені, хочу уникнути міжнародного скандалу, знаєте, після свого коментаря, але мені уявляється, що Сербія, якщо вона хоче дійсно стати членом Європейського Союзу, то вона має поділяти засадничі принципи Європейського Союзу, які повністю співпадають з тими принципами, які закладені в статут ООН. Розумієте? То не можна, порушуючи статут ООН, опинитися, на мою думку, членом Європейського Союзу. Але я не хочу коментувати це. У нас є посол в Сербії, я не відповідаю за двосторонні відносини. Я проводжу регулярну роботу з постійним представництвом Сербії в Нью-Йорку, і позитивного результату, на жаль, немає. Напевно, достатньо потужно ми працюємо з Сербією. Останнє мене питання стосується мусульманських країн, особливо країн, багатих країн Перської затоки. От цього року Україну для себе відкрили через пандемію в світі, закритість кордонів Європи для цих країн. Велика кількість туристів, це з двох країн спостерігали, багато медій писали, це, зокрема, стосувалося Львівщини, Закарпаття, Києва і Одеси, це Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія. Ці, в принципі, країни вважаються потенційними союзниками Заходу. Чи є потенціал цих країн залучати на бік український? На сьогоднішній день за резолюцію, на превеликий жаль, це є факт, я не буду його приховувати, не голосує жодна мусульманська країна. Окрім Туреччини. Окрім Туреччини. І проти резолюції голосують такі мусульманські країни, як Сирійська Арабська Республіка, і такі члени об'єднань мусульманських країн, як Казахстан і Киргизстан. Це, Сирія там зрозуміла, це абсолютно невиліковний випадок, нема про що говорити. Але ситуація з Казахстаном і з Киргизстаном, звісно, прикра. І це той випадок, коли ми маємо посилити нашу роботу і на двосторонньому рівні з цими країнами для того, щоб донести безперспективність для них самих позиції на підрив територіальної цілісності України, тому що якщо хтось у цьому світі вважає, що це сталося лише з Україною і не може бути повторено, це дуже помилковий, хибний підхід і бачення сьогоднішніх цілей і настроїв керівництва Російської Федерації. Але це прикро, тому що кримські татари – це здебільшого мусульмани, і те, що мусульманський світ, ісламський світ не підтримує своїх братів по вірі, це надзвичайно прикро. Я дякую постійному представникові України в ООН. Можливо, дозволю собі трошки наостанок більше. Казахстан і Киргизстан, які проголосували і цього разу проти, це не просто країни мусульманського світу, це країни тюркомовні, які входять зараз для Тюркської ради на чолі з Туреччиною. І колись, можливо, цим країнам буде дуже соромно за ці голосування, не тільки тому, що вони тюркомовні, зважаючи на те, що саме і в ці країни, окрім Узбекистану, відбулася депортація кримських татар. І кримські татари складали і досі складають частина є громадянами цих країн, і очільники цих країн їм дуже хорошо відомо внесок кримських татар і в культуру, і в економіку цих країн, і голосування абсолютно проросійське. Я скажу, знову ж таки, дозволю собі не дипломатично, на відміну від дипломатів. Це дуже така прикрість, за яку згодом колись буде і Казахстану, і Киргизстану дуже соромно. Ще раз я дякую постійному представнику ООН України в Організації Об'єднаних Націй Сергію Кислицю, який докладно нам розповів про голосування на третьому комітеті і очікування від голосування вже на Генасамблеї ООН по резолюції щодо дотримання прав людей в Криму. Далі трохи новин. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зібрався відвідати окупований Росією Крим. Про це Лукашенко заявив кремлівському агентству «Росія сьогодні». Є цитата з цього приводу. Так, якщо нема цитати, до міністра закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував заяви проголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка.
про де-юре і де-факто російський Крим. Сподіваюся, хоча б слова Кулеби в нашій студії знайдуть. Я думаю, що немає сенсу оцінювати кожен прояв потоку свідомості, який регулярно здійснює на різних медійних платформах Олександр Лукашенко. Ми будемо оцінювати його дії. Якщо Білорусь дійсно визнає незаконну окупацію Криму Росією, це завдасть непоправного удару по українсько-білоруським відносинам. Ми діятимемо по повній програмі. Крим – це не те питання, де ми дозволяємо собі стриманість. Ну, а тепер пропоную послухати Лукашенко, який все ж таки хоче відвідати Крим. Крим де-факто – це російський Крим. Після референдуму та де-юре Крим став російським. Путін мені багато розповідав про нинішню базу ВПС у Севастополі. Військово-космічних сил. Дуже багато. Я говорю, коли запросиш, тоді і полетимо. Я йому запропонував тоді другу умову – у Севастополі приземлитися. Ну, а Україна очікує отримання Кримської платформи від Організації Об'єднаних Націй статусу міжнародної організації. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він сьогодні виступав у Верховній Раді з щорічним посланням про внутрішню і зовнішню політику. По словам голови держави, саміт Кримської платформи, який відбувся 23 серпня цього року, зібрав 46 делегацій, зокрема 43 країни і 3 міжнародні організації – НАТО, ОБСЄ і Раду Європи. Вперше з 2014 року деокупація Криму була обговорена на найвищому міжнародному рівні. Ми повернули Крим в світовий порядок денний. Кримська платформа буде закріплена в резолюції Генасамблеї ООН. Ми чекаємо отримання неофіційного статусу міжнародної організації, заявив Зеленський в парламенті. А міністри закордонних справ НАТО обговорили на зустрічі в Ризі можливі економічні санкції та політичні заходи щодо Росії через агресію в Україні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу після зустрічі. Санкції та політична реакція – це частина заходів, які ми обговорювали сьогодні. Ми представляємо 50% світового ВВП. І, звичайно, має значення, коли союзники обговорюють використання економічних санкцій проти Росії. І ми бачимо здатність застосувати такі санкції, коли потрібно. У нас на прямому зв'язку Дмитро Снігирьов, військовий експерт. І от якраз щойно проминула новина про можливість обговорення міністрами закордонних справ НАТО можливих санкцій щодо Росії через агресію в Україні. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, на вашу думку, оце останнього місяця інформація про кількість військових навколо українських кордонів і визнання українською владою і фактично свідчить про те, що в січні-лютому до чого має готуватися Україна і що має робити зараз на рівні загальнонаціональному, на рівні політичному? Ну, ви знаєте, по-перше, я хотів би спростувати чутки про можливий наступ Російської Федерації в січні-лютому місяці безпосередньо з території Російської Федерації. Якщо відбудеться ескалація, то плацдармом для наступу на позиції ЗСУ будуть використані окуповані райони Луганської і Донецької області. Про це свідчить, власне, створення на території так званої ЛНР нової батальйонно-тактичної групи в районі Мілсінська. Відстань до лінії розмежування критична. Батальйонно-тактична група налічує близько 70 одиниць бронетехніки до 20 одиниць систем залпового вогню «Град». Аналогічна нова батальйонно-тактична група створена на окупованих районах Донецької області в районі Тернового. Кількість бронетехніки налічує до 100 одиниць. Тобто ці факти говорять про те, що Російська Федерація буде розглядати окуповані території як можливий плацдарм розширення свого впливу всередині України. Але жодним чином, скажімо так, Російська Федерація не буде використовувати, зокрема, білоруський напрямок для безпосереднього вторгнення в Україну. На території Білорусі наразі немає жодного вояка Збройних сил Російської Федерації, це більше так званого контингенту вторгнення. Тому ця інформація не відповідає дійсності. Більше того, вона свідчить, чи то направлена на розпорошення сил ЗСУ в моменті відбиття можливого нападу з боку Російської Федерації. Що стосується передислокації військ Російської Федерації біля кордонів з Україною. Наразі немає інформації, яка би свідчила про те, що
на території Російської Федерації формується вже згаданий мною контингент вторгнення. До речі, про це свідчить відсутність додаткових мобілізаційних заходів, розгортання польових госпіталів і, відповідно, тилової інфраструктури. Вся зафіксована техніка Російської Федерації розміщується на відстані 250-300 кілометрів. Це не критична відстань. Зокрема, йдеться про полігон Погонова, який згадувався в інформаційних повідомленнях американських ЗМІ, і про так званий Єльнінський плацдарм. Це відстань до 300 кілометрів. Що стосується можливої ескалації напруги у Російської Федерації, дійсно, на жаль, є досвід ведення військової кампанії. Тут я знов не погоджуюся з так званими експертами про те, що зимою не буде можливої ескалації. Досвід 2015 року, а саме Дебальцевська операція, говорить про те, що у Російської Федерації, на жаль, є досвід проведення зимових кампаній. Разом з тим я хотів би зауважити чи то підкреслити, що Збройні сили України готові дати будь-яку відсіч намаганням Російської Федерації, скажімо так, розширити свій вплив безпосередньо за рахунок загарблення нових територій України. Зокрема, тут доречно згадати висловлювання президента Зеленського про те, що Україна зразка 21-го року – це не Україна зразка 14-го року, і ми готові дати рішучу відповідь російським загарбникам. Більше того, наразі українські Збройні сили є єдиним гарантом збереження територіальної цілісності і суверенітету. Що стосується економічних санкцій, можна подякувати країнам Заходу за чітку і конкретну підтримку України. Зокрема, уряд Великої Британії заявив про можливість відправки військового контингенту в кількості 600 вояків. Аналогічна пропозиція пролунала з боку Швеції. З боку Сполучених Штатів лунають пропозиції щодо розширення військово-технічної співпраці з Україною. І, відповідно, надання нам додаткових траншів в розмірі до $200 мільйонів на переоснащення ЗСУ. Це чіткий сигнал Кремлю про те, що Україна не останеться наодинці з російським загарбником. Відповідно, тут варто і згадати вже процитований вами виступ Зеленського у Верховній Раді щодо надання статусу міжнародної організації Кримської платформи. Ми фактично цим ламаємо плани Російської Федерації щодо винесення кримського питання за дужки. Україна повертає питання деокупації Криму на порядок денний світовій політиці. Тобто це питання буде постійно вже лунати не тільки, власне, з провладних кабінетів в Києві, але й відповідно стояти на порядку денному наших західних партнерів. І не випадкова реакція вже новоствореної коаліції Федеративної Республіки Німеччини, які заявили про те, що Німеччина ніколи не визнає анексію Криму і відповідно буде вимагати від Росії виведення військ як з Криму, так і відповідно з окупованих районів Луганської і Донецької області. Всі ці заяви дають підставу чи то оптимізм говорити про те, що будь-які наміри Російської Федерації дестабілізувати ситуацію в Україні будуть, скажімо так, отримати рішучу відповідь і з боку країн Заходу, і в першу чергу з боку Збройних сил України. Виходить з ваших слів, білоруський напрямок безпечний і фактично міжнародні визнані кордони України і Росії, от вздовж там, де Харківщина, Сумщина, це теж безпечно. Крим, тимчасовий кордон з окупований Кримом, ви теж не очікуєте звідти вторгнення, бо Росія спробою анексії вважає його власною територією. Тобто, якщо вона буде щось робити, це буде подаватися як не Росія, а як збройні формування так званих ДНР, ЛНР, щоб не наражатися напряму. Абсолютно точно. Більше того, сьогоднішня заява Піскова про те, що Росія не є стороною і учасницею конфлікту, свідчить про те, що Росія не зацікавлена в прямій військовій інтервенції з території, я підкреслюю, Російської Федерації. На жаль, Крим Російська Федерація помилково вважає федеральним округом Російської Федерації. Відповідно, розглядає як невід'ємну, на думку
боку Кремля частину російської території. Тому всі розмови про використання Кримського півострова як можливий плацдарм для вторгнення, наразі виглядають досить фантасмагорично. Тим більше для мене, скажімо так, викликає певні запитання поява так званих російських експертів, які періодично вкидають у цю інформаційну качку щодо можливого вторгнення Збройних сил Російської Федерації з території окупованого півострова. Мені хотілося б подивитися, як вони будуть прориватися крізь, власне, перешийок під щільним українським вогнем. Тому я хотів би заспокоїти, власне, українців з приводу того, що Крим навряд чи буде зоною ескалації військової напруги з боку Російської Федерації. Разом з тим, наразі територія окупованого півострова фактично перетворена в мілітарний табір. Про це свідчить розгортання додаткових засобів, власне, сил ППО Російської Федерації, відповідно додаткових підрозділів так званих десантно-штурмових сил. Це, власне, перекидання додаткових підрозділів в район Джанкоя і, відповідно, в район Керчі. Оці факти свідчать, скажімо, про певні наміри Російської Федерації щодо подальшої мілітаризації, власне, українського півострова. Дякую вам. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт, прокоментував нам про намір Росії. З його слів виходить, що небезпечною частиною є лише окуповані частини Донецької, Луганської області. Якщо і буде ескалація військова, тут він не заперечує, що Росія здатна робити це навіть взимку, і показав попередній досвід у Дебальцеву, то це буде подаватися як вторгнення з боку так званих сил ДНР, ЛНР. Це був останній ефір Бугудін на сьогодні. Зустрінемося знову завтра в цій студії о 18 годині. Даян Қырымым, біраз да сабырлы. Ирадең бұйық, қар түбінде алгүл олып ачасын. Сел олып, уфақ түфек ташыны елдан ювасын. Дақ қая кебе сусып тұрсаң біле. Даян, тыш сылып, юмруқларыны топлап, sevgіңе, дүлберлігің, чеберлікке тең жоқтыр. Тамырсыз құры құрай кебі кечкенлер жоқтыр. Кетежеклер, теніңе остыкенің саплап. Сауышыр яраң, сені güzel бақча япармыз. Біз үшін бүгін қара бияз, дос дұшманың биян oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarmız.
Эшетесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Дерендір деңізін, суында қайық. Не güzel адасын, мақтауға лайық. Юксектір дағларын, серіндір аван. Білмейім, не вақыт, бақылыр даван. Савар ма туманым, башында чатырдақ. Көрер ма окунны, менің башым сақ. Қапатылған үкімет mahallesi ve Yukarı Şura binası yanında mitingler. Анда президент İstiklal hakkında bütün Ukrayna referendumunun 30. yılında Ukrayna'nın iç ve dış vaziyetini anlata. Символічно саме сьогодні, у знаковий день, що стався рівно 30 років тому, 1 грудня 91-го року, відбувся всеукраїнський референдум щодо незалежності України, яку підтримала абсолютна більшість громадян України з усіх регіонів, включаючи наш Донбас і Крим. 30 років тому ми зробили великий крок, але не пішли далі. Ми відновили, проголосили, ми обрали, ми здобули незалежну Україну, але так і не почали будувати незалежність. Незалежно від чужого впливу, чужих інтересів. Владимир Зеленский қырғдаққа девамында муафақиетлері еріне кетірілген ваделері ве кележекке мақсатлар ақында айтайды. Оларның арасында Украина арзусы адлы программадыр. Она көре бергені одеген әр ватандаш көчмез мульк электромобильні сатын алмақ, тәсіл алмақ яда зенатны денштірмек үшін елда 5% дәрежелік кредитні ала білежек. Бұнен бәрабер Зеленский Украина ватандашының иқтисади паспорты пейда olması ақында елян етті. Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти в Україні, шановні політики, освіти своїх дітей в Україні чи купівлі власного життя в Україні. Завдяки цим
Завдяки цим двом законам, нарешті, наші чи когось олігархи стануть справжніми інвесторами в майбутнє наших дітей. Bundan da gayrı prezident Ukrayna territoriyalarının işgalden azat etilmesi hakkında da aytıp geçti. Onun fikrine göre Ukrayna'nın öz ordusu olmasa ve Putin'in vastasız muzakereler geçirilmesi cenkni toxtatıp olamayacaktır. Ve Zelenskiy Rusya prezidentinin muzakerelerden korkmay. І всі нас підтримують, але ніхто, крім нашої армії, нас не захистить. Це правда. І ми повинні зізнатися, без нашого війська ми не зможемо зупинити війну. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі зовнішні партнери. Всі зовнішні визнали, а деякі внутрішні це не визнають. І ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. І не боятись зараз говорити один одному правду. Yukarı Şıra minberinin başında turup Ukrayna prezidenti bildiре, 2014 senesinden başlap ilk defa Kırım'nın işgalden azat etilme meselesi en yüksek halkara seviyede muzakere etildi. İşgal etilgen Kırım ise dünya kun terkibine kaytarıldı. Bunun beraber Ukrayna prezidenti hayt etkenine göre Kırım platforması Birleşken Milletler Baş Asambleyasının rezolütsiyasında beketilecek. Ukrayna Kırım platformasına halkara teşkilatının resmi statusu verilecekini bekleydi. Вперше від моменту окупації ми боремось за Крим не на бігбордах, а на всіх міжнародних майданчиках та зустрічах. Не лозунгами, а офіційними документами. Вперше з 2014 року розроблена, ухвалена стратегія деокупації та реінтеграції Криму. Територія площею 27 тисяч квадратних кілометрів. Більше за деякі країни Європи і світу. Але ми боремось не за гектари, за людей, за своїх громадян. І вперше за всю історію ми ухвалили закон про корінні народи, який закріпив статус і права кримських татар. Zelenskiy aytganına göre hakimiyet Kırım'dan kelgen abiturientler için Ukrayna Ali Oxov yurtlarına Kırım'ın şartlarına sadeleştirdi. Öz nutug'unun sonunda prezident siyasetçiler ve iş adamlarına birleşip işgal etilgen territoriyalarının Ukrayna erkanına kaytarılması için beraber күрешмеге çağırdı. Ми велика країна. Слава кожному з вас. Слава Україні! Дякую. Keçken kun işgalciler Donetsk vilayetindeki işgal etilgen Gorlovka şehri civarında ateş açtı. Birleşken Kuvvetler Operatsiyasının ştabında bildirgenlerine göre düşman Yujnaya ve Şumi kasabalarını korçalagan Ukrayin arbileri pozitsiyalarını 82 kaliberli mayınlarnen hücum etti. New York kasabası yönelişinde ise çeşit granata atıcı tertibatları, büyük kaliberli kurşun atıcı tertibatları ve başka silah kullanıldı. Ukrayin askerleri arasında gayıplar yoktur. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Island şekline ait yanı katerler birinci sefer denizge çıktı. Geçenlerde Ukraynaga teslim etilgen Sumi ve Fastov adlı patrul katerlerinin yürüv denevleri başlandı. Ukrayin arbileri yanı texnikanı Большой Fontan burnu civarında sınap baktı. 3 saatlik denevler devamında katerlerini azami göstergiç olgan saatta 55'ten ziyade kilometrge tezeştirdiler. Bunun beraber Ukrayin askerleri arbi talimlerini de gerçekleştirdi. Метою виходу катеру було перевірка всієї матеріальної частини катера на ходу, перевірка, як себе веде катер на різних швидкостях. Також основною метою було це перевірка підготовленості особового складу для роботи при відшвартовці катера по проходу вузини. Попереду особовий склад катера буде підтримувати навченість, будуть проводитись різні катерні навчання з особовим складом та прийом катера до складу військово-морських сил.
Сумы Вефастов Америка Бірлешкен Девлетлері Украинаға берген 3-ші ве 4-ші катерлердір. Ноябрьнын сонында оларны Ocean Grant атлы құру юг гемисі ярдымынен Одессаға алып кетірділер. 2019 сенесі декабрь айында Украина арби деңіз қоветлеріне Айленд шекліне Аид Славянскве Старобильск катерлері берілді. Вячеслав адлы 5-ші патруль катері Украинаға елнын сонында теслим етілмелі. Бұл 5 катерлерден XX дивизион тешкил етмек мүмкіндір. Украинада коронавирус 12 bin insanda belgilendi. 26 bin denziyede Ukrainli tedavilendi. 557 kişi hastalıqны yenip olamadı. Sağlık naziri Viktor Lishko bildirgenine göre COVID tarqalmasının yanı dalgası kışının sonunda ya da barının başında başlanabilir. Fakat Lishko qaydeti koronavirusның yanı ştamları peyda olğanından sebep bir şeyini tahmin etmek zordur. COVID'den vefat etkenler azlaşması için insanlar faal şekilde aşılanmalı. Оберіть життя та свободу працювати, зустрічатися з близькими та рідними та подорожувати. Зверніться до свого сімейного лікаря та запишіться на щеплення від коронавірусної хвороби. Або ж зверніться до найближчого центру масової вакцинації населення. Не забудьте отримати свою другу дозу проти коронавірусної хвороби, адже тільки 2 дози захищають від ковід. Коронавирустан элек olğanlarının sayısı eksilmey. Hatta Kırım işgalciler hakimiyetinin şubeli hesaplamalarına göre 35 insan COVID hastalığı ağırlaşması neticesinde vefat etti. Bunun beraber Çin virüsü 641 Kırımlıda belgilendi. Şu sırada Kırım'ın işgalciler yolbaşçısı Sergey Aksyonov Yarımada'da karantin sınırlamalarının yumşatılması hakkında bildirdi. Sputnik vaksinasının aşılanuf hakkında malumatname ya da tüzeluf hakkında sertifikatı olğan insanlarga gece vaqtında xavexane, restoran, teatr, kino, konsert ve sirkке barmaq mümkün. Fakat zallar 70%-ga toldurulmamalı. Kalanchak ve Чоңғар sınır keçitlerinde işgal etilgen Kırım'dan kelgen insanlarını aşıla başladılar. Sabah anda istegenge aşı yaptırıldı. Sınır keçitlerinde ekimnen beyannameni resmileştirmek mümkün. Ukraina'nın vaqtınca işgal etilgen teritoriyalarının reintegraciyası meseleleri boyunca nazirlikte bildirgenlerine göre iş günleri saat 9'dan başlap saat 15'ke kadar bir ekim ve hemşireden ibaret olgan mobil brigadalar çalışacak. Aşılanma noktalarında Pfizer, Moderna ve CoronaVac vakcinaları mevcut. 2021 senesi Mart'ın 22'sinde Ukraina Nazirler Şurası işgal etilgen Kırım ve Donbas sınırlarından keçivinin kaydelerini değiştirdi. Vakcinaga davetnamesi olmagan ve Ukraina hükümetinin nezaretindeki teritoriyada COVID'ke karşı aşılanmaga istegen Ukraina vatandaşları samoizolatsiyada oturmamalı. Kalanchak sınır keçitinde çalışkan hemşire Suspilne telekanalına şimdilik aşılanma noktasında tek Pfizer vakcinası бар деп айтты. Birazdan anda Ukrainada olgan bütün vakcinalar mevcut olacak. Ekimler bildirgenine göre birinci kere Sputnik vaksinasının aşılangan insan her türlü vaksinanın ikinci dozasını alabilir. Aki sebepler yok. Симферополь, юг. Такая сейчас, собственно говоря, погода. Damlar koparıldı, terekler yıkıldı ve kar bol yağdı. Kışının birinci günü Kırım sokakları kar tübünde kaldı. Tünevin Ahmejit'te 20 gradus sıcak olganına bakmadan bugün 30 milimetrelik kar katlamı düştü. Çarşamba günü sabah arabalar ve evlerinin damlar üzerinde gece kar yağıvının akıbetleri kaldı. İşgal etilgen Kerech'te esken güçlü yel büyük zarar getirdi. Şehirnin çok rayonunda sındırılgan terekler, arabalar ve evlerge zarar getirildi. Bu selbe yıkılıp düşkende 5 katlı binanın damı birinci kattaki ilaveni bozdu, birkaç kondisyonerini kopardı, tellerini uzdu ve yolunu kapattı. Самое интересное, что ночью снился другу сон, что 3 раза убери машину, потому что дерево упадет. И он 3 раза просыпался и думал, что это просто как что-то ему что-то снится несерьезное. А на утро проснулся и то есть увидел такое.
Ишгалжилер акимияты білдіргеніне көре Фуртуна телюкесі девам ете. Қырымда қасырғалы ел, яғмурве, сылақ қарны тахмин етелер. Эндеклерге тушкен арабалар ве қапатылған yollar. Шымали Испанияда қарлы фуртуна юзберді. Базы ерлерде еғанақларының севиесі 20 сантиметрге етті. Басқылар мемлекетінде базы yolларға бойық юк машиналара ебермейлер. Чоқ айдайжы яхыт станцияларындан чықып оламай. Фура айдайжылары анда артық 15 саат бұлуна. Белке оларда бір күнге мұнда қалмаға мечбурылажақ. Важка ситуація, бо снігоприбиральні машини не можуть бути скрізь одночасно. Қар яғуындан себеп 140 yolda вазиет зордыр. Басқалар мемлекеті Навара ве Кантабрияда ава телюкесінің азами севиесіні илян еттілер. Табиат фелекетінен 850 қар күрейжі машина күреші. Тайғылақ yollarны бұзға қаршы 156 bin тонна реагенттен қаплай жақлар. Синоптиклер тенбилей қар бұтын авто девамында яға біле. Эвеллері мында 2-ші Елизавета Азретлері үкім сүрді, ама ноябрьнің 30-ында Караиб деңізіндегі Барбадос адасы ресми оларақ жүмхүрет статусын алды. Бұның мұнасибетінен Британия шехзадесі Чарльз адаға келіп, тантаналы мерасимні зиярет етті. Мында о Барбадос адасында акиметінің толылығы олған Барбадос баш назирінен берабер тура. Ваша високосте, ми дуже зворушені тим, що ви приєдналися до нас з цієї особливої нагоди. Барбадос адасында Қыраличе ерінде президентні тайынледілер. Президент вазифесіні Сандра Мейсон ижра етежек. Бұнда невелеу генерал-губернатор, яғни 2-ші Елизаветаның темсілжісі еді. Барбадос Бүйік Британияның сабық колониясыдыр. 1966 сенесі ада истиқлали олды. Фақат ресми олара Қыраличе девлетінің yolбашчысы қалды. Адада 300 bin инсан яшай. Оларның чоқысы Африкадан алып келген құлларының евлетларыдыр. Ерлі сакинлер үшін Барбадос адасының Британиядан айралуы колониаль кечмішнен ведалашувдыр. Дуже радий, що Барбадос розірвав зв'язки з британською монархією. Думаю, що через 55 років це було правильним рішенням. Я відчуваю себе відповідальнішим громадянином. Відчуваю, що тепер ми самі несемо відповідальність за свою долю. Шехзаде Чарльз Қыраличеден сон мустақил девлетлер иттифақдашлығының yolбашчысы еріне кечежек. Она Бүйік Британия ве оның доминияны колониясы ве протекторатлары кіре.